Салам алейкум, сайгылы телесерджилерimiz, эфирде бүгін яйны ве біз храмда юз берген Одиссей вахаларын музакире етежекміз. Ве мен сізлеріні бүгінгі мұсафырымызне таныш етмеге істейм. Бұл психология илімлері намзеті Сейдамет Мустафаев. Салам алейкум, Сейдамет ағам. Алейкум салям. Сейдамет ағам, когда вы познакомились с Нариман ага Джилялом, и расскажите о его роли в крымско-татарском национальном движении? Ну, с Нариманом Джилял я познакомился 18 мая, когда мы совершали траурное восхождение на Чатырдах. Вот тогда мы и познакомились совершенно случайно, вот, вместе собрались. Вот, я очень давно хотел узнать, что же это за человек, и, в принципе, в этот день я очень немало узнал для себя, таких вот основных. И мне, в принципе, захотелось продолжить наше общение. И это общение не затянуло. Уже на Байрахуню 26 июня мы попали на Демирджи. Там мы провели полный день достаточно конструктивного, такого хорошего общения. В принципе, из нашего общения я понял очень многое про этого человека. Я был несказанно рад, потому что имел возможность познакомиться с таким человеком. В принципе, что сказать, человек с большой буквы. Будущее крымско-татарского народа однозначно. Вот. Очень грамотный, очень глубокий человек, глубоко все постигает, всегда устанавливает какие-то причинно-следственные связи, что я замечаю, очень редко делает большинство людей. У него достаточно такой стратегический, хороший разум. Что в плане убеждений это патриот своего народа. Поэтому в принципе, как мне показалось, как личность Нариман действительно претендует, что называется, на самые-самые такие значимые места. Я надеюсь, это будущий лидер нашего народа. В принципе, я за ним это вижу. Если есть вопросы, я более подробно. Сейдамет ага, после 2014 года, все-таки 2014 год для многих наших соотечественников это большой стресс. Последние 7 лет как влияют на психическое состояние населения? Скажем так, что изначально стартовые условия у разных людей были разные. И можно сказать, что какая-то часть населения действительно может испытывать какой-то комфорт, радость и что-то такое. Но, в принципе, если говорить о крымско-татарском народе, я той большой радости точно не вижу. В принципе, это был достаточно серьезный такой удар. Потому что все то, что долгими шагами было сделано нашим народом, активными его, в первую очередь, представителями, то, чего мы достигли, это все рухнуло, это кануло в никуда. Совершенно иные смыслы, совершенно иной мир смыслов пришел на нашу землю. То, с чем крымско-татарскому народу вновь пришлось столкнуться и попытаться каким-то образом к этому адаптироваться. И, скажем так, то, как этот мир пришел, это достаточно, скажем так, совершенно не то, что могло бы способствовать благосостоянию душевного комфорта крымско-татарского народа. Сейдамет ага, сегодня наши соотечественники подвергаются очень серьезному физическому и психологическому давлению. Что из себя представляет, вы как психолог, расскажите, что такое психологическое давление? Что? Еще раз? Наши соотечественники сегодня подвергаются очень серьезному физическому и психологическому давлению. Что такое психологическое давление? Что такое психологическое давление? Да. Оно может быть крайне разнообразным, начиная с того, что буквально вчера я прочитал, скажем так, те слова, которые передал Асан Ахтемов своему адвокату. Я был в шоке. То есть то, что было описано, принципиально я в подобного рода процедуры верю, потому что это было достаточно хороший такой прессинг. Он использовался как физическое и одновременно параллельно идет психологическое насилие над человеком.
И зная Асана Ахтема, как достаточно, тоже я вот познакомился с ним 18 мая. Вот Мы расскажите все-таки, очень тесно... я вас перебиваю, расскажите и о Ага. Асане, и о Ахтемовых, о братьях Ахтемовых, что бы вы тоже рассказали? Азиза я не знаю. Асана Ахтемова я один раз имел вот как бы возможность узнать, познакомиться и пообщаться. А у меня сложилось впечатление, что это достаточно такой серьезный, цельный крымский татарин. То есть Мгм. такой нормальный мужчина. Он был Мгм. достаточно принципиален, он был достаточно так вот гостеприимен, доброжелателен, но при этом достаточно тверд в своих убеждениях. Поэтому, как у меня сложилось впечатление, сломать такого человека достаточно сложно. Мгм. И Мгм. вот если вернуться о том, что вы спросили непосредственно, что такое давление, вот я вам и могу сказать, что вот это и есть то мощное, да, одно из тех вот как бы серьезных форм психологического давления, когда человека достаточно устойчивого, смелого, решительного, уверенного в себе можно, что называется, довести вот до такого состояния, какое мы с вами видим. К Мгм. сожалению, вот имеет место быть и такое. Но Мгм. более мягкие формы, не знаю, насколько они, конечно, мягкие, например, лично меня крайне сильно раздражают те какие-то мероприятия, которые систематически так или иначе проводятся. Ну, например, полеты там, запуск на воздушных шарах, там, например, той фигуры Сталина, да, над Карасу-Базаром. Ну вот, например, для меня это очень мощное давление, потому что мне неприятно, что человек, который был виновником, да, палачом, по большому счету, моего народа, зачем-то непонятно, в угоду непонятно каким, ну, вот каким идеям и убеждениям, берет, например, развивается над, скажем так, одной из столиц Мгм. Мгм. нашего Крыма, ну, в Мгм. древности. Мгм. Вот это тоже давление. И вариантов может быть очень много. Мы Мгм. можем только об этому посвятить эфир и очень долго об этом говорить. Мгм. Я Седовит ага. ответил. Вот сегодняшние события направлены на формирование страха. А как с этим бороться? Как бороться со страхами? Знаете, вот, ну, как психолог я вам скажу, что в большинстве своем мои коллеги, если работают со страхом, то, как правило, работают с фобиями, то есть некоторого рода неадаптивными, да, страхами, те, которые по каким-то причинам у человека есть. Они его преследуют, они его достаточно серьезно захватывают и не дают ему быть эффективным. Это Мгм. фобия, и с этим работает психолог, это его обязанность. Но то, о чем можем говорить мы, да, вот то, о чем что мы подразумеваем, то, что мы имеем в виду, те формы, как бы, ну, вообще слово террор это и есть устрашение, наведение ужаса. Вот те какие-то процедуры репрессивные, которые так или иначе применяются по отношению к представителям нашего народа, ну, я скажу, что это адекватные страхи. То есть у человека, у которого, когда возникает страх на подобного рода воздействия, это норма, потому что вот то поведение не есть норма, и это опасно. Минимум для социального статуса, максимум, как мы убедились, там для здоровья, да, человека. Поэтому как бороться с этими страхами? Ну, скажем так, каждый, наверное, найдет что-то свое. Для меня единственное, не надо молчать. Не надо вот эти вещи замалчивать. В данном случае я не говорю сейчас о, например, то, чему подвергся Асан Ахтемов, да, Нариман Джилялов, Азиз. Я не говорю о них, я говорю о простых людях. Вот если вы видите, что вы стали свидетелем подобного рода, не надо быть равнодушным. Потому что именно равнодушие рождает все вот это. Власть должна, любая власть, она должна видеть обратную связь. И эту обратную связь нужно как можно чаще и более качественно подавать. Мгм. Конечно, условия здесь в Крыму достаточно суровые. И то, что, например, говорю я, мои близкие очень часто мне говорят: заткнись, прекрати об этом болтать, Седомет, будь осторожен. Ну, скажем так, я считаю, что если ты наоборот будешь постоянно молчать, вот как есть одно, да, сначала пришли за евреями, я не был евреем, да, и поэтому не вмешался. Потом пришли за коммунистами, но я не был коммунистом. А когда пришли за мной, никого не осталось. Вот Мгм. поэтому, дабы этого не было, вот как бы обществу в первую очередь, бороться вот с теми, может быть, своими собственными страхами следует таким образом. Надо быть
проявлять свою активную гражданскую позицию. Иначе это путь в никуда. Иначе поводов для страха станет намного больше. Я ответил, Ильмаз ханым. Сейдамет ага, а историческая память, вот наше прошлое, поможет ли нам перебороть страх? Историческое прошлое, мы, видите, может быть, глобально говорим, но скажем так, что историческое прошлое у крымско-татарского народа достаточно такое развернутое. Мы действительно богатый народ, история у нас достаточно богатая, но последние уже очень много лет, скажем так, больше 2 веков, в той или иной... Мы утратили государственность, и поэтому крымско-татарскому народу приходится испытывать достаточно серьезные испытания. Конечно, эти испытания, скажем так, в принципе, для человеческого существа или для человеческого сообщества, они были бы полезны, да, если бы не были настолько больны. И да, у крымско-татарского народа закалки намного больше, я считаю, что намного больше, чем у представителей других народов. Нашему народу вынести пришлось очень много. И ныне, здесь и сейчас тоже крымско-татарскому народу приходится со многими какими-то скажем так, вызовами встретиться, и поэтому адаптационный ресурс растет. Я думаю, что те страхи, которые имеются, может быть, в массе или имеются у каждого конкретного человека, скорее всего, они будут нивелированы, будут сглаживаться. И я хочу на это надеяться. Сметолса будет, да. Сейдамет ага, мы продолжим наш эфир. У нас есть видео Наримана Джиляла, его выступление. Давайте посмотрим и дальше продолжим нашу беседу. Одни говорят: «Эй, вы что, в Крыму совсем хвосты поджали? Боитесь показать свое несогласие? Миритесь с несправедливостью, молчите, когда нужно говорить. Скоро мир поверит в то, что крымские татары довольны нынешней жизнью. Восторгаются Тавридой, развивают новый бизнес, торжественно провожают детей служить в российскую армию, устраивают концерты и ярмарки». Им отвечают: «Вы сбежали и уже не понимаете, каково это жить сегодня в Крыму. Каково это ждать, что к тебе рано утром в дом начнут ломиться вооруженные люди. За честное слово могут уволить с работы, разрушить бизнес, посадить в тюрьму. Вы не можете указывать, как нам здесь жить. Вот вернитесь и сами делайте то, чего ждете от нас». И этот диалог повторяется изо дня в день, из года в год. Он легко увлекает нас. Стороны находят новые аргументы в свою защиту, десятки лайков, репосты и комментарии. Мы без сожаления бьем болевые точки друг друга, обвиняя кого в трусости, а кого в бегстве. Но большинство из нас боится признать, что наш оппонент в этом споре может быть и прав. Ведь то, что наш собеседник живет в иных обстоятельствах, не подвергнуть нашим рискам, но и не имеет наших возможностей, не делает его автоматически неправым. Не стоит забывать, что мы, по обе стороны, адаптируемся к обстоятельствам. Мы перестаем замечать уродство, проникающее в нашу жизнь, остро реагировать на него, начинаем принимать его как норму жизни. Соглашаемся на общество недостойных людей, лицемеров и лжецов. Более того, нас к этому активно подталкивают, стирая моральные границы и поощряя предательство собственных убеждений. Мы позволяем себе насмехаться над слабостью другого, даже не попытавшись узнать ее причину. Мы начали радоваться неудачам и ошибкам друг друга, лишь бы оказаться правыми. И окрик со стороны вполне может помочь осознать нам, что мы стоим не на твердой земле, а стремительно погружаемся в трясину. Не стоит забывать ставить себя на место тех, к кому мы так категорично апеллируем. В своей погоне доказать правоту мы можем окончательно разорвать связующие нас нити, чего и добиваются наши недруги. Гораздо правильным и полезным было бы использовать возможности друг друга. То, чего не можете вы, могут они. То, чего нет у них, есть у вас. Нам давно пора научиться достигать синергии, умножать наши возможности и энергию. Но для этого необходимо научиться вести правильный диалог. Нариман ағамыздың чықышы олған еді.
Эркезге мына түшүнмеге Нариман ага безлерне желпети ве біз яйынымызны девам этеміз, и с нами на прямой связи кандидат психологических наук, человек, который неравнодушен к происходящему, Сейдамит ага Мустафаев, и мы говорим о ситуации, которая сегодня в Крыму, о страхах. Сейдамит ага, и мой следующий вопрос. А если вот сравнить крымско-татарское национальное движение, которое тоже было в очень сложных условиях, ведь период возвращения он был очень сложным. Если провести параллели с сегодняшним днем и с тем временем, изменились ли вообще крымские татары, как вы считаете? Ну, скажем так, для активистов, для крымско-татарских активистов и в тот период, и в этот период приходилось действительно испытывать достаточно серьезное давление. Вот, приходилось отвечать на многие вот эти вот серьезные достаточно препятствия. Вот. Насколько изменился именно крымско-татарский народ? Ну, наверное, я вот все-таки про активность скажу. В то время, если говорить о Советском Союзе, то крымско-татарский народ нес на себе отпечаток достаточно серьезный вот того предательства, да, которое достаточно такое было мощной травмой для представителей вот ныне пожилого поколения. Я замечаю, что отголоски вот этой вот обиды, какого-то недопонимания, почему же мы были заклеймены, это было достаточно серьезно представлено в крымско-татарском народе, и против этого они боролись. Так или иначе, каждый крымский татарин боролся именно против вот этого. Более уже по возвращению, конечно, данная тема стала менее дезактуализировалась. Все-таки появились какие-то посылки к тому, что народ действительно, ну, среди другого населения можно было найти какое-то понимание. Ну, и действительно можно было почувствовать, что к тебе отношение поменялось. В настоящее время в связи с периодическими вот всякими публикациями, видеоролики, если помним, парень какой-то, не помню, как он называется, негативные вещи начал поднимать. Когда мы стали свидетелями выпуска вот этих вот учебников за 10 класс, где крымские татары были поголовно обвинены в коллаборационизме, вот эти вот вещи, они вновь появились. Но реакция на них, скажем так, особенно у молодого поколения, она уже несколько иная. А молодое поколение, оно не, ну, скажем так, оно не чувствует, оно не жило с вот тем наследием, с которым жили наши родители, ну и в какой-то мере, может быть, мои ровесники, старшие, может быть, чуть помладше. У меня, к счастью, данного комплекса не было никогда. Я достаточно легко, я примерно понимал, что такое война, я хорошо понимал, какие были условия, и я прекрасно понимал, как оно могло бы быть. Поэтому у меня совершенно не было никогда мысли о том, что мой народ мог быть предателем. Нет, я очень прекрасно понимал, что мой народ, скорее всего, в данный конкретный момент, во-первых, какая-то часть боролась, скажем так, за свои права, а это, сами понимаете, приходилось делать достаточно длительное время. Очень многие крымские татары все-таки достаточно плохо себя чувствовали в рамках вот того имперского начала. Поэтому могло быть. С другой стороны, очень многие крымские татары, уверовав в советскую власть, они спокойно сражались в рядах, скажем так, Красной армии, и среди, скажем так, нашего народа есть достаточно серьезные герои, с которых можно действительно брать примеры, действительно можно показывать. Ребят, посмотрите. Не каждый так сумеет. Вот. А говорить непосредственно вот о крымско-татарском национальном движении того и нынешнего времени, я скажу, наверное, следующее. Сейчас методы стали более гибридные. Казалось бы, с одной стороны, следование демократическим ценностям якобы, вот оно имеет место быть, и вроде бы мы все стали более свободны, нет тех сталинских, скажем так, откровенных, да, вот, насильственных действий типа изгнания целых народов. Но, тем не менее, то, что сейчас произошло и происходит, например, с некоторыми представителями нашего народа,
Это заставляет задуматься, это заставляет понять, что все-таки вызовы есть. И тем не менее они понятны. Тогда было понятно, кто перед тобой. Там действительно целая система, которая работает против тебя. А сейчас, казалось бы, ты есть, ты имеешь право, но на самом деле преграды, преграды, преграды. Мгм. Ну, наверное, вот как-то так. А в плане изменения, собственно, психологии уже нашего народа, не говоря о его активной части, то, как я вижу, по моему наблюдению и по моим, скажем так, беседам с другими людьми, могу сказать, что в местах высылки на самом деле крымско-татарский народ был более центрирован, был более сплочен. Парадоксально, что когда именно вернулись мы на родину, индивидуализм возобладал. И многие крымские татары стали больше думать о себе и о своей непосредственной семье. Собственно, какие-то национальные идеи, объединяющие факторы по непонятным, ну, может быть, непонятным, хотя они, в общем-то, могут быть и понятны, эти причины, Мгм. но обидно то, что действительно сами представители по каким-то своим убеждениям больше склонны, скажем так, развивать свое собственное дело, нежели заботиться о благосостоянии своего народа в целом. Мгм. А вот эта Наверное, вот так. ситуация, вот эта ситуация, сложная ситуация, вот вы сейчас чувствуете, что народ Мгм. объединился, чувствуете солидарность? Или все-таки Вот страх то, о чем вы преобладает? вначале сказали, да, Мгм. мы начали говорить о страхах. Ну вот я Мгм. вам могу сказать, что в данный конкретный момент очень многие объединены вот именно данным фактором. Это я как психолог наблюдал в самых разных семьях, у самых разных людей. Это действительно ударило серьезно. Потому что в первую очередь фигура Наримана Джиляла, она все-таки, ну, большинство людей, это надо быть, скажем так, крайне близоруким человеком, совершенно, скажем так, психологически безграмотным, дабы не узреть в его поведении, в его речах достаточно благородного человека, интеллигента, благородного человека. Да, вот, ну, сложно не увидеть. И когда мы видим, что вот ему вменяется в ответственность подобного рода какие-то совершенно, да, непонятные вещи, то действительно становится тяжело, потому что ты понимаешь, что, действительно, посмотрите, может быть и вот так, Мгм. может быть случится вот и по подобного рода. И с любым, на самом деле с любым может что-то произойти. Мгм. А как вы считаете, а вот есть ли страх у наших соседей? Что они вообще думают о происходящем? У соседей, что подразумевается у соседей? Ну, я имею в виду люди, которые другие национальности, которые живут в Крыму. В крымско-татарских Ну, районах сегодня живут очень много людей. Вот они видят вообще, что происходит? если говорить об этом, ну вот если все же чуть-чуть вернуться о фигуре Наримана Джиляла, то по характеру реакции на мой пост, посвященный Нариману, я заметил, что крайне разнообразный контингент, что называется, отметился. Это были самые разные люди, что лишний раз удостоверило меня в убеждении, что Наримана знают, во-первых, многие, во-вторых, отношение к нему действительно позитивное очень большого количества населения. Но я и считаю, что настоящий лидер должен быть интересен большинству людей, населяющих непосредственно какое-то вот место, в частности наш Крым. И у Наримана это достаточно хорошо получалось. Мгм. А если говорить о страхах наших соседей, ну, скажем так, есть они. Многие, может быть, их не видят, не замечают или хотят, опять-таки, исходя из этого вот терминирующего страха, они просто пытаются этих вещей не замечать. Люди однозначно стали более осторожны. Осторожность у нас возникает вследствие чего? Когда мы опасаемся за свое, например, за свое будущее, за свой престиж, за Мгм. свое здоровье, за свою жизнь. Поэтому на самом деле вот страхов самого разнообразного толка
В первую очередь, конечно, вот сейчас мы ролик смотрели, Нариман как раз об этом говорил, большинство боятся просто тех санкций, которые так или иначе могут применяться по отношению к нему как к дружине. Ну, это распространено очень. Если люди будут говорить, что это не так, ну, пожалуйста, может быть, они так видят. Я вижу иначе, что все-таки люди стали крайне осторожными, опасливыми. Мгм. И если у него нету прям страха такого выраженного, то опасения, что сказать, что сделать, этого полно. Мгм. А вот знаете, Нариман Ага в своей речи сказал, что мое оружие — это слово. Вот словом можем мы сегодня себя защитить? Как вы думаете, вот в этих условиях, в сложных условиях, очень сложных условиях находится сейчас наш народ? Как-то мы можем себя защитить вот в этих условиях? Как вы считаете? Ну, в принципе, нам больше, по большому счету, ничего и не остается. И Мгм. если и остается что-то иное, то слово, конечно же, является для нас приоритетом. Во-первых, мы живем в век информационной войны. Эти войны ведутся везде и всюду, и очень достаточно, ну, скажем так, развернуто, очень грамотно. Войны, ну, действительно очень серьезные, то, что я могу наблюдать, они ведутся. Поэтому информация — это в первую очередь слово. Поэтому крымско-татарскому народу, как и любому другому человеку, наверное, больше ничего и не остается, как использовать вот это вот главное оружие вот в данной вот этой гибридной информационной войне. Мгм. Говорить надо, потому что если мы перестаем говорить, опять-таки мы уподобляемся кому? Молчаливому существу, которое, что называется, если оно молчит, то может быть ему все прекрасно и хорошо, и поэтому, может быть, ему можно создать еще более негативные условия. Поэтому в данном случае нет. Конечно же, нужно браться, скажем так, за себя брать себя в руки и по возможности все-таки давать грамотную, правильную обратную связь. Мгм. А вообще слово. Ну, у нас как психологов это самое главное, приоритетное. Мгм. Мгм. Одно из средств лечения Мгм. нам доступно. Мгм. Ну и в принципе на этом поприще я считаю, что ну, наш народ всегда умел достаточно хорошо защищаться именно с помощью слов. Мгм. Сидамит Агам, прошло уже 7 лет, и наши соотечественники сегодня вот уже идут в первые классы, и это продолжается. Они находятся под влиянием пропаганды, под влиянием того, о чем вы сегодня говорили, да, портреты Сталина летают там, отмечают день рождения Сталина, да, и во многих школах это приветствуется. Сегодня наши соотечественники идут в кадетские классы, а вот как с этим быть? Как вот спасти Ой, все-таки наше население, наших соотечественников от этого влияния? вы затронули очень сложный для меня вопрос. Это как раз то, на что я в большей степени реагирую, так как я понимаю, что подобного рода формирования, подобного рода мероприятия именно для благополучия Крыма в целом, ну, они точно не способствуют. Потому что они обособляют, разобщают людей, они позволяют в будущем людям достаточно легко поделиться на части. И эти части, если и поделятся, то они могут поделиться, скажем так, с таким достаточно высоким уровнем враждебности. Это меня очень печалит. Мы с этим сделать, к сожалению, ничего не можем. Это принято, судя по всему, так. Это делается. Нас никто об этом уже не спрашивает. Ранее, может быть, мы могли каким-то образом восставать и получать, Мгм. скажем так, достаточно нормальный какой-то ответ. А в данном конкретном случае уже я этого не вижу. Я очень сожалею, что такое происходит. Я очень болезненно реагирую, я очень переживаю за будущее поколения тех вот молодых людей, которые живут в Крыму. Потому что, ну, на мой взгляд, ни к чему хорошему подобного рода вещи не приводят. Мгм. Мгм. Программа должна была быть другая. Вот та программа, которую мы наблюдали долгое время в украинском государстве, это культура добрососедства.
Вот, она достаточно была популярна, и я действительно видел, что она имеет позитивные следствия. То сейчас это совершенно нивелировано, этого как такового. Ну, вот я, по крайней мере, этого не замечаю. А то, что замечаю, достаточно вымучено, Мгм. достаточно с кучей каких-то оговорочек. Поэтому, не знаю, посмотрим. Будем надеяться на то, что что-то нас спасет. Мгм. Что-то Крым в целом вот сделает более позитивным. Мгм. Ну, Но я в этом отношении именно то, что производится вот в плане информационно-пропагандистской работы, это катастрофа. Мгм. Но я думаю, все-таки важную роль здесь играют семьи. Это должно прививаться в семье. Роль семьи в этой ситуации насколько важна? А роль семьи мы имеем, подразумеваем в виду семью крымско-татарскую. Крымско-татарскую семью, да. Ну, роль семьи, скажем так, ее трудно переоценить. Это действительно та ячейка, которая максимально полно воспитывает человека. И поэтому ну, здесь вот я проблемы не вижу. В крымско-татарских семьях все-таки у крымских татар нет готовности. Ну вот, например, ну, скажем так, у крымских татар в принципе фиксированности на вот эти вот нездоровые формы поведения, они отсутствуют. Потому что крымско-татарский народ все-таки достаточно был обособлен, ему приходилось быть обособленным, и поэтому вот подобного рода вещи, они прививаются так или иначе. Семья, ну я не считаю, вот я сколько семей знаю, сколько видел, все-таки там достаточно хорошо именно. Вот в семьях как раз-таки есть комфорт, есть порядок. Мгм. Чего нельзя сказать, как вы только вышли за пределы семьи, все, там уже все происходит совершенно по другим законам. Мгм. А вообще, какие можно наблюдать изменения за молодым крымско-татарским поколением? Ой, ну, то, что первое бросается мне в глаза, что это крайне разнообразная публика. Мгм. Вот, я очень рад, когда наблюдаю детей, которые действительно заботятся о благополучии своего народа, которые участвуют в тех или иных мероприятиях, которые, ну, скажем так, способствуют этому. Ну и есть, конечно, большое количество населения, которое, ну, не могу сказать, что это непосредственно крымско-татарская проблема. Это проблема в принципе молодежи. Очень большая часть молодежи, вот находясь в этих условиях информационной, вот, скажем так, пропагандистской работы, они принципиально могут увлекаться совершенно иными ценностями, разнообразными ценностями, не совсем теми ценностями, которые были бы полезны непосредственно для него, как представителя крымско-татарского народа. Но это в целом глобальная такая тенденция, то, что идет крайне противоречивая, развиваются крайне противоречивые люди, Мгм. разнообразные и не всегда, скажем так, в полюс позитива. Это Мгм. есть. Мгм. Сейдамит ага, очень интересно спросить у вас, как у психолога, этноментальные особенности крымских татар. Вот чем крымские татары отличаются от тюркских и славянских народов? Ну, если говорить непосредственно о этнопсихологических наших корнях, то я могу сослаться лишь на исследования, да, те, которые проводились непосредственно в Крыму, и то, что мне в свое время показалось странным, почему это было непонятным, но в первую очередь то, что мы, крымские татары, действительно коллективисты, что у крымско-татарского народа превалирует, скажем так, общение над деятельностью. Для нас все-таки приоритетным является все то, что связано с нашими вот этими тесными разнообразными связями, семейными или дружескими. Для нас это более может быть значимым. И действительно, крымский татарин, он очень в большей степени может быть озабочен непосредственно тем, как он выглядит в глазах близких себе людей. Вот это вот есть, да, коллективизм, и есть вот это такое вот давление общения над, например, деятельностью. В целом я могу также наблюдать достаточно хорошие такие вот
две черты. Это, вот несмотря ни на что, доброжелательность, гостеприимность, хозяйственность. Например, в Крыму, ну вот если встречаешь нечто добротное, хорошее, погляди, кто. Чувствуется, что вот крымско-татарский уклад. Трудолюбивый, крайне трудолюбивый народ. Это вот тоже очень хорошее качество, оно имеет место быть. И я не могу сказать, что в массе своей наблюдал я это за представителями других народов. Ну вот из близлежащих, скажем так, народов. Все-таки это качество такое достаточно приоритетное для нас. Если говорить о, может быть, более негативных каких-то сторонах, может быть, не столь негативных, но вот таких амбивалентных, противоречивых, у крымско-татарского народа есть боль. Есть боль. Какая в сравнении с другими тюркскими народами? У большинства тюркских народов есть свои, что называется, республики, государства, вот, какие-то вот государственные образования. Крымско-татарский народ это утратил. И в силу того, что очень долгое время, помимо того, что и нет как таковой вот родины, твоей, вот вроде бы ты живешь на родине, вроде ты понимаешь, что ты коренной народ, но тем не менее, вот опять-таки летающие Сталины в небе об этом не говорят. Понимаете? Ну, можете представить, что, например, вот в государстве, ну, по-простому, давайте представим, что, например, ну, что вот подобное происходит, например, в Чечне. Ну, вот летает Сталин. Ну, с трудом я могу в такое поверить. Здесь такое, например, происходит. Это есть. И вот это одна из особенностей крымско-татарского народа, что у нас чувство базисного доверия, оно подорвано, оно надломлено. И поэтому каждый крымский татарин достаточно подозрителен ко всему инородному, к чему-то вот, к чему-то новому. Мы достаточно скажем так, ксенофобы, боимся чужого. Это у нас есть. Ну, это связано в первую очередь вот с теми вещами, о которых я сказал, что нет государственности, и нам сложно быть уверенным в завтрашнем дне, что новое нам могут преподнести на завтра. И это уже происходит очень длительное время. Вот это нас отличает и от тюркских, и от славянских народов. Вот. Ну, а говорить непосредственно о отличии от славянских народов, ну, там, наверное, отличий многое непосредственно связано с верой крымско-татарского народа, вот, ну, какими-то традициями, которые принципиально отличают. Я ответил? Да, Сейдамит Агам. И как вы считаете, какие вызовы сегодня должны стоять перед каждым крымским татарином? Вызовы. Но основное и главное, мне кажется, каждый крымский татарин должен понимать, что он находится на пути благоустройства, скажем так, Крыма и своего народа в Крыму. Вот это главное и базовое. И это должно исходить из семьи, это должно исходить в любых других, где есть крымский татарин, он должен. Не обязательно навязчиво, но он должен транслировать то, что необходимо заботиться о благополучии Крыма и своего народа в Крыму. Вот это вот первое и базисное. Базисный вот вызов, который есть. Çok sağ olun Сейдамит Агам, sağ olunuz bizim yayınımızға қосылғаныңыз үшін біз сізге жан жүректен minnettarмыз. Saygılı teleseyircilerimiz, hatırlatam yayınımızdan Musafir'i psixologiya ve elbette ki Naриман Джилялның ролі мелі әрекетімізде пек мұйым ве бізде Нариман ағамыздың Гаспринский ақында не түшінгені güzel мерақлы алевхамыз бар келін сейретейік, sonra yayınımызына devam eтерік. Знаешь, вчера в Ахчисарае презентовали документальный фильм о Гаспринском. И мысли, о которых давно уже хотелось сказать, словно пробудились. С 2014 года личность Гаспринского и плоды его деятельности приобрели словно новую актуальность. Мы с детства привыкли гордиться великим учителем, и эта память, несомненно, заслужена им. Но мало говорили о том, что стоило ему достижения его целей. Его верноподданнические статьи о русском мусульманстве, в том числе крымских татарах, его месте и роли в Российской империи,
ее цивилизаторской роли в судьбе Крыма зазвучали вновь. Одни, цитируя Гаспринского, стремятся убедить нас: смотрите, ваш великий учитель видел будущее крымских татар с Российской империей. Прислушайтесь же к нему и примите уже все как есть. Другие ищут себе оправдания. Вот видите, Гаспринский ради великой цели озарить народ светом знаний и ввести его в активную общественную жизнь проявил верноподданничество, но достиг великих результатов. Однако, насколько бы не был велик соблазн проводить аналогии между временем Гаспринского и нынешним днем, мы все же живем в совершенно разных эпохах. Несмотря на то, что призывы Исмаил Бея быть едиными, делать ради народа то, что доступно и выполнимо, по-прежнему сохраняют свою актуальность, получение образования и активная общественно-политическая жизнь давно стали нормой для нашего народа. В современном мире, вопреки государственной цензуре и ограничениям, гораздо легче обмениваться информацией, получать знания, коммуницировать и модернизироваться. Вот и возникает вопрос: какие великие цели, хоть сколько-нибудь сопоставимые с идеями Гаспринского, оправдывают порой оголтелое верноподданничество империи новоявленных крымско-татарских мурс? Но есть часть наследия Гаспринского, которая, по моему мнению, предельно актуальна в нынешних непростых крымских реалиях. Деятельность великого просветителя заложила фундамент нового поколения образованных, смелых и готовых к действию крымских татар, которые в пиковый момент истории вывели крымско-татарский народ на высший политический уровень самоорганизации, созвав первый Курултай и провозгласив Крымскую Народную Республику. Способны ли нынешние просветители, часто приводящие слова Гаспринского себе в поддержку, на такой результат? И ставят ли вообще новоявленные лидеры себе такую задачу? Ведь тогда часто проявляемые ими осторожность, умеренность и верноподданничество имели бы хоть какое-то объяснение. Sayıqlı teleseyircilerimiz, yayınımızda devam etemiz. Bizlerden canlı bağımızda Ukrayna'da nam kazanğan jurnalist Şevket Ağa Memetov kelini sonu selamlayıq. Selam aleyküm Şevket Ağa. Selam aleyküm. Akşam şerifler, hayırlı. Sağ olunuz. Şevket Ağam, anlayımız ki Kırım'da vaziyetimiz pek kergin. Böyle vaziyette milletimizge nasıl vazife düşe? Elmas Hanım bilirsin, aytmaz diyeyim. Buna bu sonki 2 hafta içinde olup geçen vakiyalar elbette bizim halkımızın değil, bütün Tatar cemaatçılarına bizler kayıp yaşayıp, kayıp memlekette yaşamayıp, herkesin böyle bir uyandırdı. Gaflet uykusundan uyandırdı. Çok yazık ki bu gaflet uykusu degelim 7 yıl devamında milletimiz için devam etmekte. Çok yazık. Evet, bu meşakkatli yollardan, kureş yollardan bizim Karabağ bidalarımız geçtiler. Onlar bu yollardan geçtiler, onlar elbet büyük zenginlik kazanmadılar, büyük şeyler yapmadılar. Lakin bizlerge en büyük yapan şeyleri oldu. O da bizlerge vatanını sevmege ve vatan sevgisini aşıladılar. Ama en büyük zenginlik bizim baba dedelerimizden bizge kalgan ve bizlerini sürdürmekten getirgen gayenin esası oldu. Elbette biz söylemedik ki bunlar bir gecede uyanacağımız da bayraklar ne derdi, devletlerimiz değişecek. Bizler gafletteydik. Evet. Böyle vaziyette ne yapmalı? Bazı arkadaşlar aytalar, buna milli mektepler, ana tilimiz, Kur'an'da da ana tilimizi lakırd etmek. İşte bunlar hepsi doğru şeyler. Milletimiz artmak gerek, yanılsak, Kur'an'dalar tizilmek gerek. Yaşlarımız, hususan yaşlarımız çok bağlı olmak gerekler. Ben aytmak isteyeyim, bu yukarı tek bizlerini böyle sükunette değil de aynı bu yönelişte bizlerini daha ziyade birleştirmek gerek. Bizlerini daha ziyade güçleştirmek gerek. Bunun için ne yapabiliriz? Bizim imkanlarımız, bizim çarelerimiz, bizim yapacak işlerimiz neyle bağlı acaba?
Neyin bağlı? Bu yönelişte Elmas Hanım ayrılmaz değil. Buna bu birinciden bağlı terbiyenin. Bağımız uzuluş. Kırım Tatar terbiyesi. Kırım Tatar ailesinde milletperver ve vatansever duygular olmalı. Onu şimdiki vakti son vakitleri birçok yaşlarımız, hususamına Kırım'da doğup yetişken yaşlarımız varlar. Onların küçükene evlatları. İşte onlar çoksa Rus türünün yabancısı da lakırdeteler. Onlar lakırdeteler, bağlar bahçelerinde, onlar lakırdeteler üzere, bunların toplum ve cimlarda, onlar lakırdeteler toylarda, tedbirlisi, ben aytmayayım, Rus türünün bu büyük güç bizi böyle yatırıp daha kırmaya geledi. Yapma imkanımız var. Biz çok yıllar Özbekistan'da yaşadık. Lakin biz Özbekleşmedik. Biz onların hürmet ettik, onların medeniyetini, onların kesildiğini, hakimiliğini. Lakin biz özümüz Kırımlılıkını saklap geldik. Bilirsin, bunda bir çok şey var. Mesela, anda bizde yaşaganda Kırım degen sözünü aytmak yasak edi. Bizlerge Kırımca lakırdı etmeye çok yasak edi. Televizyon yok edi, radyo degen gibi dakikalar denetlerdi. Ya da leyin barangaysa çıkaydı haftada 3 kere. Aytmayız ki başkaca muhit edi. Hepimizin içimizde vatan artistliği var edi. Hepimiz Kırım arzusunu yaşaydık. Biz şimdi bu yanı hükümet, yanı devlet geldi. Bizlere yanı ukazlar getirdi, yanı siyasi yönelişler getirdi. Biz gene yok mu? Ne devlette, ne hükümette, ne hakimiyette, ne de Kırım'da. Böylelikle Şevket Ağa. Doldurmak için ne yapmak gerek size? Ne yapmak gerek? Bakın. Şevket Ağam, bakınız, mana. Fikrinizge göre bizlerge ne yapmak gerek? Boysunmak ya da uygunlaşmak bu zamanda şart mı ya da nasıl? Bilirsin. Bu bütün bakanlar sizlersiz. Uygunlaşkan soyları aytalar buna. Bizge yanı hükümet ukaz çıkardı. Bu yanı fermanla beraber bizler hem de özümüzü serbest duymak gerekli. Elmas Hanım buna 5 yıl evvelsi kirgenler var ya da buna ferman boyunca hakimiyetin yanına, cemaat silahlarına, hükümet sekreter, minister vazifelerine bir talay. Onlar kayırdılar. Onlar kaydalar şimdi. Zaten şimdi Moskva'da nasıl da bir Kırım Tatar zihniyetleri toplumu çizildi. Anda onlar faaliyet gösterirler. Onlar kendileri Kırım'a nasıl da bir tedbirler yaparlar. Nasıl da bir teşkili işler görürler. Aytmak değil. Ya onlar Kırım Tatarlaştırmak için ne yaptılar? Onlara yapmaya verirler mi? Ne gösterdiler? Kaysı teşkilatsa, kaysı müessesede bizim vatandaşlarımız bir şey yapabilir. Bir denetmek bulmazsın. Buna bakın, ben size bir misal getireyim Elmas Hanım. Biz şimdi bundan önce bizim bir hocamız sizin çıkışınızda oldu. Nariman Celal hakkındayken ne kadar kendi insan, ne kadar hürmetli, muteber, samimi, ne kadar çok terbiyeli ve medeniyetli insan. Bu insan hakkında menfi bir söz ya da fikir yükseltmek özü bir maskaralık olsa gerek. Ama böyle insanı alıp cemiyetten toplumdan onu ayırıp bir onu halk sanki de siz düşman edip göstermek bu temiz fitnecilik, bu temiz insanlara mahsus yapıp hainlik. Bu hainlik ve hıyanetlik demek bizim halkımızdan nispeten akıllı tarafından geçmedi. Onlar bu şeyin devam ettirirler. Demek bu siyasette buna bakınız biz Nariman gibi insan bu kadar şey yaptık. Demek başkaları da bu şeyden, bu yönelişten sakınırlar. Degen
деген мағынада біздің көзіміздің korkuları var. Білесiniz, себеп sakınmak gerektir. Biz çok büyük, güçlü bir millet değiliz. Lakin her birimiz bizler için en yakın ağa, kardeş, kuğan ve akraba olmak gerek. Her bir Kırım Tatarı biz için kardeş. Her bir Kırım Tatarı biz için vatandaş. Her bir Kırım Tatarı biz için Kodeş davasında olgan insan. Eğer biz birbirimize böyle yanaşsak bizim toplumumuz daha güçlü olacak. Bilirsin Elmas Hanım, ben bazı bir şeylerin eteğinizden hatırlamak değil. Bizge sizin eteğinizde Azerbaycan'dan gelen şairler vardı, medeniyet erbapları var idi, belli insanlar var idi. Bizim Türk kardeşimiz, ağalarımız, dostlarımız Azerbaycan'da bizler yabancı değiliz Azerbaycanlılar için. Çünkü bizim ulu profesörümüz Bekir Çobanzade Azerbaycan'dan kurban gitti. Onlar bak çok Bekir Çobanzade tarihi konularda hatırlayacak. Ama Bekir Çobanzade, Hasan Rıfatov ya da onların insanlarını açabilirim. Onlar tek Türk dünyasının medeniyeti değil de Azerbaycan medeniyetine bir üstü koştular. Onun sanatına, onun tülü, edebiyatına ben etmezsin. Ya niçin onlar bu yerde onların seslerini çıkarmaydı? Niçin Türk ağalarına, kardeşlerine, Kırımlılarına nispeten, Kırım Tatarlarına nispeten sesini çıkarmaylar, bir yerde göstermiyorlar, bir yerde etmiyorlar. Ne için onlar bizlerge kardeş değildi? Sadece tarihte kalgan bir vatandaş olup kaldılar. Ne için? Çıkarın onları neticede. Ayıttırın onlara. Ne için onlar Birleşken Milletler Teşkilatı'nda rey vergende Azerbaycan kol koymayı, kolun kotermeyi. Ne için Kırım platforması olganda Azerbaycan katnaşmayı. Ben daha bu şeylerin Özbekistan hakkında da aytabilirim. Ben tek sizin programınızda olganınız için aytam. Bu insanlığına. Ne için onlar şifalar, ne için onlar, ne için? Ben medeniyet ve tül hakkında aytmasıyım. Buna bakın, bize Akdeniz Setabulayev diyen belli rejisörümüz var. Bana Alex Sentsov'un böyle yakalaganda Rusya'nın belli rejisörleri, aktörleri, sanatçıları, devlet erbapları Putin'e müracaatta bulunup özlerinin itirazlarını bildirdiler. Ne için? Rusya'da yaşayan ve bugün ne Rusya'nın koyun bir tarafta aytmazsın Ukrayna'da mesela Ada Rogotsova var. Ve de Anetkan Sultan Kinosunda kaytarma kinosunda rollerini oynayan pek çok artistler, aktörler var. Belli insanlar. Yani onların sesi çıkmayı. Sustular. Adi Kırım Tatarlarına nispeten Kırım'da ötgerilen baskıya nispeten için sustular. Niçin biz onların seslerini istiyoruz? Bakın, ben size etmezsin. Ya edebiyatçılar kaydılar. Alemler kaydılar. Niçin biz onların duymayız? Şevket Ağam, çok sağ olunuz. Şevket Ağam, sağ olunuz. Pek mühim meselelerini koteriyorsunuz. Yaxşı da bunu seslendirdiniz. Ama biz yayınımızı yakınlamak gerekmiz. Fikirleriniz için biz sizge sağ olunuz aytamiz. Çok sağ olunuz Şevket Ağam. Saygılı teleseyircilerimiz, yayınımızını yekünleyimiz. Keliniz olgan vaziyetke pervasız olmayıq, birligimizni saqlamağa tırışayıq ve bütün bizim mabuslerimizge kol tutayıq. Yayınımızını ise yekünleyimiz. Meslekdeşlerim yayınlarımızına devam edecek. Biz ile olunuz. Сем Дефне Еленас, мені қабірде. Азиз Украинамның кеніш чөлі торынды. Ишітіліп ве көрініп тұрсын. Озы үйле кең чөллер, қайнақ нер еңілдісі, учурымды сайылер. Озы душман қаныны
Ақызған сон деңізге, чеменлерні ве қырларны терк етіп ер yüzünde. Мен Танрыға yol тұтарым, қалбен дуа етмек үшін. Шымды есе яраданны білмейм мен ақ үшін. Дефне еленіз ве қалқыныз, бұғавларны ұзыныз. Халис душман қанını үрриет üzerine сузыңыз. Улу сербест айлеңізде ұнытмаңыз мені де. Хайриетлі сөзіңізде тұтыңыз еп хатырде. Ешітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұнда. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Қырым топырағы неже көрді, неже dayanды. Неже көз яш, қар дертлер башындан кечті. Неже татарның қанлары топыраққа сынды. Қан тамчылары қараны алға чевырды. Ал топыраққа түшкен қандан тереклер өсер. Ал топыраққа басқан дұшман пешманлар етер. Ал топырақны тұтып алған сабасыны көрмес. Ал топырақтан Қырым татарының ізі сіренмес. Ақ ватаным, сорғы сорған жевап істемей. Әр шейдайым текрарланса, аят деңішмей. Кәғытқа ятқан сөзлеріні девірлер сүртмес. Артта қалғанларны zaman тоқтап беклемес. Огде ярық. Шубесіз дырдайым қыш олмас. Озыны сайып санған инсан yolundan қалмас. Келір бар. Ят байрақлар кечмішке батар. Мавы көкте, сары тамға, йылтырап, янар. Добрий день. Ми продовжуємо прямий етер щоденної програми «Бугунь». Сьогодні на телеканалі АТР, я підкреслюю, це прямий етер, і ви можете ставити свої запитання ведучому чи гостям під час етеру. Телефонуйте за номером, який ви побачите на ваших екранах, чи можна вайбером користуватися, чи навіть скайпом.
Так. Сьогодні в мене дуже цікава людина в гостях. Це Ігор Рейтерович. Я вас вітаю. Вітаю. Ігор, він політолог, керівник політики правових програм на ГО Український центр суспільного розвитку. Я все правильно сказав? Все правильно. Що, на вашу думку, є суспільним розвитком? Ну, це розвиток суспільства в часі, просторі. В Україні це дуже помітно, тому що в нас суспільство іноді випереджає навіть розвиток, наприклад, нашої Не влади. іноді, а завжди. Ну, як правило. Давайте Як так правило. скажемо. Як правило, да. Тобто, от на мою думку, я просто впевнений, що будь-яка влада в Україні, вона вільна чи не вільна, вона гальмує те, що пропонує активна частина суспільства. Ну, то так влаштована бюрократія. Я навіть не кажу про наміри якісь там погані, да, стосовно країни, а стосовно того, що у нас громадське суспільство, ну, це мотор, да, це двигун. Да, так відбувалося. А за деяких президентів, наприклад, Януковича, вони навпаки навіть намагалися взяти це під повний контроль, розробляли програми державної підтримки розвитку громадянського суспільства. Хотіли, до речі, створити, я так розумію, приблизно те, що існує в Російській Федерації, коли держава фінансує деякі організації. Державні гранти, да. Вони типу є громадськими, але ну, по факту вони є продовженням руки держави. Там це все, знаєте, Ігор, це стало дуже помітно, коли Росія окупувала Крим. І всі ці так звані правозахисні організації російські, які отримують гранти, президентські, в тому числі, тобто конкретно від Зробили Путіна, вигляд, да. що Вони нічого не зробили відбулося. вигляд, да, що це таке, знаєте, ну це нас не дуже цікавить. Але зараз і не про те. Ми, звісно, для нас головна тема – це арешти, обшуки, нові звинувачення. Те, що відбувається зараз в Криму, ми спостерігаємо за новою хвилею репресії, і ми прогнозуємо, у нас дуже погані прогнози з цього приводу, бо вони взялися за Меджліс як структуру. Але я хочу це обговорити трохи пізніше, у нас багато часу. Я почати хочу з такої певної сенсації, може. Буквально вчора, колишній заступник Генерального прокурора України Микола Голомша, так здається його прізвище правильно, заявив, що Чорновіл В'ячеслав, який був, я б сказав, найпопулярнішим політиком у Кремлі, у кримських татар, які поверталися туди, повернулися, і по процесі повернення були вибори президентські, парламентські, де переважна більшість, майже всі кримські татари за закликом Меджлісу голосували за В'ячеслава Чорновола і за Народний рух України. І ось цей заступник Генерального прокурора, пан Микола, заявив в інтерв'ю 4-му каналу, що В'ячеслава Чорновола було вбито. Причому, як було вбито, ви зараз почуєте. Давайте разом, Ігор, подивимося, а потім обговоримо. А почему звука нет? Кто-нибудь знает? Где звук? Прекрасно. Ну, я бачив це, тому я... Я про глядачей більше турбуюся. Те, що ви бачили, я думаю. Тобто не ДТП, як Безперечно, подавалося. що я більше вам скажу. Ми розслідували справу про вбивство Чорновола в той же самий час. Оцей самий час. І встановили, що Чорновола було вбито. Було вбито 4 ударами кастету в потиличну ділянку голови, і таким самим кастетом було добито водія. Тобто не ДТП, як Безперечно, подавалося. що не ДТП. Було встановлено відключення подушок безпеки, підробку огляду місця події. Було встановлено вбивство на Волині основного свідка. Коли ми відкопали труп, там були важкі метали в кістках. І ми розкрутили експерта, який сказав, що він не скривав труп Чорновола. Більш того, ми ще розслідували справу про вбивство Володимира Івасюка. І також встановили вже на той час, коли я курував цю справу, що Володимира Івасюка було вбито і повішено мертвим. І справа про замах на вбивство Ющенка. Ми вже дуже
дуже близько підійшли до команди Януковича. Янукович страшно боявся потрапити на допит до Галини Климович, до відомої слідчого Важняка, яка мала на той час авторитет, і вона була безкомпромісна в будь-яких темах домовленостей. І вона сповідувала принцип, що ми ні з ким не домовлялись, вибачте, мочити людей. І водночас всі справи під якимось фейковою пропозицією в мене було забрано, передано іншому заступнику Тобто, щоб я генерального зрозумів, прокурора. тобто Ну, ось, Ігоре, я не хочу зараз обговорювати замах на Ющенка. Він, слава Богу, живий, і це окрема тема. Також я нагадаю, хто не знає, ну, хто такий Володимир Васюк. Це я в музеї нещодавно був у Чернівцях у нього. Це дуже крута людина, дуже крутий співак, така зірка, суперзірка радянських часів України. Теж були підозри, що його було вбито. Дивно він зник, його шукали, здається, місяць, і потім знайшли повішеним там десь в лісі і все таке. Теж дуже дивно все виглядало з самого початку. Але то був 79-й рік, здається. А події, які відбулися, про які йдеться у цьому ролику, у цьому інтерв'ю, це події 99-го року. Це вбивство, як він каже, В'ячеслава Чорновола. Чи ви вірите цій людині, чи ні, і чому, і якщо так, чи інакше? Ну, дивіться, ця версія, вона існувала і раніше, Так. і про неї говорило багато людей. Про те, що була аварія, тут ще питання, вона була, ну, скажімо, Штучна природньою, чи, чи да. вона була підлаштованою. І говорили дійсно про те, людина, яка перебувала в машині з В'ячеславом Чорноволом, залишилася живою, його помічник, якщо не помиляюсь, нині вже покійний. Він покійний, і він в ньому знайшли, за словами цього самого Голомши, знайшли важкі метали в ньому. Ні, я думаю, тут мова йде про іншого помічника, який був в машині. Там був водій В'ячеслав Так. Чорновіл і помічник В'ячеслава Помічник, я Чорновола. бачу. Тут він про свідка якогось говорив. Ну, можливо, це і він. Тут складно щось сказати. Він нещодавно помер, достатньо довго хворів. І він тоді, я пам'ятаю, що він говорив, що в нього, ну, він був без тями там, коли це відбулося, але каже, що от щось таке в мене от було розуміння, що там були якісь люди присутні до того, як приїхала вже міліція, відповідно, там швидка допомога, да, і щось там могло відбуватися. Тобто такі шматки з Тому що він отримав тоді важкі травми, в нього там були зламані, Ну, зазвичай знаю, пам'ять зникає в таких випадках, ребра, там був забій голови, зрозуміло, і так далі. Але от всі ці історії мене цікавить одна дуже проста річ. Якщо пан Голомша зараз каже, що це було вбивство, да, чому він не піднімав це питання раніше, коли в нього забирали справу, коли змінилася влада, якщо якесь відношення це мали представники, я не знаю, там режиму Кучми чи режиму Януковича, да, їх давним-давно немає вже при владі. Ти, в принципі, ну, мав доступ до засобів масової інформації, міг вийти, міг про це сказати, да, навести якісь там, ну, докази, ну, в межах там процесуального всього цього дійства. Чому ти робиш це зараз? Да? І деякі мої колеги, до речі, коли це продивилися, почали відразу задавати риторичне таке питання у колег-юристів. Да? А що взагалі цю людину тепер не треба притягати до відповідальності? Бо виглядає так, що він знав про скоєний злочин і, по суті, про нього не повідомив. Тут дуже така тонка грань. Мені здається, що в найближчі кілька днів ця історія повинна отримати продовження, тому що за логікою... А яке продовження? Ось, дивіться, за логікою, за такою заявою, от зараз Офіс Генерального прокурора повинен не за геолерсом ганятися, а повинен, ну це ж привід, є в прямому ефірі. Це за законом можна робити. Людина, яка мала доступ до матеріалів справи, каже, що стосовно дуже відомого політика, дійсно дуже відомого політика, абсолютного морального авторитета, там, людини, яка дуже багато зробила для України, є у нього обосновані якісь там твердження, що він міг бути вбитий. Ну, як мінімум перевірку вони повинні призначити, викликати його, можливо, в якості свідка і задати питання, що от ви займалися цією справою, що потім з нею відбулося, хто вас забирав. Він говорить, що це там боялася команда Януковича. Таких же практично тут або не залишилося, або якщо хтось є, їх можна ж на ті ж допити викликати. Якщо це не буде мати жодного якогось продовження, ну знаєте, ну мені це буде тоді, на жаль, нагадувати якусь таку інформаційну спекуляцію. От людина вирішила повернутися. А якщо це спекуляція? Навіщо? Ну, повернутися в інформаційний простір, або показати, знаєте, у нас просто деякі люди, які працювали в правоохоронній системі, в них є така якість, вони, коли йдуть з якихось там посад, певний період часу витримують, а потім починають роздавати інтерв'ю і казати, це в будь-якій системі. Я був один проти системи, вона мене там ламала і так далі. Але, ну,
ну, у людини є реальна, була можливість, він часто буває на ефірах, я був з ним, здається, кілька разів на якихось ефірах, там, на інших телеканалах. Мені здається, що він сам може навіть зараз звернутися публічно там, до Офісу Генерального прокурора і сказати, що хлопці, давайте відновимо справу. Відновимо справу. Да, я маю що там покази, взагалі. Я готовий дати якісь додаткові покази. Давайте поставимо крапку. Є справи, до яких можна дуже довго я просто, повертатися. знаєте, Ігор, я не хочу, щоб це, знаєте, так пішло в нікуди. Це буде дивно, якщо воно піде. Якщо воно піде в нікуди, це буде дуже дивно виглядати. Тому що, знаєте, що це ж були часи, він був, здається, в 2002-2003 році, він був на посаді заступника генерального прокурора. Тоді вже точно існували ксерокси, системи копіювання. Так, можна було все це десь зберегти. І він, просто треба знати їх менталітет цих людей. Вони все, що можуть, вони десь зберігають. На будь-який випадок, будь-який компромат. Що трапиться коли? Принесі, будь ласка, хоча б лист експертизи, про що він каже. Хоча б покази людини, яка казала, що лікаря патологоанатома, який сказав, що я не дивився на труп просто, закопали все. Тут багато питань, навіть забагато питань. Я надіюся, що це, знаєте, не зникне, як в нас прийнято. Тобто будь-яка сенсація живе до обіду, максимум до вечора наступного тижня. Врешті-решт, він же не просто так це казав. Людина достатньо досвідчена. Тобто він повинен розуміти, що якщо він робить таку публічну заяву, то, в принципі, до нього можуть прийти з якимись питаннями. Починаючи від журналістів, і закінчуючи за логікою нашими слідчими, які повинні це звернути увагу. Я надіюся на нашу журналістику, хоча не дуже в неї вірю, але надіюся, що хтось візьметься за це з серйозних людей, їх небагато, але вони є, і це буде розкручено, бо це надважливо. І чому саме я з цього почав? Тому що, повторююся, Чорновіл був людиною, яка для нас, кремли, які поверталися на родину в Крим, які ніколи в Україні не жили, до того часу, ми покладали дуже великі надії на нього. На перетворення України на європейську державу, на шлях від Росії в бік НАТО та ЄС, про що зараз всі кажуть. А кримські татари прагнули цього прямо з самого початку, коли вони поверталися. Перше, що в нас було ментально, щоб тільки якомога менше справ з росіянами, довіри їм немає, ми маємо бути з Європою, маємо підтримувати рух, маємо підтримувати рух до Європи, і рух як політичний рух. І особисто Чорновола, крім того, він був товаришем, другом, соратником нашого Мустафи Джемілєва. І якби він зараз був живий, я думаю, що політика в Україні, вона мала б таку, інше обличчя. Може, історія. Розумієте, взагалі, факт його загибелі – це така своєрідна точка біфуркації. Я не знаю і не впевнений, що він, наприклад, міг би виграти вибори у Кучми на той момент. Я не про те кажу. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що в майбутньому якомусь, питання факт наявності такої людини, в принципі, в політичному полі, морального авторитету, він дуже важливий. Мені здається, що багато речей пішло би трошки по-іншому. І в тому числі, я думаю, що якби дослухалося свого часу до Чорновола, то я думаю, що анексія Криму була б окупація тимчасова, якщо правильно казати, була б набагато менш ймовірна. Я просто, може, ви не бачили це відео? Це відео 92-го року, це виступ Чорновола перед Радою, здається, першого скликання, і де він казав про Крим конкретно. Ви не чули? Я знаю, що він, якщо не помиляюсь, не дуже йому подобалася ідея цієї автономної республіки. Вам буде дуже цікаво, просто дуже. Я зараз пропоную показати це всім нашим глядачам і в пам'ять про В'ячеслава Чорновола, і просто для того, щоб згадати, як це було, і як історія могла повернутися зовсім інакше, але сталося те, що сталося. Це виступ В'ячеслава Чорновола, 92-й рік, Верховна Рада України. Пошел на создание нигде в мире невиданного чуда – автономного государства на территориальной основе без учета интересов коренной нации, единственно имеющей право на самоопределение. Как же воспользовались руководители Крыма предоставленными им довольно широкими возможностями? Назовите мне политические решения, помогшие решить крымско-татарский вопрос, хотя бы как-нибудь облегчившие этот вопрос, сделавшие что-нибудь для местного самоуправления. Назовите мне экономические решения, облегчившие положение трудящихся. Не было таких решений.
Не прикрытием ли полного банкротства руководства Крыма стала затеянная возня с крымской самостоятельностью? Неужели вы, жители Крыма, хотите превращения Крыма в еще одну Кубу, оторванную от цивилизации, нищий заповедник коммунизма? Поймите, крымчане, в какую авантюру хотят нас с вами втянуть. Ведь самостоятельный Крым экономически совершенно не жизнеспособен. Неужели кто-то всерьез верит, что Крыму помогут щедрые миллиарды соседа, который, кстати, сам терпит экономическое бедствие и не в состоянии разобраться со своими собственными, но многочисленными автономиями, кстати, не территориальными, а национально-территориальными? Как все же удалось фашистующим элементам из РДК, пользующимся поддержкой незначительной части населения Крыма, установить в Крыму обстановку физического террора и атмосферу страха? Ведь сегодня не секрет, что некоторые депутаты Верховного Совета Крыма, а там есть немало здравомыслящих людей, голосовали 5 мая не по убеждению, а по принуждению. Конечно, помогли РДК и многомиллионные инъекции извне, и преступное попустительство правительства Украины, некоторые структуры которого, в частности милиция и СБУ, прямо или косвенно поддержали в Крыму антигосударственные силы. Но напрасно думают господа из РДК, топтавшие и сжигавшие государственные флаги и избивавшие оппонентов, что они руководят ситуацией на полуострове. Они только слепое орудие хорошо организованного аппарата. И судьбу этих жириновствующих Мешковых в случае победы партаппарата предугадать нетрудно. Где же выход? В признании Верховным Советом Украины неконституционности акта Верховного Совета Крыма от 5 мая. Ось таке. Все правильно за великим рахунком, і людина дивилася в майбутнє і прекрасно розуміла, що та міна сповільненої дії, яка була закладена на той момент, в українському парламенті, давайте відверто говорити, потім в Конституцію України внесені з подачі комуністів, вона призвела до тих подій, які ми, в принципі, отримали потім вже в 2014-2015 роках. Не було б цієї, скажімо, автономної республіки, а була б, якщо б це дійсно була національно-культурна автономія, яка була прив'язана до корінного народу. Культура – це дом культури. До корінного народу. Оце ключовий момент. Да? І не до Росії. Звичайно. І Росія тоді просто не мала би можливості навіть маніпулювати будь-якими там... Максимум вони могли б маніпулювати Севастополем. Може бути. Знов таки, знаєте, питання міста – це не питання все ж таки цілого півострова. А на превеликий жаль, бачите, не дослухалися, вирішили піти таким іншим шляхом, вірячи в те, що якийсь там братній народ, типу братні, да, що може ніколи воювати не будемо, і комусь ця земля колись знадобиться. Виявилося, що він був правий, а всі інші на той момент були неправі. Взагалі, дві людини-пророки, на мій погляд, їх вже немає. Це Джохар Дудаєв, який прямо сказав, що Росія ще буде воювати з Україною за Крим. Це ж просто мурахи йдуть по шкірі, коли ти це чуєш. І цей виступ Чорновола, це правда, історія могла піти далі. Тобто, якщо це було вбивство, то люди, які його планували, а планувати таке могло, виключно КГБ, як воно тоді називалось, ФСК там, або щось, на мій погляд. Такий рівень просто вбивств – це Москва. Вони навіть, пам'ятаєте, ніхто не пам'ятає, вони Соломона Міхоелса колись вбили в Мінську, вони на нього полювання вивезли, але потім ініціювали, що він потрапив. Імітували, Вони хотіли спочатку задавити вантажівкою його, але там щось пішло не так. Це треба було ще якусь мить спіймати, коли він дорогу переходить там чи що. Вони просто вбили і підклали труп, імітували аварію. Тут, може бути, щось було трохи інакше, але результат жахливий для України. Вічна пам'ять, звісно, пану Чорноволу. І співчуття всім нам, насправді. Але, на жаль, життя не стоїть на місці, і вона трохи спіралю виглядає все це, бо зараз сталося саме то, про що попереджував Чорновол. Ми зараз спостерігаємо дикі просто речі. Останнє сьогодні тільки ФСБ виклало, ми не показуємо це відео, воно виклало відео допиту, після допиту двох затриманих братів Азіза і Асана Ахтемових, яких звинувачують в підготовці диверсії і спільно в групі осіб разом з першим зампредом Меджлісу Наріманом Джелялом.
І ми не показуємо ці кадри, бо ці кадри жахливі. Там через тортури вимушили людей казати неправду, і це видно дуже. І видно, як вони поводяться, видно, що це через приниження, через тортури. Але ось така інформація. Вчора я спілкувався з адвокатом одного брата, Асана, а тут інформація від іншого, про іншого. Підозрюємий в диверсії на газопроводі, на газогоні Перевальному під Сімферополем. Арештований Азіз Ахтемов розказав, що співробітники ФСБ застосовували тортури щодо нього. Про це проєкту «Крим Реалії» Радіо Свобода розповів адвокат Іслам Віліляєв. Давайте послухаємо його і тоді вже предметно продовжимо розмову з Ігорем. У мене вчора була зустріч з ним. Безпосередньо в слідчому управлінні ФСБ мене допустили до мого підзахисного. Я конфіденційно з ним зустрівся, розмовляв, розпитав його по обставинам справи. Він підтвердив, що висунуті звинувачення він не приймає. Також підтвердив, що стосовно нього застосовувалися недозволені заходи. Надягання мішка на голову, утримання в наручниках, застосування електроструму, побої. Під таким тиском він дав свідчення. Тобто вони трохи запізнилися. Вже адвокат Асана розповів, як їх катували. Це струм через мозок. Це просто жах. Це просто СС, гестапо, я не знаю, з чим порівнювати. Але мета зрозуміла. І ось заява окупантів, ФСБ РФ. Для чого вони все це готували? Давайте її прослухаємо. В ходе расследования диверсии на газопроводе в Крыму установлена связь Меджлиса крымско-татарского народа со спецслужбами Украины. Коротко, але ясно. Як коментувати це? Дивіться, це продовження дійсно тієї політики, яку Росія здійснює з моменту тимчасової окупації. Вони не зупиняються, вони раніше вони навіть, якось намагалися це робити трошки тонкіше, хоч якось. Да? Зараз вони навіть цього не приховують. Абсолютно безглузді звинувачення, якийсь газогін там в якомусь селищі. І це подається ледь, як не якась величезна там диверсія у співпраці зі Службою безпеки України. Їм все це не важливо, тому що вони розуміють, що для внутрішнього споживача вони подадуть якусь свою картинку. У вигляді того ж, наприклад, того запису, який вже після допиту був. Да? При тому, що будь-яка людина, навіть без заяви адвоката, чудово знаючи методи ФСБ і дивлячись навіть це відео, вже по ньому може зробити висновок, під яким моральним і фізичним тиском перебувають люди, які дають ці свідчення. Да? Тобто їх автоматично треба зараховувати просто до людей, які за політичними мотивами затримані, і відповідні міжнародні організації відразу повинні починати роботу по їх звільненню, да? Тому що явно... Адвокати обидвох братів сказали, що вони відмовилися від показів, які вони раніше дали під тортури. З них будуть, на жаль, вибивати їх надалі. Будуть використовувати якийсь тиск на родину, да, які там залишаються, наприклад, на волі. Будуть вигадувати якісь ще там нісенітниці, тому що їм важливо якось швиденько провести цей процес, винести якісь там рішення, і показати в черговий раз іншим представникам, там, Меджлісу, да, наприклад, і просто людям, які навіть, може, і не займалися якоюсь активною громадською чи політичною діяльністю, але які, на їхню думку, мають право заявляти про свої якісь права, скажімо, да, або мають нахабність заявляти про ці права. Показати, що взагалі цього нічого не треба робити, ми будемо робити все, що ми вважаємо за потрібне, і ніхто за вас не буде боротися. Да? На щастя, ця боротьба відбувається, може не так, як би нам хотілося, знаєте. Там. Нам би хотілося б їх просто врятувати військовим шляхом. Або взагалі повернути, нам би хотілося, щоб якось активніше, радикальніше реагувало світове співтовариство, тому що вони дуже люблять розказувати про демократію, там, свободу про права людини. Слухайте, ось вам порушення прав людини брутальніше. Ось вам, як модно казати, там зараз кейси, да? Навіть нікуди ходити не треба. По суті, в центрі, скажімо, Європи ви маєте війну, окупацію території, ви маєте людей, представників народу, який був незаконно репресований, який переслідувався, да, який потім повернувся, і його знову зараз піддають цим же самим гонінням. Да. Це просто така довершена справа. Причому вони вже самі пов'язують це з Меджлісом, з представницьким вони прямо говорять, вони прямо говорять про те, що нам плювати на якісь там громадські об'єднання, які ви створюєте, що про що ви там говорите, буде тільки так, як ми хочемо. Зрозуміло, що рано чи пізно їм все це повернеться сторицею. Да. На жаль, просто що вони зараз так нахабно себе поводять і
ну, намагається якось максимально ці там, знаєте, закрутити всі ці гайки, які там є, ну, з політичної, там, якоїсь іншої точки зору. Але бачите, от що цікаво, як би вони агресивно, нахабно, абсолютно беззаконно не діяли, все одно дуже багато є людей, які не готові з цим миритися, навіть під цією окупацією. Вони все одно говорять. Ну, слухайте, вже 8-й рік. Да, і вони говорять, і вони не бояться цього, ну, робити. Тобто вони демонструють всьому світу, що дивіться, ми все одно не згодні з тим, що відбувається. Знаєте, скільки людей вже, Ігоре, посадили на одну людину, яка просто знімала відео, яке ми показували в прямому етері. Сергій Мустафаєв, він отримав 14 років. За те, що він просто зняв. Да? Що не заборонений об'єкт, а якісь дії, які ну, вони там відбувалися. вигадали якусь справу. Ну, зрозуміло. Да. Тобто... За тероризм ніби там. Я про те, що і незважаючи на це, зараз люди в Криму, просто зараз, ми можемо, навіть якщо щось зараз буде відбуватися, да, там не знайдуться люди, які вийдуть в прямий етер, і ми це покажемо в Україні. Це на окупованій території відбувається. Це, на мій погляд, просто герої. Ну, люди, я не знаю, якось я б там поводився. Це просто дійсно це страшно. Але страха в очах людей я не бачу. Ну от і бачите, це найбільше лякає якраз російську владу, тому що вони в якихось своїх регіонах Росії десь змогли людей просто, ну, довести до такого стану, що вони абсолютно байдуже ставляться до того, що робить влада. Головне, ви нас тільки не чіпайте, і ми взагалі ніяких особливо претензій... мене не чіпайте, а там будь-кого. І ми взагалі ніяких претензій до вас не будемо мати. Робіть все, що хочете. Да? Там, не платіть зарплати, починайте війни, там, ще, вбивайте наших там дітей, забирайте їх в армію, відправляйте на якісь там війни. Да? А тут так це не спрацьовує. І от оце, мабуть, їх найбільше, ну, говорячи простою мовою, бісить, да? І тому от вони обирають це таким об'єктом. І ну, мене, чесно, в цій історії єдина річ, яка дивує, це все ж таки оця млява реакція дуже багатьох країн, які люблять витрачати мільйони доларів на написання якихось книжок про демократію, звітів, про свободу слова, про права людини. Хлопці, да ось вам конкретний приклад. Візьміть своїх там навіть депутатів. Да, Україна дуже негативно ставиться, коли хтось туди заїжджає через територію Росії, але ж можна заїхати через територію України. Не пустять. Ну, але дивіться, це ж буде знов-таки дуже показовий момент, так, спроба, коли на кордоні будуть стояти мала бути така вже німецькі депутати, французькі депутати. Ну, вони, мабуть, вважають, що краще їм там якісь північні потоки будувати, якісь інші питання вирішувати. Ну, а там можна написати якийсь буде в Фейсбуці постик, що просто не треба так робити. Слова зі справами вони розходяться дуже, дуже круто. І це, знаєте, Ігоре, я думаю, що слова зі справами так розходилися ну, так сильно перед тією війною, тобто Другою світовою, коли теж була така сама риторика про співпрацю, а вже там палили людей, отруювали газом. Але на це все заплющували очі і казали... Ну, казали, не буде ліха, поки не тих. Так. Воювати ж ніхто не хотів. Ніхто не хотів навіть санкції накладати ці суворих. Тільки правда, тоді Ліга націй все ж таки виключила Радянський Союз да. через фінську війну. Да. Ну, хоча б такі були якісь дії, а зараз, бачите, Росія член Ради безпеки ООН. Взагалі, чи не здається вам, що одна із головних проблем з міжнародної політики сьогодні – це існування ООН у тому вигляді, як ця організація була створена. Це, безумовно, дуже велика проблема. І мене, чесно кажучи, тут трошки дивує позиція нашої влади, тому що, наприклад, тут там попередня влада, ну, по-різному можна до неї ставитися, але в них була одна дуже правильна ідея якось ініціювати цю дискусію, і почалася підготовка до неї, щоб змінити трошки механізм прийняття рішень, надати більше повноважень Генеральній асамблеї, ну, показати, що все ж таки в деяких питаннях Рада безпеки не може мати. Тобто вето можна преодоліти, грубо кажучи. Так, і про це казали, що навіть в документах це певною мірою прописано. Просто над цим треба працювати, і цьому треба приділяти дуже серйозну увагу. Можна було принаймні спробувати. І тоді, можливо, ситуація би потроху змінилася. Ми та підтримку на рівні Генеральної асамблеї маємо масову. За Росію голосує там 13-14 країн. От треба цим було користуватися. Але це все обнуляється через те, що Росія має право вето. Ну, станом на сьогодні так. Ну, я можу сказати, що дипломатія українська зараз ну, достатньо активна. І ось міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба провів телефонну розмову з головою 76-ї сесії Генасамблеї ООН, міністром закордонних справ Мальдів, не дивуйтеся, Абдулою Шахідом, теж не дивуйтеся.
В ході бесіди голова Українського зовнішньополітичного відомства повідомив, що Україна планує ініціювати дебати відносно ситуації в окупованому Криму і на Донбасі. Давайте послухаємо цитату. Ключовим пріоритетом нашої зовнішньої політики залишається протидія російській агресії та відновлення територіальної цілісності України. Ми розраховуємо на всебічну підтримку роботи Кримської платформи з боку ООН, адже досягнення кінцевої мети платформи – повернення Криму, відновить повагу до статуту ООН і припинить грубі порушення міжнародного права. На вашу думку, яку атаку зовнішньополітичну має зараз провести Україна? Бо зрозуміло, що це відповідь на попередню атаку у вигляді саміту інаугураційної Кримської платформи. Ось вони вони нанесли удар по нас. Да? Що ми маємо робити? Ну, мені здається, це був перший такий, знаєте, тест для цієї Кримської платформи. Перший дуже серйозний. І, на жаль, я не скажу, що ми його провалили, але все ж таки я сподівався, що от всі ті країни, які були зібрані на цю платформу, коли відбулися ці затримання в Криму, принаймні від них треба було організувати якусь консолідовану Колективну заяву. Хоча вони ж бачили Нарімана. Наріман же був він там. приїхав, він виступав, він не порушував жодних законів. Що цікаво, він не порушував законів навіть країни-окупанта. Ну от якщо так вже говорити, да? щоб взагалі ця людина поводилася підкреслено мирно, підкреслено в межах діючого законодавства. Він знав, що за ним стежать постійно, все прослухають. Чудово все це знав. Ну це ж, знаєте, це треба, я не знаю, вибачте, якимось ідіотам пояснювати, що вона могла щось подібне скоїти, знає, що наскільки кристально чисто вона була в цьому плані. І отут якби реакція, мабуть, всіх країн, вона потрібна була. Дуже така потужна колективна заява. Досі немає нічого. Її немає. Я не знаю. Є окремі заяви Сполучених Штатів, там Британії. Вони були. Це при тому, що рівень, дивіться, представництва, наприклад, тих же Сполучених Штатів і Британії був не такий високий, як деяких інших країн. Чи є це недоопрацювання? Ну, мені складно сказати. Чи є це небажання? Небажання. Ну, я думаю, я більше це тут, знаєте, скидаю на все ж таки от організаційні якісь моменти там. Хоча, ну, з іншого боку, іноді нам вдається достатньо швидко якусь реакцію отримати. Ну, слухайте, ну, що для цього потрібно? Ну, звісно, я б хотів у Дмитра Кулеби запитати це. Ми запрошуємо його, просто поки що немає часу. Пана міністра, ми завжди його тут чекаємо, знаємо, любимо ще з тих пір, коли він був послом при Раді Європи. І він тоді ще боровся за Крим, коли це було не так, може, модно. Він піднімав прапор кримськотатарський разом з державним. Він він активно це все робив. Тобто це в його щирості я не маю сумнівів. Значить, щось не так. Він сказав, що буде штаб Кримської платформи. Ну, від того штабу, хоча б пропозиції є письма, ну хоча б там риба, як то кажуть. Поки немає. Ось я просто не бачив і не чув про це. На жаль. Президент говорив, що буде створений офіс Кримської платформи, він буде акумулювати всі, скажімо, ідеї. Координувати. І, відповідно, от ця комунікація, вона буде якби там пришвидшена. Ну, цього не відбулося. Тому поки що маємо те, що маємо. Можливо, якось ситуація зміниться під час засідання Організації Об'єднаних Націй. Це питання 100% там буде підніматися. Я переконаний, що Україна там отримує підтримку. Тут питання в тому, наскільки радикальною там буде ця резолюція, що вона буде вимагати. Ну, як мінімум, Україна, звичайно, повинна вимагати і сподіватися на підтримку наших партнерів, щоб цих людей, мабуть, оптимальний варіант просто випустили на територію України. Да? Тому що тут вони будуть в безпеці, там навіть якщо їх там випустять зараз, наприклад, ну вони все одно будуть в небезпеці. Ніхто їх не випустить. Ну, ми це чудово розуміємо. Україна готова, ми постійно говоримо про те, що давайте там якось обміняємося, да? Ми готові цих людей забрати, вони для нас не є якимись там винними, але це наші громадяни, ми за них боремося. Росія, звичайно, на це не йде, тому що це такий, знаєте, інститут заручників, які війни йдуть на обмін у двох випадках. Ну, коли тут є люди, які їм дуже потрібні, на жаль, таких людей, наскільки мені відомо, фактично не залишилось. Невідомо вам нічого, який в нас обмінний фонд, так званий? В нас є люди, дуже багато, але вони не представляють такої цікавості для Російської Федерації. Розумієте, для них люди, це сміття. Це я розумію краще за всіх. Для нас це громадяни, а для них це... це просто статистика. Статистика. У нас, пам'ятаєте, була та історія, коли там були беркутівці, той пан Семах, яких обміняли. Я до сих пір вважаю, це, звичайно, моя суб'єктивна точка зору, що ми тоді просто продешевили дуже сильно. Якщо вже міняли цих людей, розуміючи їхню ціну для Російської Федерації, треба було загнути, мабуть, забрати всіх, кого можна.
з Криму, а питання Криму, до речі, тоді взагалі не піднімалося. Одного кримського татарина звільнили Едемом Ось, Бекіром. бачите, вони тоді виключно піднімали питання Донецької і Луганської областей тимчасово окупованих. Можна було сюди от якраз прив'язати питання наших громадян, які були на території анексованого Криму, забрати принаймні їх з в'язниць, сказати, а їх багато, там вже рахунок на десятки, де, якщо не на сотні. Там більше сотні. Вже більше сотні, да? Можна було це зробити. Знаєте, щось мені підказує, що Росія могла б навіть і на це піти. Їм настільки ці люди потрібні були, що вони могли би це зробити. Інша справа, що вони потім би знову почали оцю хвилю якихось там репресій, але принаймні би тих людей ми на той момент могли. А що ви думаєте про так звану справу Вагнера? Бо це, якщо це правда, якщо це зірвалося просто в останні моменти, я не кажу через що, хто винний в цьому. Тобто нехай це до чого слідча комісія Ради розбирається, да? Допитує всіх там свідків тощо. Але якби вона відбулася, це успішно, да? То ми б мали, принаймні, ще 30 людей, які самі по собі є доказом злочинів. Там вже на них, на всіх там кримінальні справи, вони відомі. Тобто, принаймні, якась частина відома, да? Тобто вона б мала ціну, не знаю, як це, приблизно таку саму, да? Що ви про цю справу думаєте? Була вона, не була? Що сталося? Я переконаний, що вона була. І врешті-решт це визнали навіть представники тимчасової слідчої комісії. Вона була організована. Пані голова Мар'яна комісії сказала. Вийшла, вона трошки плутано на якісь питання відповідала, але якщо проаналізувати 3 останні її інтерв'ю, вона давала велике інтерв'ю «Українській правді», друковане. Тобто там можна було перечитати і краще зрозуміти. Тобто логіка дуже проста. Справа була, вона була організована Україною, була певна координація, тут питання, наскільки вона була глибока, з нашими західними партнерами. Туреччина, Сполучені Штати. Да, вона говорить про те, що планувалося єдине, що на її переконання, цих людей типу затримати в Туреччині. В мене тут є певні сумніви, тому що я не дуже розумію тоді, за якою логікою Туреччина видавала цих людей Україні. От тут може бути така певна проблема. Тобто на наш запит вони могли не відреагувати. Дивіться, не факт. Ми ж знаємо просто... Ми дякуємо Туреччині за серйозну дуже підтримку якраз в питаннях Криму. І ми знаємо, що і той же Ердоган, безпеки, до речі, той же Ердоган безпосередньо долучався до того, щоб кількох наших громадян повернули. Да? Він приймав в цьому безпосередню участь. Але ми знаємо, що Росія могла б використати якісь там інші заходи для того, щоб просто цих людей не звільнили, а не віддали Україні. Тому я думаю, що скоріш за все планувалося саме ота спецоперація, про яку говорили, щоб цей літак посадити в Україні, цих людей затримати. І це, безумовно, дуже, по-перше, підвищило рівень наших спеціальних служб і дало б нам дуже вагомий козир. Тут головне питання, чого вона зірвалася в останній момент. У вас є версії чи дані? Дивіться, очільник ТСК списує все це на те, що самі виконавці з українського боку її відмінили, тому що вони не вірили в її успіх. Я дуже скептично до такої позиції ставлюся, тому що я чудово розумію, що такого ж типу операції вони не можуть бути відмінені без санкцій керівництва. А керівництво не може прийняти це рішення без санкцій вищого військово-політичного керівництва. Це точно так? Тобто голова розвідки сам не міг це зробити? Таке питання... Виключно на президентському рівні? Я думаю, що це президента вони повинні були точно інформувати. І тут ми переходимо до наступного моменту. Президент чи давав вказівку, чи не давав вказівку, хтось це зробив від його імені. Це можливий варіант абсолютно. Я навіть схиляюся до думки, це версія, яка заслуговує на увагу, що президент міг не знати про якісь особливості. Йому вже, скажімо, знаєте, прийшли і представили цю справу, коли вона, по суті, вже була зірвана. Але десь прикривалися якась вказівка, йшли з офісу. Тобто хтось прикривав свою дупу і, вибачте, за такий... А тепер по факту може виявитися винним, наприклад, там гіпотетично президент навіть України. Тому тут дуже багато є темних плям, і ідеальним варіантом було б, що всі ті люди, яких запрошують на засідання цієї комісії, і представники Офісу президента туди також прийшли і дали всі необхідні свідчення. Врешті-решт, в Сполучених Штатах Америки навіть президенти не гнушаються приходити на подібні комісії. Чи до них приходять. Або до них приходять спокійно відповідати на питання. Так працює демократія. Тому що та ж пані Мар'яна Безугла постійно говорила про те, що ми забули про контрольну роль парламенту, і от ми зараз цю контрольну роль повертаємо.
Ну так, будь ласка, тоді вже дайте повністю всі відповіді і вкажіть тих людей, які безпосередньо ініціювали припинення цієї Чому? справи. Ну, зараз нам скажуть, що ось ви кажете, що цар хороший, бояри погані. Це одна з версій може бути. Ні, просто чому я думаю, що будь-що може бути, і будь-яка версія поки що не поставлена крапка, Звичайно. заслуговує на те, щоб і вислухати, принаймні, через те, що ми ж пам'ятаємо справу Шеремета. Ну, знаєте, тут просто Це теж була ж така показова історія. Але, ви знаєте, в да. історії ТСК є один момент, на який от вчора Ігор Лапін звернув увагу. Він каже, що Мар'яна, коли вийшла перший раз без угла до журналістів, вона тримала в руках такий стос документів і каже, от в мене тут звіт ТСК, а їй кажуть, так ви ще ж не провели засідання. Звідки у вас вже цей звіт є? Тобто вони вже з якимись документами починали готові. Ну, її просто насправді зацікували ось останнім часом. Певною мірою да. так, але дивіться, людина, яка йде на таку посаду, вона повинна розуміти, вона це і написала. Вона це зрозуміє, Так, я вона думаю. це вже десь зрозуміла, В вона процесі написала, що я зрозуміє, перестала ходити на ефіри, що мене атакують, на її думку, боти, хоча там безліч є людей, яких я особисто знаю, які писали якісь питання. На її місці можна нічого не читати. Просто ось моя порада пані Мар'яні. Нічого не читайте. Займайтеся справою, Так, а потім вже буде суспільство оцінювати. Просто справу чесно Але і все. вона Так. повинна була розуміти, що це дуже резонансна справа, до неї буде дуже багато питань, і тут не треба намагатися між крапелек прийти. Треба просто робити свою роботу. Тому в будь-якому випадку до неї питання залишаться претензії. Я тільки сподіваюся, що її не зроблять крайньою. Тому що вона далеко не та людина, яка повинна за це відповідати. Вона в даному випадку дійсно контролер. А рішення приймали зовсім інші люди, і я сподіваюся, що ми будемо знати прізвища цих людей, і, можливо, вони понесуть заслужене покарання, якщо там будуть встановлені якісь факти порушення, які вони допустили. Ну, тут немає з чим сперечатися. Я хочу до наступної теми перейти, яка прямо пов'язана з протистоянням Росії і України, з Заходу і Росії, але і з співпрацею з Європи, принаймні з Росією. Це Північний потік-2. Тут багато що наговорили, і критикують тут і колишній посол Сполучених Штатів в ООН Нікі Хейлі. Хейлі критикує дії Байдена. Ось вона каже, Росія щойно завершила будівництво трубопроводу Північний потік-2, який зробив Україну більш вразливою, Європу ще більш залежною від енергії з Росії. Замість того, щоб докласти зусиль для попередження цього, Байден послаблює Америку, скасувавши будівництво трубопроводу Keystone XL, я не знаю, що це таке, підсилює Росію. Крім того, американські сенатори від республіканської партії Тед Круз і Пет Тумі погрожують не дати своїх голосів за кандидатів в Держдепартамент і Міністерство фінансів Сполучених Штатів доти, поки адміністрація Джо Байдена не запровадить санкції проти Північного потоку-2, і так далі. Да? Що це значить, на якому етапі йде тут боротьба за проти потоку вже, я думаю, потік вже все одно запрацює, але на яких умовах? Ну, тут питання сертифікації виходить на перший план. За оптимістичними розрахунками, це може затягнутися майже на рік. Та ладно. Да, може, тому що там, дивіться, там дуже хитра схема, така, не хитра, вона бюрократична, але це характерно для Європейського Союзу. Спочатку кілька місяців відповідна комісія приймає рішення, потім можуть бути якісь оскарження, потім іде ще додаткова перевірка. Члени Європейського Союзу, в принципі, всі мають право звертатися з якимись своїми пропозиціями, претензіями або зауваженнями. І деякі країни, які є союзниками України, Польща, наприклад, вони, я думаю, враховуючи, погіршення відносин зараз між Польщею і в цілому Європейським Союзом, вони можуть цим скористатися. Демонстративно показати, що ви десь до нас не прислухаєтеся, так ми вам нагадаємо, що ми спільнота країн, які всі мають право голосу. І тут немає різниці, у кого які там статки, хто скільки заробляє і так далі. Тому майже за рік, до року це може розтягнутися. Питання просто в тому, що ми бачимо зараз, що відбувається на ринках газу. Яка ціна? Вони задрали ціну спеціально. $930 було зранку. Близько нічого не було. Це відверта спекуляція, і це російська спекуляція. Тобто вони там собі... А що вони хочуть сказати це? Вони хочуть показати, що ми задеремо ціну так, що, в принципі, ви тоді цю сертифікацію зробите нам там за місяць. Да? Давайте швидко запускайте, при тому, що він же не запрацює відразу на повну потужність. Це там півроку. І це напередодні зими. Да. Це спеціально дуже, перевірка на міцність, наскільки там Європа готова прогнутися перед Росією.
відповідно, да, наскільки вона готова піти на поступки Росії там, і так далі. В нас дуже любили говорити і згадувати ту тезу, що якщо вони будуть її використовувати як зброю, то буде реакція. От вони її вже використовують як зброю. Давайте реакцію. Де реакція? Да, де реакція? Єдине, що, знаєте, мені здається, що тут все ж таки в першу чергу вся критика повинна бути, основна, верніше, критика повинна бути спрямована не стільки проти Сполучених Штатів Америки. Ну, давайте, об'єктивно, вони взагалі за океаном. Їм той Північний потік, Ну, так-сяк. ми розуміємо це. Але в першу чергу ми повинні задавати питання все ж таки тій країні, яка максимально доклала зусиль до його будівництва. Це Німеччина. В якій цікава ситуація зараз з виборами, невідомо, що там буде з коаліцією і так далі, але сподіватися, що там трапиться диво, переможуть зелені і так далі, це смішно. Да? І отут ми переходимо до... Гірше б не стало. Да, тут ми переходимо до найголовнішого. Станом на сьогодні, на жаль, з незрозумілих причин, особисто для мене, наприклад, да, наша влада так і не запропонувала найголовніше наші вимоги і наше бачення, що робити. План А, план Б, план С, якщо потік не запрацює, потік запрацює, не говорили, його немає. Його просто немає. Я задавав це питання. Тут вам видно, отак в студіях народним депутатам від «Слуги народу». Немає. Вони відводять очі. Деяким треба віддати їм належне. Видно, що їм реально соромно. Тому що вони не отримали відповідної вказівки. Вони кажуть, нами ніхто не радиться. Ми намагалися на рівні комітетів профільних якось ініціювати це обговорення. Кажуть, на якому рівні це має бути? В першу чергу це повинен робити, звичайно, президент. Він нас відповідає за зовнішню політику. Дивіться, він зустрічався з Меркель 2 рази. І їздив в гості до Байдена. Супер представництво, важливі зустрічі. На кожну з них ми повинні були вийти зі стосом документів і сказати, окей, ви його добудували, але нема питань. Ми вимагаємо такого-то, ми просимо. Це різні вимоги окремо, прохання окремо. Це дипломатична ідеї в третьому варіанті. Що ми хочемо? Компенсацію за те, хочемо таких гарантій. Нічого цього зроблено не було. А я думаю, що б дало. Що дало б якісь компенсації? Якби ми запропонували максимум, зрозуміло, що ми б отримали, скоріш за все, мінімум. Треба просити більше. Але ми його отримали. На сьогоднішній день такого плану від України немає. Є якісь загальні заяви. Заяви я бачив, ми всі і вони чули, прив'язуються знов-таки до заяв європейців або тих же американців, що ми почнемо домовлятися, що ми зробимо все для того, щоб цього не було. Але крім як деклараціями, назвати це не можна, якщо чесно А якби сказати. в нас був, розумієте, план, документ, якби його відкинули, от тоді б Україна могла вийти і сказати, знаєте що, шановні, ми вам запропонували те-то, ви взагалі не хочете домовлятися, ви домовляєтеся з вбивцею, по суті, з країною, яка окупувала частину наших територій, і тоді робіть все, що хочете, а ми знімаємо з себе частину якихось зобов'язань. Але ми, знаєте, як в «Мастері Маргариті», був гарний вислів у Булгакова, що ніколи там у сильних нічого не просіть, вони самі прийдуть і дадуть. Це гарний вислів для роману. А в житті все ж таки ми країна, може, і невелика, може і не центральна, але ми не маленька країна, і країна, яка стримує там цілу імперію, по суті. Тобто, якщо уявити, що України немає зараз, весь цей захід буде просто так трясти. В них було би це в Естонії, Латвії, Литві, це інший рівень Польщі, загрози. ще якісь там речі. Тому тут треба було вийти зі своєю пропозицією, її не було. Слухайте, я багато чого, насправді, заяв Дмитра Кулеби досить жорстких, які стосувалися НАТО, які стосувалися потіку. Я маю на увазі, що от документ. Може він існує в таємному вигляді, щоб не показувати розбіжності якісь між нашими партнерами. Можна було узгодити ці розбіжності. Німеччина ж з Сполученими Штатами знайшли ж якусь спільну мову. А чого вам не здається, Ігоре, що зараз ситуацію у світі можна описати, я так описую такими словами, світ на паузі? Так, певною мірою. Світ на паузі, в першу чергу, через невизначену позицію Сполучених Штатів. Так, і Байден вже сказав, я чекатиму півроку. Час іде. Скоро. Новембр. Скоро, тут буквально місяць, десь 1,5 місяці, і, по суті, треба буде робити якісь висновки. Я поки не бачу якихось позитивних змін з боку Російської Федерації, але Штати були заглиблені в історію з Афганістаном, в них певні є внутрішні проблеми, я сподіваюся, що вони їх зможуть подолати, і, знов-таки, ми могли скористатися цим вікном можливостей, якось на свою користь спробувати, щось подивитися, якось показати. Чого це не було зроблено? Це питання відкрите станом на сьогодні. Через небажання – це одна історія, через неможливість – це інша історія. Якщо це просто непрофесійність якась певна, також може присутня. Тому що, дійсно, до пана Кулеби особливо зауважень та ніяких немає. Він дуже професійно робить свою роботу, але рішення остаточні приймає не він.
тому що так записано в Конституції. Да? І якщо він іде і каже там, що в мене є така ідея, йому кажуть, в нас інша ідея, ну він змушений її озвучувати. Я хочу зробити маленьку об'яву для наших глядачів. Я, по-перше, дуже дякую людям, які допомагають нам, у тому числі через YouTube. Там є така функція суперчати. Туди наші глядачі, які підтримують наш канал, нашу боротьбу, які стежать за боротьбою Кремля, окупації, переказують гроші. Дуже вам вдячний від всього серця всім, хто це робить. Також я закликаю всіх підписуватися на наш Patreon. Це дуже проста, безпечна, до речі, навіть з окупованих територій, навіть з Росії. Це американська компанія, безпечний спосіб підтримки нашого каналу, нашого мовлення, нашої правди. І так само я хочу додати, що таку новину, що сьогодні я дуже вдячний пані Аніфе Курсіти, зараз Гульнар Ханамбекірова на екрані, але я хочу сказати, їй дуже вдячний, звісно, вона ж одна з авторок цього підручника. Сьогодні о 16:00 в приміщенні Національної бібліотеки імені Ярослава Мудрого, парламентська бібліотека, за адресою, ну, зрозуміло якою, значить, пройшла акція презентація навчального посібника з історії кримських татар. І, до речі, ця ініціатива, вона і пов'язана з іменем Нарімана Джеляла, який зараз вже знаходиться у в'язниці. Дякую всім причетним, дякую. І там в рамках цього заходу буде акція на підтримку дітей-політв'язнів у Криму. І вдячний організації Крим Алісі, Кримська родина і особисто Аніфі Ханим, з якою сьогодні по телефону мав зв'язок. І дуже вдячний їй за роботу і всім, хто історикам, хто писали ці підручники, і всім, хто допомагає. Дякую дуже, що прийшли, Ігоре. Якщо є що сказати Криму, скажіть. Ми вас чекаємо, і ми обов'язково вас повернемо. І будемо разом. Ми в це віримо, бо іншого шляху в нас просто немає. Інший шлях – це... Ну і врешті-решт, є ж якась вища справедливість. І я думаю, що рано чи пізно вона обов'язково буде дотримана, і всі винні в цьому, вони обов'язково також будуть покарані. 100%, бо 250 років вони намагаються нас знищити, ще більше років вони намагаються пояснити українцям, що їх не існує, Кремлю, що їх просто ніколи там не було, але щось не дуже вдало. І все це закінчиться. Я дякую всім за підтримку, дякую нашому гостю за те, що прийшов. Дивіться, не примикайтеся, дивіться АТР далі. У нас ще багато цікавих гостей, цікавих тем. Не забувайте про допомогу на своєму каналу. Долучився до написання посібника про історію Криму та кримсько-татарського народу. І пані Гульнара вже говорила, що велись дуже великі дискусії, було дуже мало часу, тому хочеться надати слово Іванцю Андрію, який є кандидат історичних наук, співробітник Інституту дослідження Голодомору, член Краєвої ради українців Криму і один з співавторів посібнику. Пане Андрій, розкажіть з вашого боку. Салам алейкум. Я радий всіх вітати. Я слухаю наших сьогодні доповідачів, думаю про те, в який стан занурили окупанти сьогодні наш Крим. Буквально пару днів тому в Сімферополі було відкрито пам'ятник Феліксу Дзержинському, голові Всеросійської надзвичайної комісії, главі ЧК. Причому на відкриття цього пам'ятника в Сімферополі залучили дітей, кримських дітей, яких відправили ще й в кадетський клас і готують до того, щоб вони йшли в російську армію воювати, власне, із своєю власною країною. І це робиться на фоні того, що буквально там пару тижнів тому було затримано першого заступника глави Меджлісу Нарімана Джелялова і ще 3 людей, яких абсолютно в чекістському варіанті звинуватили у диверсіях, катуванням змушують до визнання, тобто справа Дзержинського
вона, на жаль, в Криму живе і процвітає. Причому для Криму Дзержинський – це фігура, це не просто засновник каральної системи, яка знищувала потім мільйони людей. Один із найкривавіших актів, які зробили ЧК, це було знищення людей на межі 20-21 років в Криму, в якому там проживало 700-800 тисяч людей, було знищено до 100 тисяч людей. От просто кроваву баню чекісти влаштували в Криму, а сьогодні його ставлять нашим дітям, які вимушені перебувати в окупацію, за взірець для наслідування. І тому поява нашого посібника «Історія Криму та кримськотатарського народу», вона є дуже на часі. Ми бачимо, що є дефіцит знання про історію Криму і про історію найбільшого в Криму і в Україні загалом корінного народу в нашому суспільстві. Тому, коли минулого року з'явилася наша книга, це був такий важливий крок в інформаційному сенсі, щоб надати можливість не лише підліткам, на яких книга формально розрахована, а й всім тим людям, які лише хочуть дізнатися про історію Криму, базові знання про те, як виникав, як формувався і чого досяг, що пережив кримсько-татарський народ. І було приємно, що тоді ж вийшла кримсько-татарська мовна версія, видана саме латиницею. Тобто є рішення про переход на латиницю, і от було видано книжку саме латинськими літерами, латинськомовний, кримсько-татарськомовний варіант латинськими літерами. І це дозволило, до речі, достукатися теж до аудиторії поза межами України, до кримсько-татарської діаспори, яка, зокрема, живе в Туреччині і користується ним. І ось сьогодні ми робимо ще один крок. Я хотів би теж подякувати пані Надії, оскільки якщо в Україні є дефіцит знань про кримсько-татарський народ, і дефіцит знань ще й помножений на ті міфи, які в голову вдавлювалися в радянський час, які очорнювали історію депортованого народу, то тим більше важливо доносити інформацію про кримсько-татарський народ до зовнішньої аудиторії, де ще більше конкуренція ідей, конкуренція інформації. І коли сьогодні Крим знаходиться дуже часто в центрі уваги, якщо не простих людей, то точно політичної еліти, інтелектуальної еліти, то такий продукт, він є дуже і дуже необхідний, на мою думку. І слава Богу, що сьогодні цей крок зроблено, і ми можемо представити аудиторії ці книги. Я сподіваюся, що їх можна буде побачити на освітній платформі, і доступ буде до них широкий. І я хотів би теж зробити ще в ярмарку невеличкий внесок. Нещодавно я видав аналітичну доповідь про стан громади українців в Криму. У мене один примірничок є для бібліотеки. Галині Семенівні я готовий його вручити. І є один примірник, який я готовий передати на нашу книжну ярмарку. Прошу. Це от, це вам. Офіційна частина передачі бібліотеки відбулась. І дякую за те, що ви надали для ярмарки. Я можу взяти, я потім покладу тоді на будь ласка. стіл. І ще одна книжечка тут теж про історію Криму, видана в Криму, і там вже із бібліотек вилучена. І її можна буде теж тут на ярмарку придбати. Угу. Дякую вам, пане Андрій. І в нас ще є одна представниця, яка є також співавторкою, Тищенко Юлія. Хочу передати вам мікрофон і почути про ваш досвід і про те, чому ви були співавторкою, чому ви вважаєте важливим було написання і випуску цього посібника. Для тих, хто не знає, хочу наголосити, що у зв'язку з пандемією термін на виконання проекту був зменшений вдвічі, і автори мали дійсно дуже обмаль часу, щоб працювати з архівами, дискутувати між собою, бо це була плеяда авторів. І тому хотів би попросити вас поділитись про ваш досвід. Ні,
я не буду там. Я не думаю, що ми, до речі, якось так дуже сильно дискутували, але ну це вже так деталі. Да, я дуже дякую за саму роботу, за ініціативу, за спільну роботу, за цю презентацію і за зацікавленість залу, да, нашим сьогоднішнім колегам за те, що ви прийшли і на це представлення, і дійсно на цю надзвичайно, як на мене, важливу акцію, яку робить Кримська родина. І мені здається, я пам'ятаю, коли вони перші організовувались, людей менше не стає, незважаючи на пандемію, незважаючи на те, що це і ще місяць не той, але поза тим. І мені здається, що це якби надзвичайно важлива от така ініціатива, яка дозволяє нам всім зробити свій внесок в допомоги людям і до, скажімо, того співпереживання, співчуття і об'єднує всіх нас в цих заходах. Тобто це не просто презентація, це якби певна преамбула до і другої частини. Якщо говорити про нашу книгу, про наше видання, як на мене, дійсно було надзвичайно амбітне завдання. По-перше, терміни, по-друге, мені, приміром, особисто мені достались розділи, якими я, власне, вже дуже багато років займаюся. Да? Тобто це не якийсь новий матеріал, але складно описувати, вписувати історичні події, зокрема після 2014 року, в те, що ще відбувається, те, що дійсно потребує свого осмислення. І мені особливо ще гірко, якщо ми пишемо про те, що відбувається в Криму, і, зокрема, про затримання, про репресії проти кримських татар, цифри, да, на 1 рік тому це були вже ще інші цифри. І цей маховик репресивної російської машини, він не зупиняється, він ніяк не трансформується. І, на жаль, мені здається, що жодних якихось показників, там, говорити вказівок, що щось може в найближчій перспективі з боку Російської Федерації змінитись, мені здається, це надзвичайно складно. Попри той оптимізм, який дійсно демонструє нам історія і наші сьогоднішні інтерпретації тих подій, того культурного контексту, які, якби, ми описуємо і спостерігаємо. Дійсно, це видання – це повернення історії, власне. Да? І це наше намагання, ряду авторів, написати історію Криму, кримських татар, ще й з огляду на український історичний наратив, певна можливість вписування історії Криму, в тому числі в якісь загальні українські процеси. Український наратив, він також вражений був російськими інтерпретаціями, імперськістю, і оце якби відновлення, привласнення нашої історії, воно зараз відбувається і має відбуватися. Я думаю, що будуть ще багато таких спроб і стосовно історії Криму, кримських татар. Наша робота, вона також описує історію кримських татар, історію Криму і скрізь призму культури, скрізь призму різних людей, різних подій, які дозволяють сьогодні тим, хто буде читати відповідне видання, якби актуалізувати для себе ті невідомі, забуті, призабуті або російською пропагандою, російськими історичними наративами спотворені якби речі. Да, тобто ми намагалися якби відкрити ці нові сторінки, старі нові сторінки і описати ці події якомога зрозуміліше. Чому? Тому що тут ще інший був виклик, що це навчальний посібник для дітей, шкіл, вчителів. От Гульнара згадувала про те, що до неї звертаються вчителі. До речі, так сталося, що моя дочка абсолютно випадково вчилась в тій школі, в якій
кримська родина якби проводить свої заходи. Так от вчителі історії з цієї школи, навіть незважаючи на присутність кримської родини, вони звертались, ну, приміром, до мене, і я підбирала певну бібліографію, ну, і надавала певні матеріали. Чому? Тому що це дійсно сьогоднішня потреба українського, ну, суспільства знати і про Крим, і про кримських татар як корінний народ. І я думаю, що нам потрібно ще якби йти цей шлях і відкривати дуже багато різних сторінок, долучати до цього людей. Чому? Тому що наші сьогоднішні знання, вони закладаються і сьогодні в певному процесі. Від того, як ми будемо якби розуміти завтра, що з нами відбувається, що відбувається з Кримом, як він буде повертатись, яким він буде, ну, залежить і якби те, що ми будемо про нього говорити, описувати і осмислювати сьогодні. Ну і дякую за цю акцію, і, ну, я думаю, що ми всі приєднаємось також до неї. Спасибі. Дякую всім, хто долучається і буде долучатись до роботи з повернення Криму. Щиро дякую, Юля. І хочу сказати, що мені дуже приємно, що наші автори в той час, в такий короткий термін. У нас взагалі була така ситуація, коли нам сказали, що проєкт скорочено в 2 рази по всім моментах, то було з ними таке спілкування, чи зможемо ми це зробити. І всі розуміли, що це не буде ні вихідних, ні днів, ні ночі. Але я пам'ятаю, як всі вирішили все ж таки працювати, зробити цю справу. От саме слова Гульнари Бекірова мені запам'ятали, що ми стільки років чекали, і невідомо, чи буде колись така можливість, тому працюємо. І я за такий героїзм дуже дякую абсолютно всім авторам. І ще хочу сказати, в нашому залі присутні ще люди, які брали участь в цьому проєкті. Це директор видавництва, майстер книг Павло Сачик. Пан Павло, я знаю, що ви тут, ми вам дуже дякуємо. Всі 3 примірника видавали саме ви, і не просто видавали. Я знаю, скільки ви книжок на кримську тематику вже роками видаєте, і наскільки щиро до цього ставитесь, і наскільки для вас це важливо, я вам дуже дякую. Я бачу... Дякую, пан Павло. Я бачу пані Надію Гончаренко, яка також була редактором. Щиро дякую, пані Надія, за те, що завжди з нами. Також тут є Мамирет Чабана, вона вчитель кримстарської мови в нашому центрі, і саме вона займалася перекладом кримстарської частини на латиницю. Чохсау Мамиріодяк. От, щиро всім дякую. Мені здається, що я нікого не забула. І, звичайно, хочу сказати і дякую всім батькам нашої організації, які також, вони, діти і батьки, це мотивація перша для мене, щоб працювати і далі робити щось корисне. І взагалі для кожного члена організації «Кримська родина» кожен наш крок, кожна наша робота – це для того, щоб бути гідними своїх батьків, своїх всіх тих людей, які забезпечили повернення в наш рідний Крим. Я дуже щаслива, що поруч біля мене лідер кримстарського народу, людина, незламна людина, яка пройшла стільки всього і наразі тут з нами через роки і вже присутня на презентацію цього посібника. Моя родина завжди брала участь в національному руху. Тут є Ільмі Умєров, Ріфат Агачубаров. Всі ті люди, які боролися, щоб наш народ повернувся на свою землю. Я дуже всім дякую. Нещодавно не стало Шафікі консул, Віджія Кашка. Ці всі люди були прикладом для нас, коли ми росли. І завжди будуть прикладом для того, щоб ми далі працювали і робили щось корисне. Я дуже дякую і хочу надати слово лідеру кримстарського народу Мустафі Джемілєву. Saygılar arkadaşlar, дорогие друзья. Я, наверное, один из тех крымских татар, которые очень плотно занимались в свое время историей Крыма. Еще в прошлом столетии, в 60-х годах, я после окончания школы
пытался поступить в Среднеазиатский государственный университет, но мне там четко и открыто сказали, что на этот факультет крымских татар не принимают. Я тогда устроился на работу и все свободное время проводил в крупнейшей в Средней Азии библиотеке имени Алишера Наваи, где очень много было литературы, в том числе довоенного, дореволюционного издания по Крыму. Я тогда, помню, сделал очень большую библиографию даже составил. Кстати говоря, вот эта история Крыма сыграла у меня такую зловещую роль в моей истории. Я потом был, вообще-то был избран руководителем исторического отдела тайной крымско-татарской молодежной организации «Союз крымско-татарской молодежи». Но меня тогда не арестовали, потому что мне 18 лет не было. Арестовали позже. Так вот, а потом меня же исключили из института за очерк тюркской культуры в Крыму в 13-18 веках, которая КГБ расценила как антисоветская, националистическая, антикоммунистическая. Так вот, я хочу сказать, что в Советском Союзе, в Российской империи никогда не было объективной литературы по истории Крыма. Вся эта история, она использовалась как оружие для вот этой экспансионистской политики. Особенно она была лживой после депортации крымско-татарского народа в 1944 году. Гульнар Абдуллаев очень хорошо знает решение крымского филиала Академии наук Крыма, где четко говорится, даются инструкции историкам, как писать историю Крыма. Четко говорится о том, что вот в описании истории Крыма нужно обозначить паразитическую роль крымских татар и других вот этих, особенно немцев Поволжья, что они были всегда негативными в истории Крыма. То есть она была направлена на оправдание вот этой вот депортации, вот этой гнусной политики Советского Союза в отношении крымских татар. Но, конечно, были проблески и объективные, особенно после революции, первые годы Крымской автономной Советской Социалистической Республики, можно упомянуть труд Аметова Зенбашлы, который позже был потом репрессирован. А дореволюционный, можно сказать, ну, это уже не российское, это уже за рубежом издавалось, Колоколе, Герцена, там о гонении на крымских татар очень объективно пишется. Но в основном весь пласт литературы, он был направлен на обслуживание той политики, которая проводилась в Российской империи и советской властью. После провозглашения независимости Украины появилось очень много разных изданий, в целом очень объективных, где-то можно говорить, они там не совсем точные, но Украина не давала, во всяком случае, инструкции, как писать историю, и, во всяком случае, не преследовала тех, кто пишет так, как, скажем, кому-то не нравится. То есть в условиях демократии. Одним из самых таких капитальных трудов по истории Крыма, это, наверное, можно назвать Валерия Возгрина, 4-томник, монография огромная такое. Но такие книги, как 4-томник Валерия Возгрина, мало кто читает. Это уже только специалисты, которые фанатики этой истории. Поэтому значение вот этой книги очень важно. Здесь компактно, коротко, ясно, с древнейших времен до самых последних дней говорится о Крыме, истории Крыма и крымско-татарского народа. И очень важно также то, что эта книга издана еще и на английском языке. Я в первую очередь думаю о тех наших соотечественниках, которые, скажем, родились в Соединенных Штатах и не знают родного языка в достаточной мере, по крайней мере, и в других странах. Поэтому для них это, конечно, будет очень важное пособие. Но я не думаю, что там вот эти дети наши будут искать эту книгу и находить ее, читать. Поэтому я думаю, лучше было бы вот эту книгу в интернет, может, в формате PDF, и на крымско-татарском, и на украинском, и на английском языках тоже вот это дать в интернет.
Да? Есть, да? Ну, это прекрасно. Ну, а в целом я хочу, конечно, выразить свою признательность авторам и всем, кто причастен к изданию этой хорошей, прекрасной книги. Дякую вам за такі слова, Мустафа Ага. І продовжуючи слова Мустафи Джемілєва щодо того, щоб цей посібник був в доступності, хочу сказати, що є освітня платформа Bilgi.in.ua, він є на ній, і його є можливість скачати в PDF, повністю відкрито, доступно. Це було якраз зроблено для того, щоб ті викладачі, які в школах зараз викладають історію, мали вільний доступ до цього ресурсу. Ну, а ми будемо сприяти тому, щоб таких посібників друкувалось більше і він активніше розповсюджувався. Давайте будемо рухатись далі. Мені би хотілося надати слово народному депутату України Олегу Дунді, але перед цим наголосити про декілька важливих речей, про які вже говорили спікери. Ми сьогодні говорили про дітей. Ми говорили про дітей, які ростуть на материковій Україні, і також про дітей, які вимушені зараз рости під гнітом пропаганди в Криму та тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей. Що зробила Російська Федерація? У 2014 році вона у всіх школах вела предмет «Історія Криму», де кожен з нас має розуміти, що подається історія, яка ще більш викривлена, ніж вона була викривлена в Радянському Союзі. Зараз в Україні активно розвивається і молодіжна політика, і Міністерство тимчасово окупованих територій, і в Верховній Раді ведеться розмова про закон про національно-патріотичне виховання, і активно ведеться питання про право кримсько-татарського народу. То, пане Олег, ви як народний депутат, ви як той, хто має право бути тим, хто буде розробляти і впроваджувати законодавство України. Ваша думка, чому зараз важливо говорити про історію Крима, відстоювати право на правдиву історію і відстоювати права кримсько-татарського народу? Дякую за запитання, але в першу чергу я хотів би сказати слова подяки організаторам, в першу чергу, які організували, фінансували, допомагали, щоб такий підручник, така книга вийшла. І, звісно, великі слова подяки і пошани для авторів цього посібника. Дуже дякую вам. І далі я скажу зауваження. Я був би не я, якби я цього не сказав. Зауваження. Мене дуже ріже слух, коли ми говоримо політв'язні. І це, з моєї точки зору, не дуже правильно, бо це так само є інформаційна кампанія. Якщо у нас Крим і ОРДЛО окуповані, то, відповідно, з нашої точки зору, там не повинні діяти закони Російської Федерації. Це є наша територія, це є наші люди. І треба розуміти про те, що про сутність еліти, правлячої еліти, яка зараз керує Російською Федерацією. Це в першу чергу є терористи. Якщо ми це розуміємо і говоримо біле на біле, чорне на чорне, а це важливо казати чіткі дефініції, щоб кожен супротивник не міг сховатися за дипломатичними словами, не міг зробити свою історію, свою інформаційну кампанію. І, відповідно, виходячи з цього, ми повинні казати не політв'язні, заручники. Вони дійсно є заручниками. І більше нікого. Ніяких законів, які там Російська Федерація до них пристосовує, не мають жодного значення. Це заручниками, якими Російська Федерація хоче торгувати. І виторгувати. Як будь-який терорист. Без виключення, абсолютно. І тому, з моєї точки зору, треба казати заручники. І більше ніяких політв'язнів. Політв'язні були в радянські часи. Зараз заручники. І це важливо, бо це частина інформаційної кампанії. І, до речі, як цей підручник, це так само частина інформаційної кампанії, інформаційної війни. Бо сучасна війна – це не тільки окуповані території, це не тільки кулі, це не тільки гармати. Це велика частина інформаційна війна. І такі підручники, такі заходи – це є невеличкою цеглиною в тому мурі захисту, який ми будуємо. І немає є цій боротьбі, в цій роботі є початок, але немає кінця. І те, що ми зробили, ще раз подяка всім, хто до цього долучився. Але це ми стали вже на цю щаблину, і ми повинні рухатися далі.
Наступне, що ми повинні робити, це багато. Ми не повинні на цьому зупинятися. От ми зробили, розійшли з вами і все. Ми нібито зробили свою роботу. Ні. Ми повинні робити наступну кампанію. Як приклад, у нас є Кримська платформа. В межах цієї Кримської платформи, яка дійсно є дипломатичним майданчиком, до якого долучилось 46 країн, ми можемо цю книжку розповсюджувати через наших учасників цієї Кримської платформи. Не через посольство України. Треба розуміти, що посольство України, всі посольства всіх країн роблять ті чи інші заходи. І ми, якщо ми будемо використовувати тільки наші посольства, ми загубимося в інформаційному просторі. Ми повинні використовувати уряди тих країн, які долучилися до Кримської платформи. І це є в тому числі їхні зобов'язання, не право, вони підписалися, а зобов'язання приймати участь в інформаційних кампаніях. І тим самим вони підтвердять свою спроможність і свої щирі бажання повернути Крим Україні, повернути справедливість до нашої землі. Це один із варіантів. Другий варіант Кримської платформи, до речі, це боротьба разом з 46 країнами за повернення наших заручників, кримськотатарських та інших, до нашої неньки України. І це повинні бути спільні заяви на базі Кримської платформи, спільні івенти, мероприємства на базі Кримської платформи. І ми вважаємо, саме для цього була ця Кримська платформа, була підписана 23 серпня і повинна саме для цього існувати. Я розумію, це велике завдання. Дуже велике. Але якщо ти хочеш отримати максимум, ти повинен ставити собі завдання, які з першого погляду неможливо виконати. І ніяк інакше. Що ще можна зробити і треба робити і далі? Треба розуміти, що сучасне суспільство, воно живе вже не за підручниками. Наші діти, онуки, вони мають інформацію з мультфільмів, серіалів, фільмів. До речі, багато там дітей, юнаків до 20 років, наприклад, знають історію про 300 спартанців не з підручника, а з відповідного фільму. І це є сучасні інструменти розповсюдження інформаційного контенту, інформаційної інформації. І тут питання до Ахтема. Де він там сховався? Я його не бачу. Вже пішов, напевно. Він вже пішов знімати. Це якраз можливість, в тому числі, можливо, на базі цього підручнику зняти серіал, цікавий серіал. А він це зможе, я в цьому впевнений, про кримську історію за все там, минулі 1000 років. І таким чином розповсюдити інформацію про Крим, щоб Російська Федерація не створювала свою історію, як казав пан Медінський, про те, що історія є лише та, яка погоджена з керівництвом країни, в даному в Російської Федерації. І в нас ще безліч завдань, безліч. Дай Боже, щоб у нас були сили ці завдання виконати. Дякую. Щиро дякую, пане Олег. Я сподіваюся, що ми з вами багато чого вже запланували і буде разом працювати над цими нашими майбутніми планами. Зараз хочу дати слово постійному представнику президента Автономної Республіки Крим, пану Антону Коріневичу, людина, яка є другом нашої організації. І саме і цей проєкт, і інші проєкти ми завжди обговорюємо, розповідаємо, і ми дякуємо за підтримку. Вам слово. Дуже дякую, пані Аніфе. Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, сьогодні дійсно дуже приємно бути сьогодні тут, разом з вами, разом з нашими колегами і бачити дійсно англомовний переклад цього посібника, за який ми, безумовно, дякуємо пані Надії та її фонду. Я зазначу те, що я прочитав українську версію посібника. І це було цікаво. І ви знаєте, посібник написаний простою, зрозумілою мовою. І він, я думаю, дає кожному можливість знати більше про справжню історію Криму. Це важливо, тому що дійсно, як абсолютно правильно зазначив Мустафа Ага, в сучасному світі, на жаль, так стається, що
ґрунтовні академічні видання не завжди є зручними так в контексті часових ресурсів та інших для того, щоб ознайомлюватися з тематикою. А безумовно, російські міфологеми треба розбивати. Про те, що ніякого іншого вирішення майбутнього для Криму ніколи не було, так, що, мовляв, це якась там ісконна земля, безумовно, це не так. І цей посібник дуже вдало показує те, що Крим – це земля корінного народу, кримських татар, і, відповідно, іншого варіанту, окрім як бути складовою частиною незалежної суверенної української держави, безумовно, у Криму не може бути. Тож це джерело україномовне, безумовно, передане в бібліотеки, в регіони, в школи. Я думаю, дуже важливе в контексті дійсно усвідомлення наших дітей про те, що Крим є, Крим буде завжди з нами, і саме такою є його історія. Ну і безумовно, цей посібник дає багато розуміння про те, що є кримські татари як корінний народ, і про те, що треба рухатися в сторону відновлення їхніх історичних прав. І я думаю, що тут певні важливі кроки нам вже зроблені. Цей закон про корінні народи, інші нормативно-правові акти, декілька указів президента. Дійсно, перехід на латиницю, який, я сподіваюся, скоро відбудеться, і це буде теж, безумовно, історична подія важлива. Тож, я думаю, що для розуміння в цілому наших громадян, нашого суспільства про те, що це та дорога, якою треба рухатися, безумовно, такі видання є важливими. Ну, а англомовний варіант, безумовно, це ворота до світу, тому що ми чудово розуміємо, що саме англомовний варіант може забезпечити, так, власне кажучи, досяжність і те, що цей посібник зможе бути досяжний для тих громадян інших держав, які цікавляться тематикою Криму. Можливо, дійсно можна подумати про певну відкриту інтернет-версію для того, щоб всі могли з цим посібником ознайомитись. Ну і, безумовно, я впевнений, що і в рамках роботи міжнародних організацій, і Кримської платформи як окремого майданчика, і в цілому дипломатичних зусиль України та наших міжнародних партнерів, безумовно, така праця і такий посібник є, безумовно, важливими. Тож сьогодні щира подяка всім авторам, безумовно, це велика праця, і праця, яка точно не мине безслідно. Так, от є таке в науковців поняття «працювати в стіл». Так, оце точно не робота в стіл, це точно робота, яка є важливою як для сьогодення, так і для майбутнього. Ну і, безумовно, подяка кримській родині. Ми завжди ставимо її у приклад як організація, яка дійсно одна з небагатьох робить оцю важливу справу, навчає діток тим важливим речам культурі, мистецтву, мові, літературі, які дійсно вони не можуть вивчити в іншому місці. А ці дітки мають мати зв'язок з своєю історичною батьківщиною. Тож велика подяка пані Аніфе і кримській родині за ту роботу, яку вони роблять. Дякую. Дякую, пане Антон Коріневич. І ми дійсно вам дякуємо за те, що ви готові поширювати цей посібник. Ми якраз з пані Аніфе тільки що переговорили. Він найближчим часом буде завантажений на освітню платформу. І я думаю, ви тоді можете зробити звернення від Кримської платформи до всіх її учасників з тим, що можна розповсюдити саме його електронний варіант англійською мовою. Я думаю, що це може бути хороший дипломатичний крок про те, що ми починаємо говорити про історію. Буквально нещодавно була Кримська платформа, а зараз ми вже готові говорити про історію Криму і про історію кримськотатарського народу. І дякую вам, що ви змогли долучитися до нашої панельної дискусії, презентації посібнику. Я знову надам слово пані Аніфе, але перед цим я згадав трошечки про своє минуле, коли піднялась тема щодо мультфільмів, казок, фільмів, історій. Я в 2009 році був волонтером в організації дітей з інвалідністю в Ялті. І одна із практик реабілітації, яка використовувалася, це була мультиплікація.
І само ж собою, що були родини кримських татар, які теж допомагали даній організації. І я пригадав, що я монтував, тоді я ще тільки вчився монтувати в старих програмах на старому лептопі. Я монтував мультфільм, який зняли самі діти. І це був мультфільм по кримсько-татарській казці. Якщо я не помиляюсь, він називався «Джерело». І я пам'ятаю, як тоді телеканал АТР, який ще був в Сімферополі, вийшов на зв'язок і попросив цей мультфільм, щоб можна було його показувати в себе, бо сказали, що це дуже важливо, що є можливість для дітей знімати дані продукти. І це тоді була волонтерська робота. І саме зараз ми маємо говорити про речі, які будуть професійними, про якісними, про те, що робить Ахтем, про те, що робить дуже багато митців зараз в своїх роботах. І насправді це правда. Ми дізнаємось про світ із тих продуктів, які ми споживаємо. Ми дізнаємось про світ із кінематографа, ми дізнаємось про світ із книжок, ми дізнаємось про світ із уст нашого оточення, про ті казки і про ту історію, яку ми розказуємо. І якраз говорячи про ті історії, говорячи про боротьбу, мені б хотілося знову надати слово пані Аніфе, яка допоможе мені продовжити нашу розмову і говорити про ту боротьбу, яку веде Меджліс кримсько-татарського народу. Дякую, Євген. Хочу передати слово наразі голові Меджлісу кримськотатарського народу Ріфата Ага Чубарова. І хочу окремо сказати, що він за фахом є історик, і він з самого початку знав абсолютно все про підготовку книги і дуже ретельно вивчав всі сторінки. І також хочу від імені організації подякувати за всю підтримку Ріфата Ага. Всі вже дуже стомилися. Спробую багато часу не взяти. Хочу сказати декілька очевидних для вас всіх речей. Перше. Реальна історія відбувається реальними подіями. Але в той момент, коли події відбуваються, вже знаходяться люди, які по-різному інтерпретують ті події. Я сьогодні вранці і протягом дня познайомився з дуже багатьма подіями. Скажу про деякі з них. Вранці читаю інформацію двох адвокатів Айдера Азаматова і забув прізвище іншого адвоката, хотів одразу сказати, згадаю, скажу, де вони розказують детально, як катували Асана і Азіза Ахтемових. Отже, я ще раз вникаю в те, що цими днями відбувалися події по жорстокому катуванню кримських татар. Потім вже після обіду я дивлюся розповсюджено ФСБ два матеріали. Один з них відеоматеріал, де Асан і Азіз Ахтемови нібито дають показання, що вони здійснювали цю диверсію, і все це за дорученням, не лише за дорученням, а за змушенням, під загрозою Меджлісу кримськотатарського народу. І друга інформація – це про те, що ФСБ розповсюджує звіт про кількість злочинів, які за ці роки були здійснені, організовані Меджлісом кримськотатарського народу в Криму. Ну, якщо там все, ви самі все це прочитаєте. Мова йде про конкретних людей. Тут я бачу членів Меджлісу Ахтема Чийгоза, Ільми Умерова, вони входять в цей перелік. Я бачив тут Різу Шевхієва, він також там, Айдер Барієв, він також там, Іскандер Барієв, вибачте. Отже, дивіться, я вам говорю про події. Отже, ті, хто хоче нас поработити, або, не дай Боже, знищити, вони беруться за нашу історію з того моменту, як відбуваються ті чи інші події. І особливо вони перекручують, спотворюють нашу минулу історію. Як тільки хтось
взявся перекручувати, спотворювати вашу історію, знайте, що як мінімум завтра вони прийдуть на вашу землю. Максимум вони будуть вас вбивати. І якщо хтось пише сьогодні статтю про єдиний народ, руський, український і білоруський, і наполягає на тому, що має бути єдина держава, яка буде розвивати цей єдиний народ, знайте, що той, хто написав цю статтю, ну він написав чи розповсюджує, він озвучує цю статтю, він вже знає, як завтра буде нас вбивати. Отже, я довго не хочу говорити. Це всі речі, які я вам сказав, ви дуже добре всі знаєте. От велике спасибі цим людям, авторам. Я спробую по пам'яті їх згадати, хоча троє тут. Да? І Гульнара Бекірова, і Юлія Тищенко, Андрій Іванець поруч. Я не бачу Сергія Громенка і Бекіра Аблаєва. Оці 5 людей, які спробували нам повернути нашу історію реальними подіями. Тобто вони намагаються нам показати, як відбувалися реальні події в минулому. Отже, ці 5 людей, вони вносять свій внесок в те, щоб і українці, і кримські татари роздивлялися на свою історію, вивчали її, знали і спиралися на неї, тобто знали, вивчали і розглядали власними очима, власним розумом, відчували власним серцем. От так ми відкидаємо от ті стереотипи, ті міфологеми і ті параметри, які десятиліттями, а можливо і століттями, якщо говорити про Російську імперію, які вкладалися для нас, для кримських татар, для українців, російською історіографією. Я дякую всім тим, хто займався перекладами цього підручнику. Но те, що нарешті англійська мова, я не зменшую ні кримсько-татарську, ні українську мову. Але ж ми хочемо не лише самі знати себе. Ми хочемо, щоб і інші розуміли нас. А розуміти вони нас, сьогоднішніх, будуть тоді, коли вони будуть усвідомлювати, звідки і як ми взялися. І оцей англійський варіант, він просто робить такий найважливіший внесок для того, щоб нас більше розуміли у світі. Я всім вам дуже дякую. Дякую, пане Рефат. І дякую вам за вашу потужну промову, бо завдяки вам ми зараз переходимо в другу частину нашої події. І я хочу сюди, на сцену, імпровізовану панельну дискусію запросити Іскендера Барієва. Прошу до нас. Трошки представлю. Іскендер є головою Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу кримсько-татарського народу. І в другій частині сьогоднішньої події ми говоримо про політв'язнів, ми говоримо про заручників, ми говоримо про тих, хто бореться зараз за права Криму, за права кримських татар безпосередньо на півострові. І передати вам слова хочеться мудрістю, яка звучить як «Царство шакалів продовжується до тих пір, поки не піднімлються на ноги леви». Скажіть нам про те, що зараз в Криму, як ведеться боротьба і чому важливо нам тут підтримувати, максимально підтримувати і допомагати тим, хто бореться за півострів і бореться за кримських татар там, в Криму. Дякую вам за надане слово. Селям алейкум, Галыхан Умлар, Вефи Энделер. Добрый вечер, шановні пани та панове. Но поскольку мы плавно переходим ко второй части, и действительно были процитированы слова, которые озвучил Мустафа Ага на саммите Крымской платформы, и мы уверены, что львы проснутся, и шакалы разбегутся, уйдут с Крыма. С Крыма. То, что сегодня действительно мероприятие было посвящено в первую очередь такому знаменательному событию, как выход в свет пособия
истории крымско-татарского народа на английском языке, это очень важно. Потому что еще в 2014 году, когда началась оккупация, я тогда сказал о том, что с одной стороны это серьезное испытание и трагедия для крымско-татарского народа, с другой стороны это шанс, когда мы сможем приобрести большую известность, большую субъектность, и к нам начнут относиться, нами будут интересоваться. На протяжении всех этих лет действительно интерес к крымским татарам стал проявляться, и к нам неоднократно обращались и студенты, аспиранты, молодые ученые Канады, Испании, Германии, Турции, где нам приходилось давать больше и больше информации об истории крымских татар. И подобное пособие, конечно, будет являться важным источником для дальнейших исследований, в том числе или в первую очередь на территории Украины. Я хотел бы обратить внимание, завершая и переходя уже к другой теме, обратить внимание, что это хорошо, что благодаря фондам выпускаются такие пособия. Но очень важно, чтобы история крымских татар, историография о крымских татарах была больше интегрирована в историографию истории Украины. Для того, чтобы наши дети изучали историю крымско-татарского народа и объективную историю Крыма. И таким образом мы действительно будем больше воспитывать тех львов, которые будут разгонять шакалов. На данный момент, когда сегодня я писал пост, и на своей странице в Facebook я вспоминал о тех людях, которые подверглись пыткам, о тех людях, которые... И как раз-таки побудил это то, о чем говорил Рифат Ага. Это те последние события, когда и Азиз, и Асан действительно подвергались таким жестким пыткам, которые мы могли, наверное, видеть только в советских фильмах про фашистскую Германию. Но это происходит сейчас, это происходит в 21 веке. И это осуществляют те, которые считают себя победителями над фашизмом. Хотя на самом деле они есть сами теми фашистами. Действительно, под подобными пытками уже были десятки и десятки наших соотечественников. Некоторые из них смогли освободиться, такие как Евгений Панов или Параламов, и сейчас находятся на свободе, но могут рассказывать все больше и больше о том, что с ними творилось. Некоторые из них находятся в застенках ФСБ, в застенках несвободы, такие как братья Абдулаевы, Узир, такие как сейчас Асан и Азиз. И есть такие, о которых мы не знаем, что с ними или какая их судьба по сегодняшний день. Такие как Шаймарданов Тимур, такие как Ирвин Ибрагимов и другие. Но есть и такие, о которых мы уже знаем, которых просто убили, замучили до смерти, такие как Ришат Аметов. И мы все с вами должны об этом помнить. Мы все с вами должны об этом говорить. Для того, чтобы была адекватная реакция всего международного сообщества, для того, чтобы не довести всех остальных до такого состояния, как это случилось с Ришатом Аметовым. Наша задача, чтобы эти люди вернулись хотя бы здоровыми в свои семьи. И на сегодняшний день Российская Федерация, агрессор, продолжает преследовать наш народ, украинцев. И по нашим данным, 233 человека, которые преследуются по уголовным делам. Из них 165 – это представители коренного крымско-татарского народа. Сегодня отбывают наказание в колониях 63 человека, из них 40 – это крымские татары. Имеет ограничение или испытательный срок 34, 19 из них – это крымские татары. В СИЗО находится 55 человек, из них 48 – это крымские татары. Освобождены 49 человек, 28 – это крымские татары. И преследуется 32 человека, те, которые не могут вернуться домой, потому что они находятся в том числе и в международном розыске. Мы со своей стороны инициировали международную кампанию «Аталых» или «Крестный отец» для того, чтобы международное сообщество своевременно проводило кампании и брало шефство над политзаключенными. Также мы инициировали кампанию «Депутаты, допоможи бранцам Кремля». Да, к сожалению, депутаты народные до сих пор, я только могу привести несколько депутатов, в пример, которые взяли шефство над политузниками и работают на всех уровнях, как и на уровне Верховной Рады, как на уровне Украины, так и на уровне международных площадок.
такой как, к примеру, Владимир Арьев, который уже делал ряд запросов, ряд обращений, ряд заявлений, выступал на различных площадках и системно напоминал о 3 политузников с одной семьи, за которых он взялся, за которых он постоянно беспокоится. Почему я привожу такой пример? Потому что, работая с международными политиками, с мировыми политиками, в первую очередь любой политик беспокоится за свою репутацию. Но и когда их коллеги опекуются или берут под шефство кого-либо, то у них появляется большее доверие, и они больше могут говорить о тех или иных узниках. Я действительно согласен, с одной стороны, о том, что было сказано, что не совсем четко используется дефиниция. Часто используют украинский политвязень. На самом деле украинский политвязень – это тот, кто в Украине преследуется. Нужно говорить политвязень или политический узник. И вот здесь я не совсем согласен с предыдущим выступающим, потому что политзаключенный – это тот, который не согласен с теми действиями, которые совершают на территории, на оккупированных территориях. И эти люди, они борются за свои права, они не согласны с теми действиями, которые совершаются. Это не просто те люди, которых нашли на улице и используют или просят за них выкуп. А это те люди, которые умышленно, сознательно совершают те или иные действия. И поэтому мы за них должны бороться. Мы должны говорить всему миру об этом. Ну и в завершении своего выступления я хотел бы обратить внимание на то, что вы в холле как раз-таки можете познакомиться со всеми политузниками, пропавшими без вести, погибшими, подготовленным Крымско-Татарским ресурсным центром, портреты, которые... И вы можете побольше узнать об этих людях на сайте Крымско-Татарского ресурсного центра. И сейчас будет предоставлен ролик «Депутаты, допоможи бранцам Кремля». И мы, пользуясь случаем, призываем и народных депутатов, и депутатов всех уровней поддерживать, брать шефство над политузниками для того, чтобы они и их семьи понимали, что они не одни, а их поддерживает весь український народ. Спасибо. Дякую вам. І, напевно, хочеться подякувати вашій роботі як Кримсько-Татарського ресурсного центру за те, що ви постійно нагадуєте українському суспільству прізвища тих, хто продовжує боротися, і прізвища тих, хто є зараз політв'язнями. Дякуємо вам дійсно за надані портрети і запрошую всіх, після того, як ми перейдемо в ту залу, підійти до кожного портрета і ознайомитися з тими, хто зараз бореться в Криму. А я запрошую всіх до перегляду відеоролика, який зараз з'явиться на екрані. Салям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И вот только что мы смотрели с вами прямую трансляцию с Национальной библиотеки имени Ярослава Мудрого, где прошла ежегодная благотворительная акция в поддержку семей крымских политических заключенных. А также в рамках этого мероприятия прошла и следующая акция, посвященная последним репрессиям на территории временно оккупированного полуострова, на которой приняли участие лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев, председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров, постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Антон Кореневич, член Меджлиса крымско-татарского народа Эскендер Бариев и руководитель Крымско-татарского ресурсного центра, а также представители общественных благотворительных организаций, правозащитников и так далее. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу. atr.tv — это наш адрес. Ну а
Номер нашего скайпа, телефона вы сейчас видите на ваших экранах. +3 8067 63 46 130. Звоните к нам по Вайберу. Ну и не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать, наконец, телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. А я рада представить гостя нашей студии, народный депутат Украины Об'єднання Справедливість Юлия Клименко. Пани Юлия, ассаляму алейкум, хош келдиніз. Добрый вечер. Да, мы сейчас с вами вместе в студии как раз сидели и смотрели это мероприятие, которое проходит в библиотеке Ярослава Мудрого, посвященное репрессиям на территории оккупированного полуострова. Вы знаете, что буквально несколько недель назад задержали в Крыму крымских татар Сана и Азиза Ахтемовых, еще двоих, Эльдара Одаманова, Шевкета Усинова и заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Наримана Джуляла. Верховная Рада Украины уже приняла заявление в парламенте с обращением к международным организациям, странам, структурам, чтобы каким-то образом отреагировать на то, что происходит на полуострове. Как вы считаете, реакция международного сообщества и то, что сегодня делает руководство Украины в связи с последними репрессиями, достаточно? Ви знаєте, ні, тому що насправді як такої реакції ми не побачили. Ми дійсно прийняли 10 вересня постанову, яка звертає уваги і світу, і привертає увагу до того факту, які ще чергового факту заручників, які були взяті в Криму Кремлем. І ми вважаємо, що і світова спільнота, і українські посадовці повинні більш глибше, наполегливіше звертати на це увагу. Я розумію, що є багато питань і проблем, але насправді вже ці репресії виходять достатньо на такий агресивний, як би сказала, кремлівські репресії на агресивний рівень. І ми розуміємо, якщо їм не давати відсіч, то далі буде тільки все посилюватися. І мені здається, все-таки треба більш уважніше до цього ставитися. І насправді ми не побачили великої кількості заяв наших посадовців про ситуацію, що склалася. Тим більше, я так розумію, що заарештували їх до листопада місяця, але далі перспективи теж я так розумію, не сильно позитивні, тому що Кремль знову ж таки перейшов достатньо в агресивну фазу своїх дій. І думаю, що нам треба також звертатися далі до міжнародної спільноти, і Кримська платформа повинна до цього долучатися більш системно і постійно говорити на всіх площадках про це. Хочется отметить, что последние репрессии на территории временно оккупированного полуострова и так называемые уголовные дела, открытые против наших соотечественников, сейчас обрастают новостями. И вот подозреваемый в диверсии на газопроводе в Перевальном под Симферополем арестованный крымский татарин Азиз Ахтемов рассказал, что сотрудники ФСБ применяли пытки в отношении него. Об этом рассказал адвокат Ислам Велиляев. Давайте послушаем его. У мене вчора була зустріч з ним. Безпосередньо в слідчому управлінні ФСБ мене допустили до мого підзахисного. Я конфіденційно з ним зустрівся, розмовляв, розпитав його по обставинам справи. Він підтвердив, що висунуті звинувачення він не приймає. Також підтвердив, що стосовно нього застосовувалися недозволені заходи. Надягання мішка на голову, утримання в наручниках, застосування електроструму, побої. Під таким тиском він дав свідчення. ФСБ России же заявила, что Меджлис крымско-татарского народа готовил протесты в Крыму. Делали это якобы совместно с украинскими спецслужбами. Также ФСБ обвиняет украинскую разведку в том, что через Меджлис якобы пытались организовать протесты крымских татар в Крыму. Расследование диверсии на газопроводе в Крыму установлена связь Меджлиса крымско-татарского народа со спецслужбами Украины. Также сегодня ФСБ выложила видео с братьями Ахтемовыми. На нем видно замученных мужчин. Если у нас есть возможность, я попрошу просто в поле окне показать это видео. Но мы не будем слушать то, о чем там говорят и вынуждены говорить братья Ахтемовы с этических соображений, так как считаем это неправильным показывать результаты пыток, на что, собственно, и рассчитывает Федеральная служба безопасности России, так как
сегодня ни у нас, ни у цивилизованного мира нет ни малейших и никаких сомнений в том, что относительно Асана и Азиза Ахтемовых применялись пытки, как, впрочем, и в отношении Наримана Джиляла, и что заказ ФСБ сегодня выполнен в полном объеме, пыткам подвергнуты, показания выбиты, адвокаты по назначению назначены, и дело, собственно, сшито. Но при этом мы понимаем, что сегодня происходит то, что в Крыму мы видим, это 21 год, а похоже на 37-й. Або на 33-й. Да, как с этим бороться? И вот как вот эти новые обвинения сегодня, вот то, что они там, Меджлис, как же они назвали? Меджлис они назвали главным проводником украинского реваншизма. Вот как на это смотреть? Что вообще означает это заявление? Ну, це вже означає, що, ну, по-перше, змішалися Меджліс політично, скажімо так, намагаються якось так втягнути в політичні дебати. Хоча Меджліс, по великому рахунку, так само, як і будь-який кримчанин і український громадянин, має право на свободу слова, може вийти на мітинги, сказати своє слово. Якщо ми побачимо, в Україні у нас мітинги відбуваються з будь-яких питань і постійно. Тому це імперіалістична така, знаєте, на грані з фашистською риторика, що ти не можеш заявляти, риторика ФСБ, що ти не можеш заявляти про свої права. Це повністю відсутність свободи слова, повністю будь-які свободи, які зараз є в Криму, і права людини. Тому, власне кажучи, ФСБ підписалося під тим своїми заявами, воно підписалося під тим, що ні демократії, ні свободи слова, ні прав людини в Криму немає. Я б розцінювала ці заяви саме з цієї точки зору. То есть они таким образом пытаются дискредитировать Меджлис крымско-татарского народа в глазах кого? Меджлис, который всегда преследовал ненасильственные методы сопротивления. Меджлис, в руководстве которого сейчас стоит человек Рифат Агачубаров. Это человек-пацифист, это человек, который на протяжении всей своей жизни всегда преследовал мирное урегулирование от какого-либо вопроса. Человек, который боится даже обидеть муравья. И сейчас обвиняют в терроризме, в экстремизме, в диверсии представительский орган крымских татар. На кого это ориентировано? Це орієнтовано виключно на росіян і на Росію-24, на телеканали російські, де розповідають, що це ось Меджліс тепер така от терористична, якби терористична і достатньо радикальна організація. Хоча насправді я повністю з вами згодна, що Меджліс і на дипломатичному рівні, і на світовому рівні веде себе достатньо стримано, хоча має право на більш жорсткі дії, тому що територія проживання окупована, більшість громадян залишилось там, прав немає, і це достатньо складна ситуація, яка зараз склалася. Как вы думаете, это есть только месть россиян сейчас за крымскую платформу, или же вот есть какие-то планы у ФСБшників? Я думаю, що це змішано. Це безумовно помства за кримську платформу. Вони показали всім, дивіться, ви там проводите кримську платформу, а у нас тут мільйони заручників, і ми робимо, що ми хочемо. І показали всьому демократичному світу. І друге, це не забувайте, що зараз ідуть жорсткі дискусії з Росією, в тому числі і по Північному потоку, в тому числі по Донбасу. І, безумовно, для Путіна це все одна, знаєте, одна проблема, я би так сказала. Тому заручників він бере для того, щоб торгуватися далі з Україною і з світом, і намагаючись виторгувати максимально для себе, в тому числі зняття санкцій і в тому числі там початок роботи Північного потоку-2. Что в данной ситуации мы можем еще делать, помимо высказывания недовольства, обеспокоенности, обращения к международным структурам, в результате чего они тоже высказывают недовольство и обеспокоенность? Виключно до всього цього, безумовно, треба робити юридичні процесуальні дії. Треба мати сильних адвокатів. Я думаю, держава повинна забезпечити, українська держава повинна оплатити сильних адвокатів, які будуть займатися і визволенням політв'язнів. Я розумію, що це не політв'язнів, вибачте, заручників. Я розумію, що це політичне питання, і без дозволу Путіна ніхто не звільняється, але тим не менше це не
не виключає юридичної сторони питання, яка повинна повністю постійно вестися, і українська держава повинна це фінансувати. На осеннюю сессию Парламентской ассамблеи Совета Европы, которая начнется 23 сентября в Страсбурге, в гибридном формате поступило обращение на проведение дебатов относительно политического преследования коренного народа в оккупированном Крыму со стороны России, отмечает пресс-служба Парламентской ассамблеи Совета Европы. Давайте послушаем, о чем там говорится. Надійшов запит на обговорення поточних подій на тему «Західні Балкани між демократичними викликами європейськими устремліннями. Яка роль Ради Європи?» і про політичне переслідування корінних народів в Криму з боку Росії. Вместе с этим многие политические аналитики и политики сегодня говорят о том, что президенту Украины Зеленскому нужно непременно поднять этот вопрос и в рамках Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций, куда он поедет. Но предположим, что и в Парламентской Ассамблее Совета Европы проведутся такие дебаты, дискуссии. Предположим, что Зеленский поедет на Генассамблею ООН и с трибуны выступит, поднимет эти вопросы, что, безусловно, очень важно и нужно. А что дальше? Вот какие конкретные действия в результате мы сможем увидеть? Конкретні дії – це, знову-таки, повернусь, це юридична сторона. Будь-яка заява, будь-яке засудження, будь-які рішення судів з порушення прав людини і так далі – це є юридичні факти. Я абсолютно впевнена, що Росія не сьогодні-завтра не зможе утримувати ні окуповані території Донбасу, ні Криму. І тоді на цей момент у нас повинна бути вся юридична сторона для того, щоб отримати не тільки назад свої території, а також компенсацію за всі, люди повинні отримати компенсацію за всі ті роки, які вони були вимушені жити під окупацією. Ну, вместе с этим говорят, и, кстати, на крымской платформе об этом упоминал и лидер крымстарского народа Мустафа Гаджимилев в своем заявлении, что при всех нарушениях международных норм, прав человека на своей территории, на оккупированной территории Россия все еще продолжает иметь право вето в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций. Почему этот вопрос активно не поднимается? Почему ничего не... Нельзя сказать, наверное, что ничего не делается, но почему активно нет никаких действий в этом направлении, чтобы Россию лишить этого права вето в Совете Безопасности ООН? Но это же абсурд. Абсурд. Ну тоді у нас, я так розумію, що всі виходять з логіки, що це стосується не тільки Росії, тобто у нас є багато країн, які порушують права людини на своїй території і на міжнародній арені. І питання в тому, що багато з політиків думають, що це, знаєте, як відкрити скриньку Пандори. Тобто, якщо Росію забрати право вето, значить тоді і у всіх інших треба теж забирати право вето. Россия, в свою очередь, открыла все ящики Пандоры, которые можно было открыть. 2008 года она открыла ящик Пандоры еще с Грузией, тем самым дала карт-бланш себе идти дальше. И не вона дала карт-бланш, а світ дав карт-бланш Росії идти дальше. И она поняла, далі, тому що вона не була покарана. Тобто все починалось так з 2008 року, коли вона вирішила, що вона може взяти і забрати кусок території чужої, і вона може розпочати війну. І що ми тоді пам'ятаємо? Ми пам'ятаємо, що світ якось відреагував? Ні, ну були заяви міжнародних організацій. І далі що? Ну, тобто вона абсолютно безкарно продовжує свої імперські, скажімо так, замашки. І поки що жодної сили, яка може їх зупинити, ну, не видно. Хто би встав і сказав, хвилиночку, ну, досить, давайте ми посилимо санкції, давайте ми виключимо їх з міжнародних організацій. Ми пам'ятаємо, що їх повернули в ПАРЕ. І багато інших, ми вже бачимо семінари, які проводяться по морській темі, де включається Крим як частина території. Багато інших на міжнародній арені. Тому що Росія вкладає великі кошти в все це. Інші країни цього не вкладають. Відповідно, і на рівні інформаційної війни, і на рівні політичної війни, дипломатичної, вони часто отримують перемоги. Так не повинно бути, але для цього повинна бути об'єднана коаліція європейська і американська, яка би поставила Путіна на місце. Уже а что для этого нужно? То есть что еще может сделать Путин, чтобы, наконец, Европейский Союз и Соединенные Штаты Америки поняли, что амбиции Путина, ну, далеко не Украина?
знаєте, мені важко сказати, я не хочу це вимовляти, але сподіваюся, не буде так, як було в 39-му році, коли повзучими анексіями відкрилася де-факто Друга світова війна. Я сподіваюся, ми знаходимося в 21-му сторіччі і всі розуміють, що будь-яка безкарність вона призводить до, знаєте, апетит злодія збільшується. І, на жаль, якби іншого методу, як поставити їх на місце, не в військовому плані, а саме в дипломатичному і в геополітичному, немає. То поки їх не поставлять на місце більш сильніші, тим вони будуть постійно зазіхати. Зараз вони прийшли, спочатку вони прийшли в Грузію, потім в Україну, тепер вони вже зайшли в Білорусь, вони фактично роблять повзучу анексію Білорусі, і немає ні по великому рахунку нікому діла до цієї ситуації. Тобто вони вже розмістили комплекси повітряні на кордоні з Україною, але ж ці комплекси добивають не тільки до України, там же можна розмістити щось, що буде добивати і до Європи. Ну, так наївно думати, що воно зараз полетить на Украину, а до нас, там, не знаю, до Відня не долетить. Да? Вот эта неготовность применять более радикальные меры в отношении страны-агрессора, она связана с чем? Только лишь с экономическими интересами? Ні, я думаю, що вона пов'язана з тим, що світ бачить більшу загрозу, наприклад, як американці в Китаї, ніж в Росії. Тому вони закривають очі на хулігана, щоб, там, умовно кажучи, не дратувати Росію, тому що якщо Росія стане в коаліції з Китаєм, то це буде вже така достатньо велика суперсила, з якою вже буде важко, скажімо так, справитися тим же американцям і тим же європейцям. Не переоценивают ли они Китай? Я думаю, що не переоцінюють. Але вони повинні розуміти, що якщо Росія і буде з кимось грати на одному полі, то це великою ймовірністю вона буде грати на одному полі з Китаєм, а не з Європою і не з Америкою. Тому я би розглядала Росію як частину, скажімо так, цієї геополітичної гри між Китаєм і Америкою. А де ми в цій грі? Ну, ми десь поруч. Ми маленькі, не великі, але ми важливі, тому що ми знаходимося дуже близько до Європи. Да? Ми такі вороти в Європу. Ми не є. Ми є частиною території Європи, але ми є воротами в Європу. І всі повинні розуміти, що якщо станеться там анексія, умовно кажучи, не дай Бог, України повністю, то далі апетити вже будуть тільки на європейські країни. Я постійно це говорю і поважним послам. Я говорю про це, про всім нашим сусідам, про те, що ви не думаєте, що вони на нас зупиняться. Ну, тобто ми ми будемо проливати свою кров, ми будемо захищатися. Але це не означає, що на цьому зупиниться. Ви повинні побачити, що Білорусь вже межа вже підійшла до Європейського Союзу зі сторони Білорусі. Та? Тобто вже якби воно все розширюється. Наступний крок, не знаю, півкроку. І путінська нога буде в Європі. Вы думаете, что сейчас уже происходит полный аншлюз Беларуси? Чесно, я думаю, що так. Це моя персональна думка. Я думаю, що так. Чому? Тому що де-факто Лукашенко втратив економічну маневр, тобто він повністю економічно залежить від Путіна. Він втратив військову, він став залежний військово від Путіна, тому що коли інша країна розміщує важке озброєння на твоїх кордонах і на території, тебе вже де-факто не питаючи, а ставить тебе до відома, таким чином дратуючи і Європу, і Україну, і багато інших країн, це означає, що в нього вже немає слова. Він вже не може сказати «ні, я забороняю». Ми пам'ятаємо, як Лукашенко казав «ні, я не пущу російські танки», «ні, на моїй території, з моєї території не зайде на територію України російські війська». Тепер ми вже бачимо іншу ситуацію, коли вже розміщується важке озброєння, де-факто там на території, уже близько до території України. Тому я думаю, що у Лукашенка вже де-факто немає маневра. Тобто він вже повністю залежний як військово, економічно, ну, вже і політично. Ми бачимо 28 декларацій, які збираються там, чи як вони називаються там, які він збирається підписати з Путіним. Це політична інтеграція. Ну, це політична інтеграція, адміністративна інтеграція і частково економічна інтеграція. І все, а далі вже... Далі що? Всі країна де-факто перестає функціонувати як окрема країна. Вона інтегрується окремим округом в Російську Федерацію. Ну, если мы говорим о том, что у нас появляются еще тысячи и тысячи километров с потенциальным агрессором, если мы говорим о том, что Лукашенко уже намерен размещать на белорусско-украинских границах зенитно-ракетные комплексы С-400 и закупать вооружение у России на сумму $1 миллиард, как мы должны в данной ситуации действовать? По линии СБ
СБУ, по линии контрразведки, по парламентской линии, дипломатической, политической. Каковы должны быть действия Украины в данном случае? Кожний по своїй лінії повинен діяти, і всі повинні діяти разом. Перше, це нота протесту від МЗС, це постанова Верховної Ради, а також там звернути знову ж таки міжнародні організації до цього. Це постійні на міжнародному підняти це питання на міжнародному рівні. Але найголовніше, що ми повинні зробити, ми розуміючи, що у нас кордон збільшився з Росією, де-факто не з Білорусією, з Росією на 1000 кілометрів. Значить, ми повинні збільшити бюджет і утримання прикордонних територій, розмістити там озброєння, збільшити кількість людей і все, що вимагає захисту ще 1000 кордону з Росією. Ми з моїми колегами-депутатами збираємося там за тиждень проїхатися вздовж всього цього кордону, 1000 кілометрів, і подивитися, в якому стані цей кордон. Тому я зможу вам розказати після 27-29 вересня, зможу вже детально розказати, що там відбувається, тому що я думаю, що поки що це нічого не відбувається, на жаль. Ми обов'язково тоді обговоримо. Тому ми можемо обговорити це, коли я побачу своїми очами, але ми зараз формуємо групу, і ми поїдемо депутатами вздовж всього цього кордону. Це буде конгломерат всіх фракцій? Так. Ми незалежності, у нас є група, називається «За демократичну Білорусь». І цією групою ми, власне кажучи, відстоюємо права білорусів. Я є членом цієї групи, і у нас всі абсолютно фракції, крім ОПЗЖ, туди входять. І ми спільно всі заходи проводимо на підтримку Білорусі, в тому числі і поїдемо, подивимося на кордон. В этом контексте, вот в последнее время вы наверняка слышали заявления президента Украины Владимира Зеленского, Дмитрия Кулебы, министра иностранных дел Украины, вице-премьер-министра Алексея Резникова и главы офиса президента Андрея Ермака. Довольно очень такая последовательная риторика по отношению к нашим западным партнерам. И Зеленский, и Кулеба говорит о том, что мы уже не верим обещаниям и словам обеспокоенности, поддержки в отношении нашей страны, и что Украине нужно строить, как сказал вчера Кулеба, такое гибкое военное государство по аналогии Израиля. Но к этой теме еще вернемся. Вот относительно этой риторики. Что произошло? Это правильная Я думаю, риторика? що це накануні поїздки Зеленського на Генасамблею, а також в подальших переговорах з міжнародною спільнотою він якби піднімає градус. Я вважаю це абсолютно неправильною риторикою. Чому? Тому що ми всі там багато років знаємо, що ніхто за нас воювати не буде. Ніхто наші проблеми вирішувати не буде. Це знають абсолютно всі політики і більшість громадян в нашій країні. Але це не означає, що це треба говорити в очі нашим міжнародним партнерам. Тому що інших партнерів у нас немає. Розумієте? Це як мати там, не знаю, сусіда, який має інші думки, ну це ж не означає, що треба з ним сваритися. Правильно? Треба постійно з ним дебати вести, про щось говорити. Можливо, колись ти до чогось і договоришся. Але такі войовничі позиції, вони не до чого, тому що, на жаль, ми в цій ситуації залежимо від наших міжнародних партнерів хоча б політично. Тому що якщо наш світ спише нас в темі окупованих територій Криму і перестане підтримувати санкції, то ми 1 на 1 залишимося з Росією. Тепер уже не 2000 кілометрів, а 3000 кілометрів разом з Білорусією. Но ведь с другой стороны, вот эти слова поддержки, эти договоренности, они ведь длиться могут очень долго. И вот под этими словами обеспокоенности, поддержки и так далее нас могут и на ешафот повести. Ви знаєте, я вам хочу сказати, от повертаючись до слов Кулеби, нам треба будувати своє. То, що ніхто за нас не буде воювати, це вже, ну я не знаю, кому не очевидно. Тобто зрозуміло, що нам треба будувати нашу військову частину нашої країни, безпекову частину нашої країни. Без цього розмови ні з західними партнерами, ні з північним неадекватним сусідом у нас не вийде. Но для того, щоб побудувати міцну армію, треба гроші. Для того, щоб мати гроші, треба що? Перестати красти, навести порядок в власному будинку. Тоді у нас буде достатньо грошей для того, щоб побудувати міцну армію, і після цього вже буде легше їздити на переговори. Коли в тебе є не знаю, комплекси, там, не знаю, щит, чи ти можеш сам себе відстояти, і ти розумієш, що ти нікуди відступати не будеш, а будеш до останньої хвилини воювати за свою землю, всі це розуміють, і тоді переговори стають більш конструктивними. А коли ми кажемо, ой, допоможіть, там, вирішіть наші проблеми, а вони кажуть, чому ми повинні вирішити ваші проблеми? На своїх вистачає. І список, собственно, проблем, які ми не вирішили. Ви нічого не робите, ви нічого не це, ви на цьому збагачуєтесь, ви крадете, у вас корупція.
корупція, у вас те, у вас все. І ми повинні вирішувати, що ми повинні взяти гроші американських громадян і вирішити, або там європейських громадян вирішити ваші проблеми. Ну, де логіка, правильно? Це все рівно, щоб мені сказали, що мої гроші візьмуть і будуть вирішувати проблеми, наприклад, не знаю, де, в Афганістані. Ну, мене треба спитати, хочу я це чи не хочу, правильно? Тому якби логіка всіх світових лідерів абсолютно зрозуміла. Зрозуміло, що Україна зараз форпост, тому що якщо ми падемо, далі буде тільки Європі погано. Вони це все розуміють, вони намагаються там підтримувати, але знову-таки ні воювати, не змінювати нашу країну за нас ніхто не буде. Це треба зрозуміти, перестати жалітися на все на світі, як роблять наші перші особи, що Так, нам може, ніхто тоді не чітко об этом допомагає. нужно говорити? Так, хто тобі повинен допомагати? Ти повинен сам, ти господар в своєму будинку. Працюй. В кінці кінців, крім того, в тебе практично, по великому рахунку, у Зеленського абсолютна влада в країні. Що ще потрібно, щоб змінити країну? Нічого не потрібно. Потрібна політична воля і потрібні люди, які це будуть імплементувати, а не такі люди, як Татаров, які цю всю систему навпаки гноблять і знищують. Ну вот вчера как раз мы в этой студии с вашей коллегой, пани Александрой Устиновой, говорили про судебную реформу, которую, собственно, тормозит сегодня вот Совет судей Украины. Как вы считаете, сегодня у Зеленского есть политическая воля решить этот вопрос? Якщо б у нього була політична воля, він би її вирішив. Яким образом? Я знову-таки повторююсь, у Зеленського за 2 роки сформувалася абсолютна влада в цій країні. Абсолютно. Немає жодного правоохоронного органу, який не очолюється людиною Зеленського. Немає жодної, умовно кажучи, навіть незалежної комісії, яка залежна від президента. Ми бачили, як призначалися через конкурси, призначалися люди на державні підприємства, на якісь посади і все інше. Це все люди Зеленського. Жодного прозорого конкурсу, насправді, не було проведено за цей період. Тобто конкурси, ті, що повинні були бути незалежні і прозорі, вони перетворилися на на фейк. Тобто все рівно призначалися люди, які якби були, там, скажімо так, як це сказати, проінтерв'юовані в Офісі президента. Вони можуть бути неручні, але вони були погоджені так чи інакше в Офісі президента. Тобто людина, яка з Офісом президента, не знаю, по напрямках, мабуть, я не думаю, що Зеленський сам цим займається, так? Але людина, яка має абсолютну владу в цій країні, повинна внести абсолютну відповідальність. Влада йде разом з відповідальністю. Ну, інакше воно не працює. Тобто одна людина в цій країні де-факто відповідає за все. Це пан президент Зеленський. Тому, якщо йому хтось заважає, та судді, вони незалежні, це незалежна гілка влади, не можна прийти і сказати... Там, я вважаю, що цей, не знаю, мій друг Петренко буде сьогодні там суддею Конституційного суду. Але тим не менше, і політичні розмови, і ми бачимо, що там питання ж не в тому, що, скажімо так, реформа не починає. Її просто не хочуть починати. Но вона не проходить, вона просто не починається. Но это же тоже прецедент, когда президент принимает политическое решение антиконституционное. А Конституційний суд – це не політичне рішення, коли Тупіцький був зміщений указом президента. А призначення багатьох, хто незалежний в незалежній комісії, які регулюються Конституцією, людей, Слуги народу і Зеленського, це не політичне? Ну, я не розумію, чим це відрізняється, вибачте. Ну, тобто, або не починайте це взагалі робити, і тоді віддайте, хай дійсно це буде незалежно. Ви скажете, це не ми, це от незалежна суддівська, така от суддівська влада. Вона там вся пов'язана круговою порукою, вона не працює. Або, якщо ви вже почали, то, будь ласка, вже доводьте це до якогось логічного кінця. А где эта грань между политическим решением и конституционностью, неконституционностью того или иного решения, которое может стать прецедентом? Ну, прецедент вже є. Ну, тобто вони вже є, ці прецеденти, і вони в асортименті, я би так сказала, починаючи від Конституційного суду, закінчуючи АРМА, не знаю, державними підприємствами і все інше. Ну, тобто воно вже так працює. Це неправильно. Але казати, що я тут нічого не можу зробити, тому що це не конституційно, а попередні 20 разів це було конституційно, то, вибачте, це не аргумент. Тому що люди не я не знаю, пересічний виборець або пересічний громадянин України не знає, чи має вплив. Вони знають, вони вибрали Зеленського. Зеленський за все відповідає. Значить, наладь роботу і систему так, і постав людей навколо себе таких, які будуть будувати щось гарне, а не класти собі в кишеню і крисятнічать, як це відбувається зараз. Питання ж не в Зеленському.
по великому рахунку. Питання в тому, що він взяв людей, які абсолютно його дискредитують. Вы сказали, что у Зеленского пока нет такой политической воли. Я не бачу, тому що ви ж бачили... Связано ли это с тем, что он хочет иметь также ручную судебную систему? Я думаю, що це зв'язано з багатьма процесами. Так, на ті граблі, на які наступив попередній президент. Він реформував судову систему, і в результаті, власне кажучи, йому було зручно мати ручних суддів. Але зараз він має проблеми від цих же ручних суддів. Так? Тобто, якщо ти хочеш, щоб тебе ніхто не доганяв потім, то тобі треба реформувати, щоб це не залежало від тебе. На даний етапі я не бачу там політичної волі відпустити судову реформу, щоб вона йшла своїм шляхом. Всі намагаються щось контролювати, і це призведе, знову таки, ми бачимо приклад Порошенка, до чого це призвело. Це призведе те ж саме. Тобто ми ходимо просто по колу. Вот еще один вопрос, который я хочу с вами обсудить. Мы обсуждали оккупированный Крым и говорили про поддержку международных партнеров, про договоренности, про форматы и так далее. И вот по нормандскому формату тоже сейчас очень много точится дискуссий. Говорят о том, что, возможно, в ближайшей перспективе может состояться встреча в нормандском формате, и Зеленский готов встретиться с Владимиром Путиным и обсуждать оккупированные территории, хотя там в Кремле говорят о том, что мы никакие оккупированные территории обсуждать не хотим. То есть можно ли сделать вывод, что такой встречи не будет в ближайшее время? Я думаю, що так. Ми говоримо про цю зустріч уже багато місяців. Її як не було, так і немає. Тоді у нас була одна зустріч, яку там хтось щось покладав, якісь надії. Було очевидно, що вона буде пуста порожня. Просто познайомитися, так би мовити, без подальших наслідків. Насправді це такий тупіковий формат, я би сказала. Про що можна говорити, якщо там росіяни не визнають анексії, не визнають окупованих територій і розповідають там про якісь громадянські конфлікти. Тому зрозуміло, що безумовно, зустрічатися і обговорювати щось поза окупованими територіями виглядало б дуже дивно. Тому що сам предмет цих зустрічей, він яким чином вийти із ситуації, щоб Росія залишила окуповані території, залишила в спокої Україну. Но это тоже выглядит как заявление на внутреннего потребителя, потому что мы слышим две взаимоисключающие позиции. Мы говорим, по праву говорим о том, что мы будем обсуждать оккупированные территории, а в Кремле говорят, что не будут обсуждать, соответственно, встречи не будет. Я так розумію, що все рівно якісь розмови на рівні офісів президентів ідуть. Тобто це не то, що там у нас немає ніякого спілкування з Росією. Я впевнена, що якісь там періодичні переговори між радниками, не знаю, там заступниками, вони все рівно відбуваються. Але очікувати, що завтра буде там зустріч в нормандському форматі, що від цієї зустрічі там якийсь буде феєричний результат, я би цього не очікувала. Кстати, по поводу переговоров. Вчера представитель украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Сергей Гармаш сообщил о том, что на очередном заседании ТКГ Россия сорвала обсуждение имплементации формулы Штайнмайера в украинское законодательство. Давайте послушаем его цитату. Москва вже не може придумати приводів для блокування відкриття КПВВ і обміну утримуваними особами, тому вона вирішила заблокувати саму гуманітарну підгрупу тристоронньої контактної групи, де ці питання обговорюються. І тут найцікавіше. Основні зусилля Москви і її маріонеток з Донецька і Луганська сьогодні були спрямовані на те, щоб зірвати обговорення і, відповідно, подальшу імплементацію горизвісної формули Штайнмайера. На цьому наполягала Україна і навіть модератор від ОБСЄ, але Москва і компанія вперто заявляли, що це питання другорядне, і вони хочуть обговорювати якийсь план дій, представлений ОРДЛО, а не формули або закони. А есть... До этого мы говорили о том, что формула Гармаш проговорився про випадково сказав лишнє, зайве. То есть мы все это время говорим о том, что у нас є формула Штайнмайера, яка обговорюється в ТКГ. Да, то есть до этого мы говорили, что и говорим, что формула Штайнмайера противоречит ее имплементации украинским национальным интересам, потому что она предусматривает сначала выполнение политической части договоренностей в Минском формате. Да? Сейчас получается, что мы
мы обсуждаем все-таки. Ви знаєте, для мене це було відкриття. Я теж прочитала, і я думаю, що Сергій, я так розумію, він не супердосвідчена політична людина, і тому він сказав рівно те, про що обговорюється. Хоча ніякого мандату на обговорення формули Штайнмайєра і її імплементація в законодавство ні на рівні парламенту, ні на рівні, я впевнена, комітетів не було. Тобто я не знаю, що можна обговорювати, не спитавши українську сторону, чи вона взагалі готова це розглядати. Тому що формула Штайнмайєра, як ви правильно сказали, це спочатку вибори, а потім повернення окупованих територій. Так, может, они обсуждают коммюнике, заключенные после нормандской встречи? Можливо, але там же ж, наскільки я пам'ятаю, по-перше, цей комюніке до кінця ніхто не бачив, так? Воно є Так, і формулу Штайнмайєра ніхто не вирваному контексті. Тому обговорення, тобто треба чітко і росіянам, і українцям зрозуміти, що немає мандату на обговорення формули Штайнмайєра. Ніякої імплементації, я впевнена, в цій каденції парламенту, що формули Штайнмайєра в тому вигляді, в якому ми її розуміємо, не буде. Тому вони можуть обговорювати гуманітарне питання і повинні обговорювати, тому що там знаходяться наші громадяни і люди. Вони повинні обговорювати там будь-які медичні, соціальні, але формула Штайнмайєра – це є політична частина. ТКГ взагалі не повинно говорити про політичну частину. Політична частина може обговорюватися в нормандському форматі, але вона повинна, перш за все, обговорюватися на рівні українського суспільства. Але волі імплементації формули Штайнмайєра немає в українському суспільстві. Українське суспільство сказало більшістю голосів, було соціологічне опитування, більше 60% сказало ні, спочатку у нас повернення територій, а потім вибори. Тому будь-які спекуляції і будь-яке взагалі обговорення, воно абсолютно безпідставно. У цих людей, які ведуть переговори, я впевнена, що росіяни нас теж слухають зараз, немає мандата на це обговорення. ТКГ. Даже новость не в том, что они сорвали это обсуждение, а новость в том, что мы, оказывается, обсуждаем формулу Штайнмайєра. Интересно, украинская делегация в трехсторонней контактной группе в Минске с парламентом обсуждает и согласовывает вопросы, которые... Ні. Вони мають якісь періодичні зв'язки з Офісом президента, а також з, я так розумію, з комітетом зовнішнім, але ніхто не вирабатує. Ну, тобто мандату, повторюю, що український парламент не давав включаючи на рівні комітету. Немає рішення комітету, немає жодного обговорення формули, не було жодного обговорення формули Штайнмайєра. В українському парламенті не було. Тому нічого, ТКГ, українська сторона не може нічого пропонувати російській в принципі. Це вони виходять за рамки свого мандату і за рамки своїх повноважень. А почему такой дисконнект между институциями? Тому почему що нет согласованной четкой позиции, на которой бы стояли, настаивали вот все українські? Тому що для цього треба побудувати спочатку цю систему. Вона відсутня в Україні багато років. І завдання президента Зеленського, який має абсолютну владу, спочатку побудувати інституції. Хоча б для того, щоб МЗС розмовляв з Комітетом Верховної Ради, Комітет Верховної Ради говорив з Офісом президента, з міжнародними організаціями і спільно випрацьовувалася якась позиція. На даний момент це, вибачте, позиція окремих людей, які щось обговорюють. Це позиція фізичних осіб. З таким успіхом можна вийти будь-хто на вулиці і сказати, ви знаєте, я думаю, що треба імплементувати формулу Штайнмайєра, або не треба імплементувати формулу Штайнмайєра. Тому це взагалі, чесно кажучи, з точки зору державності, це неправильно. Не можуть їздити люди, представляючи Україну, і говорити те, що їм заманеться. Вони повинні їхати з чітким мандатом, де чітко прописано 1, 2, 3, 4, 5. За цей мандат вони не виходять. У них є мандат гуманітарний, соціальний, але в них точно немає політичного мандату. А какая ваша позиция по поводу минских переговоров, по поводу этого формата, минского и даже нормандского формата? Вот как вы считаете, в рамках этих форматов можно ли какие-то вопросы урегулировать, даже если мы говорим о гуманитарной составляющей? Дивіться, я думаю, що я розділяю. Для мене я розділяю гуманітарну соціальну частину, тому що я розумію, що там проживають люди, яким треба вода, не знаю, ліки, їм треба переходити КПВВ, їм треба спілкуватися з родичами, тому що для мене це одна сторона. Я, наприклад, персонально готова розмовляти з росіянами те, що стосується наших громадян і їх забезпечення всім необхідним, для того, щоб вони не залишалися наодинці. Що стосується політичної, військової, зовнішньополітичної, ні.
Розумієте? Просто ні. Це взагалі і всі ці переговори, вони мертві. Ми бачимо це багато років. Це ж не один рік відбувається. І навіть це вже 2 роки при Зеленському. Це було 2 роки при Порошенко, вони вже були мертві. Вони на ці мінські угоди, вони в принципі мертві. Вони не працюють ні в яку сторону. Тому що зрозуміло, що якщо люди кажуть, давайте проведемо вибори, а ми вам потім коли-небудь віддамо вашу територію, то про що далі можна говорити? А є альтернатива? Альтернатива є розширення мінського формату і модернізація цих мінських угод, де чітко прописати якби крок за кроком, що повинно бути зроблено. Для цього треба якимось чином Росію в нові обновлені мінські домовленості залучити. Тому що ми пам'ятаємо, що на мінський нормандський формат фактично тоді європейські лідери, німецькі і французькі, ну там чуть ли не силою Путіна туди привезли. Ну, якимось чином вони його вмовили для того, щоб... Тобто добра воля Росії повинна бути, ну добра або не добра, ну воля Росії повинна бути. Ви розумієте, будь-які переговори самим з собою, воно навряд чи кудись призведе. Ви сказали про розширення формату, ви маєте в виду США? Я маю на увазі США. Це може бути Британія, вона ближча до нас. Тим більше, знову-таки, не будемо згадувати Будапештський меморандум. США, я не думаю, що США буде приймати участь в цьому, тому що, а, вони далеко, б, в них є набагато більш глобальніші там виклики, ніж ситуація тут. Тому це може бути Британія, це може бути Євросоюз, країни окремі Євросоюзу. Розширення, коли дійсно буде, ну, така коаліція, яка в стані щось розмовляти. Зараз воно все знаходиться в мертвій стадии. Ну вот по Крыму мы собрали Крымскую платформу, да. Провели инаугурационный саммит Крымской платформы, и вот буквально через, это было 23 августа Крымская платформа, и 4 сентября задержали крымских татар. Так. И как же должна отреагировать Крымская платформа? Показово. Кримська платформа, оскільки вона збирала таку кількість лідерів 43 країн, як мінімум повинна кожному направити листа і кожний, не знаю, божий день відправляти там листа офіційного про те, що там брати Ахтемови були там тортури. Ми знаємо це. Ми знаємо це на рівні розвідки, на рівні інформації, яка приходить в Україну. Ми повинні постійно тримати наших міжнародних партнерів, які були на саміті, постійно в курсі. Це не обов'язково, що вони завтра побіжать щось комусь казати чи будуть щось робити. Але вони повинні знати це. У нас інформаційний вакуум. Ми зібрали, всіх тут красиво покружили, і далі що? Ну, далі що? Тобто з цими людьми треба день в день працювати, надсилати електронні пошти, дзвонити, питати. Як ви думаєте з цього приводу? Чи не хочете ви винести це на найближчу сесію ПАРЕ? Чи ви хочете винести це сюди? Чи можемо ми це? Тобто це величезна робота, яка повинна... Кримська платформа створена для того, щоб координувати всі абсолютно кримські питання. Тобто це, можна сказати, серце цього процесу. І якщо Кримська платформа не буде ефективно працювати, бачите, державні органи не можуть розібратися з формулою Штайнмайєра. Я вже не кажу про такі якісь побутові питання, які там день в день виникають. В тому числі і питання заручників, і питання якихось там, не знаю, воно постійно виникає, так? І КПВВ, і відкриття багато всяких побутових питань, які ми вимушені вирішувати, тому що ми живемо на кордоні з окупованої території. Тому я думаю, що Кримська платформа повинна взяти тут лідерство. Тому що державним органам в їх існуючій, якби так, спроможності дуже важко просувати це питання в порядку денному світовому. Дякую дуже, пані Юлія. Чухсаловна, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Юлия Клименко, народный депутат Украины, объединение «Справедливість» была Дякую вам за цікаві питання. Спасибо большое. Мы, к сожалению, вынуждены завершать этот блок, но мы с вами не прощаемся. Буквально через 5 минут вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским. Коршкенче.
хаста, көзім тонық. Яшав соғ, өлім соғ. Язым, шиырым, фикрим бозық, ичбірінің керегі жоқ. Весселам. Бар дейлер бізге келе, бұлбұл ерлай, гүллер күле, айванлар құл кишілерге. İnanmayman ичбіріне. Весселам. Филан батыр, Тувент қорқақ, Амет қырсыз Мехметке бақ, насыл кірсіз, насыл аппақ. İnanmayman, әпсі алчақ. Весселам. Бірі sevgen көз яш төке, бірі білген көп лаф ете, бірі батыр көтек севе. Әпсі ешшек, әпсі түйе. Весселам. Халққа қызмет еткенлер бар, халқыны иддай еткенлер бар, женнетлерге кеткенлер бар. Бірі қырсыз, бірі тувар. Весселам. Керчек түгіл, не көк, не жер, не бұлардан туған біздер, Танрым, яшав бұйық хорлық. Бізге яқшы бір өлім бер. Весселам. Марифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadıyla ketip, İstanbul ve Kair üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytıp kelgen son, başta Baku şehrinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasuv Bazar şehrinde Abdurrashid Mediyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımға avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserler ile bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазов'ның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrap 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазов'ның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selameti çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım.
Assalamu alaikum, xayrlı akşamlar, saygılar телеканалының телесерджилері. Бүгін информацион программасының сериетезін студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова çalışам ve növбеттеки бөлігіміздің қысымына біз Қырым татар тілінде алып барacağımız ve sonki aktual ve meraklı haberlerini müzakere etmeye devam etemiz. Elbette Қырым etrafında yüz bergen hadiselerini. Men hatırlatam ki biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarınızga rejissörlarımız telefon numarasını takdim ediyor. Bizlerge Viber vasıtası ile bedava şekilde telefon açmağa imkanınız var. 067 63 46 130 ya da Skype adresimizni kullanabilirsiniz. atr.tv bu bizim adresimiz. Buyurunuz bizlerge telefon açın. Sizin sesiniz bizler için çok mühim. Bunun beraberlikte ATR telekanalının YouTube sayfasına abone olmağa unutmanız. Anda biz hem canlı şekilde, online şekilde yayınlarımızı alıp barmaktayız, hem de programmalarımızın hepsi kısımlarını, meraklı kısımlarını ve aman aman hepsi programmalarımızı anda yüklemektemiz. Böylelikle ATR telekanalına manevi destekini ifade etmeye imkanınız olacaktır. Maddi cihetten ise ATR telekanalına destekini Patreon'ımızga abone olarak gerçekleştirebilirsiniz. Rejissörlarımız şimdi onun adresini ekranlarınızga çıkara. Bu adres boyunca bu linkten kiresiniz ve anda çeşit türlü seviyeler var ve özünüzün gücünüzge demek esaslanarak bir seviyeni seçip büyük Kırım Tatar Xorantasının azası olarak bizlerge maddi cihetten yardım edebilirsiniz. Bu bizlerge informasyon cebede kureyişimizni alıp barmağa çok büyük bir yardım ve destek olacaktır. Men size Kırım'da yüz bergen sonki haberler hakkında tarif etmeye başlamağa isteyim. Malum olğanı gibi 4. ve 3. ve 4. sentyabr günleri tutulgan ve diversiyada qabatlangan Aziz ve Asan Ахтемовлар kardeşler ve Milli Meclis reisimizden birinci muavini Nariman Ağa Celal'ın bu kanunsuzca başlatılgan cinayı davaları boyunca yana ve yana haberler meydana geliyor. Misal olarak Aziz Ахтемов FSB xadimlerinin ona karşı yapkan işkenceleri hakkında tafsiyatlıca aytıp berdi. Bu haqda advokat İslam Vililayev yazdı. Келіңіз, onu айтқан dinleyik. У мене вчора була зустріч з ним. Безпосередньо в слідчому управлінні ФСБ мене допустили до мого підзахисного. Я конфіденційно з ним зустрівся, розмовляв, розпитав його по обставинам справи. Він підтвердив, що висунуті звинувачення він не приймає. Також підтвердив, що стосовно нього застосовувалися недозволені заходи. Надягання мішка на голову, утримання в наручниках, застосування електроструму, побої. Під таким тиском він дав свідчення. Bunun beraberlikte Rusya Xavfsızlık Hizmetleri yani FSB Kırım Tatar Milli Meclis reisini Kırım'da protesto aksiyaları teşkil etkeninde kabahatladı ve sanki dersin temsili organımız bu hareketlerini Ukrayna mahsus hizmetleri ile beraberlikte yapmağa planlaştırgan. Келіңіз dinleyik. Донести до вас, что единственное, почему я это сделал, единственное, никакие деньги, ни политические там какие-то вещи. Galiba bazı problemler var, bizde teknik problemler var. Farklı цитата, başka цитата yerine biz farklı şimdi senkronla yani aytılganlarını meydana getirdik. Ama şimdi ekranlarınızda көргенlerini saygılar arkadaşlar bu mesele etrafında da birkaç şey aytmağa isteyim. Bizim rejissörlarımız bazı bir yanlıştı şimdi bu mesele etrafında böyle bir şey aytmağa isteyim. Çünkü biz çok aslında bu aytılganlarını söz degenlerini bu videolar böyle çok göstermeye istemeyimiz. Çünkü FSB'nin yapkan işkenceleri neticesinde meydana gelgen bu videonu göstermek ve bizim mecburi şekilde aytmağa mecbur kalgan semeddeşlerimizin Asan ve Aziz Ахтемовlarının sözlerini aydınlatmak ve böyle yani göstermek bu FSB'nin aslında maksadı onların bu
degenlerini aytmak ama mecburi şekilde onların bu aytkanlarını etik cihetten göstermek ve aydınlatmak doğru olmaz deyip düşünüyorum. Çünkü onlar bunu özünün iradesine karşı ayttılar ve videoda zaten korunuyor ki başı egik ve gözleri egik ve bularını aytmağa istemeyip mecburi şekilde işkenceler altında mecburi şekilde aytmak zorunda kalganları videoda aşikar şekilde korunuyor. Biz şimdi bizim rejisörlerimiz bu videonu ekranlarga çıkarttı ama elbette ki biz bunun yalan olganını ve ağızlarından çıkan kelimeler, sözler, cümleler onlarga ait olmaganını çok yaxşı anlayımız. Ve aynen bu sebepten bu gibi videonun episini canlı yayında gösterip işkencelerinin neticesini böyle şekilde göstermek etik cihetten doğru olmaganını sayam şahsen. Men o sebepten 2 dakikalık bu gibi videonu göstermek doğru olmaganını düşünüyoruz. Çünkü bütün dünya bizde olgan gibi semeddeşlerimizin hiçbir şekilde suçlu olganına inanmay. Korçalaycı Abdurreşit Jibarov bizle şimdi canlı bağda keliniz onu selamlayık. Abdurreşit ağa, selamun aleyküm. Aleykümselam. Abdurreşit ağa, mına bugün bu video yayınlandı. Biz şimdi ekranlarımızda onun kısa bir böyle bir kısmını gördük. Sanki Hasan ve Aziz Aktemov kardeşlerinin onlarga karşı işte Milli Meclis böyle korkutup siyasetini alıp barganı ile bağlı sözler aytmağa mecbur bırakanlar. Onlarını anlaganımızga göre FSB xadimleri ve bu gibi video aydınlatıldı. Mına sizin fikrinizce bu videonu kim için onlar meydanga getirirler? Yani kime ne göstermege isterler? Çünkü ne dünya ne de biz bu yapılganlarının zaten yapılganlarının yalan olganını çok yaxşı bilmektemiz. O dünyadan çok alıp verecek yok. O çoksa bunu videoya gösterdiği o Rus milleti için. Bu millet hep şey inanıyor. Onlarda bir şüphe yok ki bunların devlet bu şey oldu degen son olganı. Özleri için, özleri işte auditoriyası Ruslar için bunu gösteriyor. Bunlar inanıyorlar bu şeylere. Çünkü bunlar en doğru olarak hep şey inanmak için. Bunlar işte başka terbiye görmegen. Için Ruslar için bu gerçek. Yani Mına şimdi onlar Milli Meclisini böyle bir şekilde diskredite etmekle ne elde etmeye isterler? Yani maksatları nedir mına Milli Meclis'e bu gibi iftiralarını mecburi şekilde semeddeşlerimizden atmasını isteyenlerinin? Başta bir Rus devleti onlar iftira atıp yalan söyleyip öyle olup gelgen öyle alışan. Ama niçin bu mecliste gene bu iftiralar etkeni? Bir yılları aklınızda olsa kaç yıl geçtiğini unuttum. Bu kaçıncı seneye soğanı. Aklınızda buna bu LEP'leri, bizimkileri elektroenerjiyayı vermesi layık değil. Ruslara da vermeyip işte LEP yönetmesini kestiler. Son bu işte misal o onda mı Soybez'den bu Kırım'ın lafı çıkanda ya meclisin lafı çıkanda orada buna bir zamanları LEP'leri yıktılar, patlatıp. Şimdi buna gaz turbaları patlatılan için bunu nasıl ettik de biz bunlar içindeki ekstremist demeyik deyip. Onun için ekstremist adını katlı bağlamak için meclise bu şeyleri yapanları. Buna sizin fikrinizce bu sadece Kırım platforması sebebinden yapılgan böyle bir intikam mı? Ya da Milli Meclis'e karşı temsili organımızga karşı şimdi yana böyle bir baskı formasını işlep çıkaralar? O yönde platforma olmasa da onu çok yapacaktı o. Platforma olup da bir iki arkadaşlarımız onda varganları onlara bir sebep oldu. Ama o olmasa da yapacaktı. Belki birazdan belki geçe yapardı. Hem de platforma da evet o da sebep oldu. Hem de olarak göstermek için demek size koşuldan bile olacaktı. Bu birinci adımı platformaya karşı hücumuştuk. Kimde varsa, kim koşulsa, yakın bir malumat onda tapşırsa sonu bile olacaktı. Bunu ders olarak başkanı yapkanı. Ne öyle bileyim. Akkorçalaycı cihetinden yani şimdiki bu yüz bergen vaziyette ki biz bilemiz hem Hasan hem Aziz Aktemovlar onlarga yapılgan işkenceler hakkında aytıp berdi tafsiyatlıca özünün advokatlarına. Ayder Bey Azamatov bizim yayınımızda Hasan'a karşı yapılganlarını tafsiyatlıca tarif etti. İşte İslam Bey Velilayev özünün sitatasında Aziz Bey'nin özünün niye yapkanlarını tafsiyatlıca tarif etti ve bugün işte böyle video meydana gele ve anda o videoda onlarga yani aytılgan
болған сөздер оларға айты олмағаны çok böyle aşikar şekilde korunuyor. Yani netice şu ki onlara karşı işkence yapılgan ve bu işkenceler neticesinde onlar bu gibi videolarda çıkmağa ve bu gibi demek Milli Meclis'e karşı mecburi şekilde kabahatlavlarını seslendirmeye zorunda kaldılar. Yani bu endi belli olgan bir malumat, bunu endi bütün dünya bile. Ak korçalayıcık cihetinden şimdi bu malumatlar ne yapabilemiz? Nasıl bu vaziyetini kullanabilimiz de Ahtemовlar kardeşleri Nariman Celal ve diğer bizim siyasi mahpuslarımızdan azat edilmesine böyle bir faal ve semereli hareketler, adımlar olsun. Evet, bu insanlar şimdi ağır kaldılar. Bunları algan son bu 3. sentyabr gecesi sabah aldılar Nariman'ı da saat 7-8'ler işte 7'lerde 8'lerde. Son geç mahalleci akşam onlar kimseye olgan yerini tap bulamadı. Bu indi biz vakti anlagandık. Bu insanlar ağır kalganı bunlar işkence etkenleri bunlar. Onun için bundan sonra evet o ağzının özleri de ayıttı. Advokatlar görüşken son yani ne olganına onlardan belli. Şimdi belirsen bütün bu halkara teşkilatlar var mı? Ya ne var? Nasıl bir teşkilatlar var dünyada? Hepsini duyurmak gerek. Bütün dünya genelde bunu bilmek gerek. Hem de buna siz şahsi buna bu ater gizleme ne etip bir şeyler gerek onların korantasını çıkarıp işte birinde ikisinde üçünde filmler yapmak gerek. Bu filmleri dağıtmak gerek. Bütün dünya görsün bilsin. Onlar nasıl insan, nasıl korantı, nasıl bala olağını. İşte bir taraflı bunlar için çok malumat çıkarıp ortalığa. Bu işte Rus devletinin yapkan şey absürt olağını, bu sahte olağını bütün dünyaya anlatmak gerek. Buna elbette Ukrayna tarafından çeşitli türlü reaksiyalar verildi buna ve memleketlerge müracaatta bulundu. Ukrayna Yukarı Şurasında milletvekilleri, işte Birleşken Milletler'in Baş Asambleyasında böyle bir debatlar ötkerileceği hakkında haber de aldık. Bugün PASE'de bu meselenin müzakere edilmesiyle bağlı böyle müracaatta bulundu ve ilahrimine sizin fikrinizce bu gibi yapılgan hareketler yeterli mi ya da daha ne yapılabilir? Aslı bizim meselemizde yeterli degen şey olmamak gerek. Ne vakit hepsi yerlerine kaytar, nasıl 8 yıl öyle de olur. Son bekimde gene yeterli değil ama herhalde bu iş bitken sayılır buna, bu kapalı uçka. Ne için yeterli degen şey yanlış. Bunu tekrar yapmak gerek. Çünkü bir aytılan şey 2 hafta geçili unutlu. Tecrübe onu gösterdi. Onun için ben belirtsem onu devamlı etmek gerek. Toktama. Bu insanlar ondan çıkmaganca. Hapishaneden çıkmaganca. Onun için o bana pasede bir bakıldı ya da soğubes oğunda ya da bir yıl bakıldı yeterli de yok o yeterli de gelip onu durmadan insanları kurtarmaganca bundan çıkarmaganca bunu devam ettirmek gerek, adlarını belli etmek gerek. Üçünü de bir sıraya koyup durmadan dünyaya işleri duyurmak gerek. Abdurreşit sizin fikrinizce Nariman Celal gibi böyle bir siyasi figuranın tutulması hem Kırım Tatar siyasetçisi hem Ukrayna siyasetçisi olan Nariman Celal gibi insanın tutulması yani ne anlamına geliyor? Yani Ruslar yanı böyle bir represiyalar dalgasına mı geçiyorlar? Bundan sonra vaziyet nasıl olacak sizin fikrinizce? Diğerlerine tehlike var mı bundan sonra? Yani hiç kimse kifayet altında olamayacağını mı göstermeye isterler? Bunun sizin fikrinizce Nariman Celal gibi figuranın tutulması ne manasına geliyor? İşte ki endi bunda başlık edi o. Kırım'da başlık edi. Milletin başlığı sayılırdı. Onun için evet ondan başladı. Bundan başladı. Son birkaç günden son Молодеж'ün de haberini algan son biz doğrusu çok savdırdı. Galiba ben ki bayağı adamlarımızı alacak. Ama şükürler olsun o da o akşam kurtuldu. Biz bugün ondan bir yerde olduk, oturup çıkıp etmedik. Demek istedim, evet sıkıntı var çünkü bilmezsin bu sonu mu yoksa daha devam edecek. Bu Ruslarda bir zamanları böyle şey vardı. Bu çevrek Astatya Naydosya degen şey vardı. Onun için bunları diversan dep aldı başkarım. Belki daha bir şey tip alacak. Ne de olsa alabilsin almasın. Benim ayetkanım için ya bir işte boş fal olsun ya yalan çıksın. Herhalde saklamak için çünkü bu devlet toktamaz bir devlet bunu toktatmaganca.
Буне бераберлікте мұна малюм олғаны ки 4 ве 3 сентябрь күнлері аписхане бинасы үгіне шыққан ватандашларымыз да тұтықлаған еділер. 58 кишіні вешімді оларға қаршы бойле мемори протоколлар тізілмекте. Енді күн-күнден яны бойле бір махкеме даваларының нетижелеріні аламыз. 5-10 бин рубле базыларына чоқча, базыларына азжа бойле пара жазасы бермектелер. Мұна сіздің фікіріңіз же бұл вазиетке бақар екенде халық шымды насыл шекілде давранмалы бұл yüz берген яны репрессиялар далғалар себебінден? Халық vazgeçmemek gerek destek etmesini bu şeylere. Çünkü bunu alsak şu bunu nasıl oldu bu 4. sentyabr'de? Aldılar 5 adamımızı. Bu işte Nariman, sonra Aziz'den Arsen, bir de Şevket Usiyunov'ten ne Eldar Odamanov edi 5'e. Son aldılar, alınған yeri belgisiz, nerede tutkanları belgisiz, ular sağ mı yok mu belgisiz. Ular alıp kaçtılar. Şimdi nasıl olur da birisinin ağasını mı, kardeşini alıp gider de onun soy sopu çıkmaz, çıktılar. Nasıl olur da birisinin hocasını mı ya kardeşini alıp kaçtılar. Onun ne oldu, takdiri belgisiz. Onu destekleyip onları kıdırmak için çıktılar. Ama şimdi o yerde kıdırıp ya onları destek edeyim degen soylarını aldı da gidip daha cezaladı. Onun için nasıl olacak da yakında alacaklar da sen çıkmayacaksın ya komşu ya dostlar çıkmayacak. Onun için ben böyle seni devam ettiler, öyle destekler. Evet bu son o insanlar çıkan son onları çağırıp 49'unu alıp iki ayrı bir polis o nelerine bölümlerini attıktan son da onları çıkaracak mı yok mu? Onlar da ardından da halk harekete çıktı. Yüzlerce insanlar oldu. Evet daha çok olsa daha layıkta ama da bu gene salosunda bu kadar şey oldu. Ama o akşamı da belli oldu bu 5 adamımızın kapılgan yeri. Demek ki aramızda zorlasan belli olacak gibi bir şey. Kim bilir 400 değil de ya bu 4-5 bin olsaydı belki daha kazanacak bu yerde. Ama işte böyle oldu. Yazık ki azlık oldu orada insanlar. Demek istedim. Evet de destek etmek gerek. Bugün ona işte sıra çıktı. Yarın alabilir kimi çiçek. Onun için destek etmek gerek. O tim gelmeyen de deyip ciddi olmak o doğru değil. Kimse bilmiyor yarın kim neye uğrayacağını. Yani bugün böyle bir vaziyetke kaldık ki hiç kimse aslında kifayet altında değil. Yani men bir şey aytmayayım, men bir şey söylemeyeyim, sesimni çıkarmayayım ve ilahri degenler bile mi sizin fikrinizce bugün işgalcilerin repressiyaları altına düşebilen o kadar mı dehşetli vaziyet şimdi yüz beri? Var o şey. Var çünkü kimer insanlar da kim bilir sabaha çıkınca ne olacak? Onun için yanımda paketim hazır gerek olsa. İşte çorabımı, maykam mı ya işte böyle diş temizliğin fırça mı hazır durup kim bilir gerek olsa şaşmalamayayım da anımı alıp gitmeye yanıma alıp gitmeye işte hazırlayıp koydum diye böyle söyler de var. Çünkü beni bilmişsin ya bu devlet öyle bir şey o zaman gösterdi. Büyük tecrübemiz var bundan işte yaşaman. Öyle insanlar var çünkü ya bilmişsin bana diyeyim de ya 5'ini aldı sonra ikisini yaxşı biletti sonra bu Eldar degenini aldı malı dözünden yarın da kimin kapısına kimin evine gelecek Allah bilir. Onun için bekleyip oturan sorular da var. Sakınıp mart kaç mı ya eksik mi ya gerek mi yok mu herhalde var sakınca var öyle şey. Var. Ya buna sizin fikrinizce bu işkenceler ne için? Çünkü biz Kore'miz zaten bildik ve bilecek edik böyle olacaklarını. Bu gibi yani bu meydana çıkacağı zaten en baştan anlaşılaydı. Advokatlar da bunu tezden işte öğrenip çıktılar. Halk bunu hissetip mahkeme binası yanına çıktı. Yani onlar da asıl da bu gibi şeylerinin meydana çıkacağından sakınmaylar. Yani açık ve aşikar şekilde bunu yaparlar. Böyle bir mesaj mı yollamaktalar? Bilirsin, ben onu kaç kere aytkanım, gene tekrar aytırım. Rusların kafası başka çalışıyor. Onların özlerinin bir logikası var, onların özlerinin bir alemi dünyası var. Onlar onun içinde yaşayar, biz onları anlamak. Ya anlasak da onlar bizleri anlamaz. Çünkü onların düşüncesi aslında başka. Biz buna logika kılıyık, yok onlarda o şey. Bugün de sabah etpalık, o yalan aytkan son, özü de inanı aytkan yalanına. Ama özü aytkan son da yanındaki inanmasa onu düşman görüyor. Onun için hep ona inanacaksın, onu degen doğru diyeceksin, öyle alışkan, öyle gidecek, öyle başka türlü olmaz bu devlet. Onun için işte yalan aytkan ona yetti, ayttı, yani düşünmüyor, bir yere inanacak mı, ya şüphe olacak mı, onlar da öyle şey yok. Onlar şüphelindesi oldu o zilere.
Bitti o belli şey olacak şey değildi ama olmadı. Herhalde aytacağım. Bunun aytkanı yalan mı ya, yüzü kızar mı ya, utanır mı öyle şey yok bunlarda. Ular diyeyim de başka bir alemde yaşayırlar. Мына сіздің пікіріңізше, çünkü мында Украина тарапından çeşit türlü Ukrayna siyasetçileri, siyasetçiler ve ilahri endi aytıp geçtiler ki bu yapılganlar işte Kırım platforması neticesinde yüz verdi. Yani siz bu gibi fikirle razısınız mı? Ya da bu işgalcilerin zaten sistematik şekilde alıp bargan böyle represif stratejisi demek siyasetine kırı ya da hakikaten Kırım platforması o kadar açıklandırdı ki işte bu gibi demek korkutup siyaseti daha da şiddetleştirildi. Ben bilirsim onun da bunun da yeri var. Hem de bu işte Nariman endi Allah sağlığını versin herhalde biz belesek bu da niçin erteden almagan ekendi de aklımıza gelirdi. Çünkü bunun vaziyetine göre, onun alıp bargan şeyine göre onu çoktan da almak mümkündüler. İşte buna bu platformadan sonra galiba da gelip takip etti. Onlar endiki tamam vakti geldi onu aldılar. Onun için onun birinci fikrin de yeri var, ikinci işte fikrin de yeri var. Onun için o öyle şeyler. Ve sizin fikrinizce Abdurreşit ağa, mına Kırım platforması böyle yani Kırım platforması o'tkerildi. Bu Rusiyaga büyük böyle bir siyasi darbe oldu dep aytmaga mümkün. Yani dünya temsilcileri toplaşıp Kırım işgalini kabul etmegenlerini daha bir kere böyle somut bir şekilde seslendirdiler. Bundan sonra Rusya'nın özünün böyle topunu aldı ve bu yapılganın acısını tamır halktan çıkardı. Nariman Agacilal ve diğer bizim vatandaşlarımızı tutup. Şimdi top endi Kırım platforması tarafında dep aytmaga mümkün. Hangi hareketlerini Kırım platformasından bekler ediniz? Ben bilirsim Kırım platforması endi işin başladı çünkü onda iştirak etken devletlerin bayağı birleri bir kişiler narazılık bildirdiler. Hepsi bir kere olmaz. Hepsi bir kere olmaz çünkü daha platformanın olganı bugün bana 15 olsa aydan 20 gün. O evet 50 devlet toplaşkan yerde bir kere öyle bir tez hareket olmaz. Onu ama herhalde olur. Onun hepsinin bir vakti var. Vakti var. Hepsinin bir uzun usulü yolu var. Ben bilirsin platformada uzun yaşı göstertir. Bu en de işin başlayan şey o. Yine de 3 haftalık buna da yani dünya gelgen platforma. Onun için bir yolunu alsa bu ofis işleri başlasa bir iki işler o işler. Onun için ben bilirsin bir tez olmaz ama herhalde işler olur platformada. Bizim umutumuz var. Olur deyip. Çok sağ olunuz Abdurreşit ağa. Bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için, fikirlerinizni ifade etgeniz için teşekkürler. Akırçılayıcı Abdurreşit Jiparov bizle canlı bağdaydı sevgili arkadaşlar. Men seni yazık ki bu bölükni yekunlemek mecburiyetindeyim. Fakat ATR telekanalının ekranları başından ayrılmanız şimdi küçük bir teneffüs olacak. Sonra ise Zaman informasyon programması sizlerine sonki haberlerinin bu studiyada selamlayacaktır. En aktual, en sonki ve meraklı haberlerini bizim muhbirlerimiz siz için hazırladı. Men size hatırlatam ki bugün informasyon programmaları canlı yayında alıp barıla. Bizim stüdyamızda telefonlar çalışa. Bizlerge telefon açabilirsiniz Viber ya da Skype vasıtasıyla ve son olarak da şunu aytayım. ATR telekanalına manevi destekni bizim YouTube sayfamızga abone olarak ifade etmege imkanınız var. Anda biz hem canlı şekilde programmalarımızı online şekilde alıp baramız hem de sonradan programmalarımızı ve anda yüz bergen meraklı kısımlarını YouTube sayfamızga yükleyimiz. Siz için bir şey olmasa da bizim için YouTube sayfamızga abone olmanız çok büyük bir destektir. Bunun birlikte maddi destekni bizim Patreon'ımızga abone olarak ifade etmege imkanınız var. Ekranlarınızda ko'rgan linkке kirip anda çeşit türlü seviyelerini seçip Balaban Kırım Tatar Kurantasının azası ola bilesiniz. Bu ise bizlerge informasyon cebede kureş alıp barmaga imkan verecektir. Ko'rishguncha.
Нелюдські катування струмом, погрози родині та психологічний тиск. Кримський татарин Азіз Ахтемов, якого окупанти викрали з власної домівки та звинуватили в диверсії на газопроводі, розповів адвокатові про пережиті тортури. Його захисникові, Ісламу Веліляєву, вдалося поговорити з бранцем в окупаційному слідчому управлінні ФСБ. Бранець підтвердив, що зафільмовані так звані зізнання ФСБівці вибивали силою. Моим подзащитным было также даны пояснения, что в отношении его применялись меры недозволенного характера, меры физического и психологического давления, которые в последующем послужили тем, скажем, основанием, тем, что он дал, я говорил себе, дал признательные показания. Показания, которые давались ему под видео, вот, они были даны под именно давлением. Стан Азіза та Асана очевидний з чергового псевдозізнання, опублікованому російськими окупантами. Брати Ахтемови майже не піднімають голови, затинаючись, розповідають підготовлений силовиками текст про нібито погрози від української розвідки та Меджлісу. А Асан, ледь стримуючи сльози, промовляє те, що так нещадно вибивали з нього ФСБівці. Так что подумайте хорошенько, где вы сейчас, у вас у всех есть дом, семья, работа, все хорошо. Поменяли бы вы это на то, в какой ситуации оказался я? Для Росії права людини та життя нічого не варте, каже голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. За його словами, окупанти постійно вдаються до тортур, аби бранці визнали закиди та погодились на ФСБшних адвокатів, щоб якнайшвидше покарати незгодних. К сожалению, первая жертва оккупации Крыма, Ришат Аметов, был подвергнут зверским пыткам и убит после того, как вышел с одиночным пикетом на площадь Ленина в Симферополе. О судьбе Эрвина Ибрагимова, как и остальных пропавших без вести граждан Украины в Крыму, мы до сих пор ничего не знаем. Практически каждый из задержанных граждан Украины по уголовному или административному делу в оккупированном Крыму подвергался пыткам в той или иной степени. Втім, окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов, який нещодавно відкрито погрожував усім, хто вийде на підтримку бранців, не вважає викрадених зі своїх домівок кримських татар політв'язнями. В Крыму точно нет никаких политзаключенных, есть только те, кто находится под следствием, соответственно, или осуждены по уголовным преступлениям. Поэтому никаких вариантов здесь нет. Наш президент этот вопрос закрыл, крымчане свой выбор сделали, и, поверьте, никто его не поменяет. Поэтому полная ересь, ерунда, арестовали всех правильно, то есть как бы действует все правильно. Меджлис – террористическая организация, что неоднократно доказывала на протяжении последних 7 лет. ФСБ заявили, що знають буцімто всіх причетних до так званої диверсії на газогоні в Перевальному під Симферополем. Окупанти заявили, що за цим стоїть Меджліс кримсько-татарського народу, який нібито спільно з українською розвідкою готував низку терактів на півострові. Все, мовляв, щоб спровокувати протести. Говорят, что, я имею в виду, Джемилев и его приспешники, там, что крымско-татарский народ тут якобы находится там в какой-то позиции особой под притеснением, а с другой стороны сами делают максимально все, чтобы ограничить возможность и доступ своего народа к ресурсам. Не своего народа, а это уже так, это просто, я думаю, что это, они не имеют права себя ассоциировать, то есть со всем народом без вариантов. Вибиті свідчення та вся справа про нібито диверсію за участі Меджлісу – початок нових переслідувань представницького органу. У цьому переконаний голова Меджлісу Ріфат Чубаров. ФСБ Путіна виявилися не лише старанними учнями гестапо Гітлера, НКВС Сталіна, але вони багато в чому перевершили тих катів ХХ століття. Ми сьогодні знаємо всі деталі, обставини, як вибивалися ці показання. Зрозуміло, що вибиваючи такі показання, російські окупанти намагаються далі компрометувати представницький орган корінного народу Криму, Меджліс кримсько-татарського народу, Курултай. Але це все ніяким чином не спрацює на їхні плани. Обов'язково ці кати, ті, хто здійснював ці тортури по відношенню до Асана, до Азіза, Ахтемова, вони будуть покарані. Прийде час, в цьому немає жодних сумнівів.
Так звані свідки не прийшли, а речові докази загубилися. Окупаційний міський суд Армянська в 40-й розглядав справу проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. За словами адвоката Миколи Полозова, захист хотів допитати Сергія Абісова, який навесні 14-го очолював окупаційний МВС Криму, та російського прикордонника Коновалова. Втім, на засідання вони не з'явилися і навіть невідомо, чи отримали вони запрошення. Також не вдалося оглянути так звані речові докази, зокрема карабін та набої. Раніше рішенням Краснодарського суду зброю, яка проходила у справі сина Мустафи Джемілєва Хайсера, передали на зберігання до окупаційного МВС Криму, каже Полозов. Але доля так званих доказів невідома. На текущий момент можно констатировать, что российские власти потеряли карабин Симонова, самозарядный, нарезной, 4 патрона к нему и гильзу. Было принято решение, что суд направит запросы как в Краснодарский краевой суд, с целью выяснить, передавали ли они или не передавали вещественные доказательства на хранение в МВД по Республике Крым, так и в МВД по Республике Крым, а также в Следственный комитет, Главное следственное управление Следственного комитета по Республике Крым и городу Севастополю новых запросов с целью выяснить судьбу и местонахождение данных вещественных доказательств. У квітні минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у недбалому зберіганні вогнепальної зброї, незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів, а також у так званому незаконному перетині держкордону Росії. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонщини. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Причетного до окупації Криму Олександра Франчетті закрили у празькій в'язниці Панкратс. Так вирішив міський суд чеської столиці, оскільки існує ймовірність його втечі з країни. За ґратами він очікуватиме остаточного рішення щодо екстрадиції до України за запитом Офісу Генпрокурора. Росіянину Франчетті інкримінують участь в незаконних збройних формуваннях, бо за кілька днів до окупації Криму Росією він заснував угрупування «Північний вітер». Підпорядковані йому бойовики чинили терор проти незгодних з окупацією. Безчинство Франчетті узгоджував з російським військовим командуванням і навіть нагороджений так званою медаллю за повернення Криму. Своє затримання та можливу екстрадицію до України Франчетті назвав початком фашизму в Чехії, а російське МЗС викликало посла Чехії в Москві. До рук українських правоохоронців росіянин може потрапити за кілька місяців, повідомляє чеське радіо. Відкоркувала пляшку вина 18 століття за $100 000. Прокуратура Криму змінила підозру окупаційному меру Ялти, а донедавна керівниці вінзаводу Масандра Янині Павленко. Її підозрюють у грабунку національних цінностей. У 2016 році Павленко частувала російського президента Путіна та екс-прем'єра Італії Берлусконі Хересом де ла Фронтера врожаю 1775 року. Вартість однієї пляшки оцінюють у $100 000, але відповідно до законів України це вино є набутком, що має історичну та наукову значущість для нашої країни. Таким чином, генеральна директорка Масандра підозрюється у вчиненні воєнного злочину, що полягає у розграбуванні національних цінностей на окупованій території АР Крим та міста Севастополя. Нагадаємо, що у січні 2016 року вказаній громадянці України було повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Досудове розслідування здійснюється ГУ СБУ в АР Крим. Імена заарештованих кримсько-татарських активістів не раз звучатимуть на сесії ООН в Женеві. Там розпочала роботу 48-ма сесія Ради ООН з прав людини, під час якої заплановано обговорення ситуації в окупованому Криму. Зокрема, Україна має намір привернути увагу до обшуків, затримань та арештів кримсько-татарських активістів, які відбулися в окупованому Криму 3 та 4 вересня. Протягом 4 тижнів делегати розглянуть понад 90 доповідей, підготовлених Верховним комісаром ООН з прав людини, Генеральним секретарем ООН, правозахисними механізмами ООН, що стосуються як окремих тем в області прав людини, так і ситуації в певних країнах. Серед іншого, зазначила в МЗС України, буде обговорюватися доповідь управління Верховного комісара про становище в галузі прав людини в Україні.
Будуть засуджуватися грубі порушення російською окупаційною адміністрацією прав людини на тимчасово окупованих територіях України, в тому числі факти незаконних обшуків, затримань, арештів та інших противоправних дій Росії проти українських громадян. Імена Ільдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Асана Ахтемова, Шевкета Усіїнова, Нарімана Джиляла та інших бранців Кремля будуть неодноразово звучатиме в залі засідань із закликом до їх негайного звільнення. Український воїн дістав вогнепальне уламкове поранення поблизу Пісків, що на околиці окупованого Донецька. Про це повідомили у штабі Об'єднаних сил. Нині боєць у шпиталі в задовільному стані. Крім того, російські окупанти обстріляли Шуми на Донеччині з заборонених 120-мм мінометів та ствольної артилерії. А поблизу Нью-Йорка застосували противотанкові гранатомети. На обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Станом на 7 годину ранку 15 вересня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Керемнин Ярли Музикаси – місцева музика Криму. Відомий кримсько-татарський композитор та музикант Джеміль Каріков випустив хрестоматію кримсько-татарської музики. Над книгою він працював більше 7 років. Фольклор кримсько-татарського народу почав збирати ще 80-ті роки минулого століття, коли працював керівником кримсько-татарського ансамблю «Хайтарма депортації». Після повернення до Криму заснував ансамбль традиційної кримсько-татарської музики «Макам». На телеканалі АТР він вів програму «Гірла Сази» «Грай мій саз», яка полюбилася глядачам. Каріков з музикантами виконував забуті мелодії кримсько-татарського народу. Книга складається з 16 глав та 900 сторінок. У ній представлено різноманіття музики корінного народу Криму. Образцы музыки ханского периода, это конец 16-го, начало 17 века, ну и так далее. Затем духовные песнопения, иляхи, образцы театральной музыки, отрывки из крымских дистанов, песни, инструментальная музыка свадебного обряда, маневер, чинлар. Инструментальная музыка представлена, танцевальная музыка представлена такими жанрами, как аграва, посвящен, значит, песням, которые возникли в депортации, и песням популярным в наших диаспорах в Румынии, в Турции. Вы знаете, к большому сожалению, мы очень много потеряли в связи с известными историческими событиями. Я должен сказать, что у нас выпали не просто отдельные номера, у нас выпали целые жанры крымско-татарской музыки. И вот в этом сборнике, например, представлен такой жанр, как сасси майсы. Мало кто из крымско-татарских музыкантов сейчас знает, что это такое. Кримсько-татарські борці з фестивалю боротьби, який відбувся у Румунії, привезли 6 медалей – 4 срібні та 2 бронзові. Там в рамках фестивалю відбулись змагання з узбецького та казанського курашу та Кубок світу з казахської боротьби. На фестиваль з'їхалися борці більш ніж з 50 країн світу. Крим представили 10 борців. Вони на фестивалі показали особливості кримсько-татарської національної боротьби на поясах. В майбутньому кримсько-татарська боротьба так само може стати частиною фестивалю. В казахській боротьбі у вазі 60 кілограмів Алім Дейна і Інан Сеферов у вазі 90 кілограмів завоювали срібло. Азім Халілов у вазі 66 кілограмів і Юб Хурдаде в категорії до 74 кілограмів стали третіми. У казанської боротьбі Азім Халілов завоював срібло, а Юб Хурдаде – другу бронзу. Долина Ар в Німеччині вже другий місяць відновлюється після руйнівної повені, найгіршої більш ніж за півстоліття. Лихо забрало 180 життів, зруйнувало багато будинків, дороги, залізничні колії та мости. Люди, як і раніше, прибирають в оселях і намагаються відновити інфраструктуру. Федеральні вибори тут почалися раніше, щоб всі встигли проголосувати. Це муніципалітет Альтенар. Тут встановили мобільні пункти для голосування. Прямую в будинок, де це все прибираю. Почув по радіо, що можна проголосувати тут, в ратуші Альтенар. Я відразу вирішив поїхати. Якщо голосувати поштою, то потрібно їздити і збирати все необхідне, а це складно. Я і так багато їжджу, тому мені простіше за все було приїхати сюди і віддати свій голос.
Члени виборчої комісії кажуть, що це лише один з можливих варіантів голосування. Через повінь адміністрації міст сильно перевантажені і працюють частково. Крім того, була зруйнована інфраструктура, включаючи виборчі дільниці. Тому сьогодні є ці виборчі мікроавтобуси. Звичайно, ви також можете проголосувати поштою. Вибори в Німеччині відбудуться 26 вересня. Чудово, що нам взагалі забезпечили умови для голосування. Ми в постраждалій зоні, і нам приємно, що запропонували це рішення. Якби вони цього не зробили, куди б люди пішли? Вони прийняли правильне рішення. За підсумками голосування в країні оберуть нового канцлера. Він замінить на посту Ангелу Меркель, яка обіймала цю посаду останні 16 років. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Селям алейкум, хайрлы акшамлар. Сайглатыр телеканалының телесерджілері бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам ве невбеттеке бөлігімізні біз эм Қырым татар, эмде Украин тілінде алып баражақмыз ве күн девамында Қырым içerisinde, Қырым etrafında, Украина içerisinde ve etrafında yüz berген сонки актуаль хаберлерні музакире етежекміз. Студиямызға қошылажақ мұсафірлерінен эм мында студиямызда bulunganlar, эмде телефон вастасыйлы бағланғанлар еле. Сәғыл арқадашлар, мен қатырлатам ке біз жанлы яйында чалшамыз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасын тағзим ете. О себептен біздерге жанлы шекелде телефон açmaға имканыңыз бар. Яда скайп адресімізні қолана білесіңіз. atr.tv бұл бізім адресіміз. Бұйырыңыз біздерге телефон açınız. Сізін сесіңіз біздер үшін чоқ мұйым. Бұнен бері-берлікте біздерге маневи мадди дестекні YouTube сайфемізге абоне оларақ, әмде патреонымызға абоне оларақ ифаде етмеге имканыңыз бар. Сонки хаберлер сырасында есе шуны хайд етмеге істер адам 4-3 сентябрь күнлері тұтуқланған бізім семеддішлер амызғыге açылған сөзде жинай давалар етрафында яны хаберлер мейданға келеве, хусусан бүгін айтылғанына көре Ислам Велиляев адвокатның білдіргеніне көре Азиз Ахтемов тұтылған бір семеддешіміз ona yapılған işkenceler ақында адвокатына айтып берген келіңіз цитатасына dinleyik Ислам Велиляевның. ФСБ мене допустили до мого підзахисного. Я конфіденційно з ним зустрівся, розмовляв, розпитав його по обставинам справи. Він підтвердив, що висунуті звинувачення він не приймає. Також підтвердив, що стосовно нього застосовувалися недозволені заходи. Надягання мішка на голову, утримання в наручниках, застосування електроструму, побої. Під таким тиском він дав свідчення. Бұнен бері-берлікте бүгін Русияның ФСБ қызметлері айтқанына көре санки дерсін милимежіс органымыз, темсili органымыз Қырымда işgal етілген Русия тарафындан Қырымда böyle протесто акцияларыны азырлай екен ве санки дерсін бұл протесто акцияларыны олар Украина қавсызлық қызметлері, яғни СБУ-нен бері-бер планлаштырғанлар келіні соларының айтқаны dinleyik. В ходе расследования диверсии на газопроводе в Крыму установлена связь Меджлиса крымско-татарского народа со спецслужбами Украины. Халқара реакциясы ақында айтажақ олсақ есе Күзде өткерілежек Авропа Шурасы парламент ассамблеясының күз сессиясында, яғни 27 сентябрь күні Страсбургта бұл сессия башлана böyle бір гибрид форматта өткерілежек ве анда işgal етілген Қырымда тамыр халқының тақып етілуі иле бағылы дебатларының өткерілмесі үшін мұражат қайд етілген ве тақзим етілген анда böyle айтылы.
Надійшов запит на обговорення поточних подій на тему «Західні Балкани між демократичними викликами європейськими устремліннями. Яка роль Ради Європи?» і про політичне переслідування корінних народів в Криму з боку Росії. Құрылтай Меркези Сечим комиссионның рейсі Зайраға Смедля бізлешімді жанлы бағда. Зайраға, селям алейкум. Алейкум селям. Зайраға, бүгін демек бір хач қаберіні сізнен лаф етмеге істейм. Бүгін ФСБ Асан ве Азиз Ақтемов қардашларының санки дерсін Қырымда бұл диверсияны оларға мечбур еткен, япмаға мечбур еткен темсілі органымыз олғаны ақтабойлы сөздеріні айттылар. Анлаймыз әлбеттеке ФСБ-нің оларға бұларны айтмаға мечбур еткенні ве видеода затен көріне оларның бұларны япмаға істемегенні ве айтмаға істемегенлеріні сіздің фікіріңіз же бұл яйынланған видеолар кімге насыл месажын ташы? Білесіңіз, мына бұл қысқа заманда шүнді бұл қадар чешт видеолар пейда олacak. Мен біраз оғыне айтқан едім. Бұйық мақсады Қырым-Татар милли темсілші органны ақаретлемеге, ашамамаға, демеге бұл böyle bir cinayet bir grupировка. Siz ne sebepten onun alakanız var? Siz ne için halkara platformalarda bu teşkilatın iş tutasınız? Мы с террористами переговоров не ведем. Şu dakikada barıp Taliban başka bir olmayacak demek kendileri tanıgan terörist grupировkalarının alakalarını al baracak, işbirliğini al baracak. Ama bu şu aynı vakti tam ters Kırım-Tatar Milli Temsilci Organı hakkında çeşit pis şeyler olacak. Onun için bugün bu video peyda olan ben hiçbir şüphelenmiyorum. Yarın onlarını mecbur edecekler. Daha başka bir şey. Bu yarın değil, o biraz o günde yapılan videolar. Konserva diler o videolarga. Bu adamlarını zorbalap, çekiştirip ana Nariman hakkında bir şeylerini bir yalan uyguladınız. Biz aytkan gibi aytınız. Ondan sonra Refat Çubar, son Mustafa Cüngülü. Son tabi bilmeyin. Başka bütün Kırım-Tatar Milli Meclis, Kırım-Tatar toplantılarından adından eken, svarış eken, bütün millet para toplayıp bilmiyorum, bu olmayacak terör aktlarını yapkan ve ana o kasta bu kadınların kasta millerinde neler peyda olacak bilmiyorum. Yarın aytan 11. sentyabr bu tamam Milli Meclis'in ve Kırım-Tatar halkın yapılan Amerika Koşma Ştatlarına karşı cinayetlik derler. Ve bilmiyorum ta 10 Kırım-Tatar'ın kapatıp, köteklep, çekiştirip, netip, zorbalap tabi kaç videolarını çıkararlar. Onların teşkilatı, onların idaresi tamamıyla cinayetlikten bağlı cinayet teşkilatı. Ve ben tekrarlayayım, Nariman'ı kapattılar ama sağ olsun bizim milletimiz bir şeyden korkmayın ve nasıl devlet olganı ve bu devlette nasıl idare olganı hakkında tekrardan aytarmız. Stalin ya başka bir şeylerin yolları bugün tekrardan Kırım'a geldiler ve Stalin davranışı, Yekaterina II davranışı biz Kırımskih Tatar bu maksadına getirmege bizim halkımızı korkutmak, bütün hareketler yapar ve bizim halkımızı aşaretlemeye. Ben eminim inşallah
бұл күндерде кечecek. Бізге қорқмашы yok. Biz bir kimsenin toprağımız zarf etmedik. Biz kendi vatanımızda yaşayımız ve inşallah yaşayacağız. Bugün belki serbest, yarın belki hapishanede ama öbür günü inşallah kendi devletimizde serbest, azat vatanımızda inşallah yaşayacağız. Зайраға веда бір суалым бар сізге. Бүгін мәлім олғаны ки сіздің мемори протоколыңыз бойынша дава бақылды махкемеде. Менің білгеніме көре ярынға кечірділер. Мұны сіздің фікіріңізде мақсус мы чозалар не олды? Yok, onların mahsus çözmeye bir şey yok. Ben biraz o güne yazgan edim. Eğer bunların devletinde, bunların anayasalarında yazılgan Kırım Tatar tili, Ukrayna tili ve Rus tili, Kırım'da devlet tilleri getirsinler yerine. Ben mutlak bunların yabancı idarelerinde ana tilde konuşacağım. Tercüme yapsınlar. Tercüme yapsınlar. O grensler yerine getirsinler kendi yapkan vadelerini. Yani siz Kırım Tatar tilini tercüman istegeniz için tapalmadılar. O sebepten yarınga geçirdiler. Doğru mu anladım? Yarınga inşallah taparlar. Ama yarın da kısmet olsa aytacak şeylerini aytarım. Yazacak şeylerini yazarım. Ama sizin fikrinizce ceza çıkacak mı yarın para cezası sizge? Evet, ceza çıkar. Ben kabatlı kendimi saymayman. Ben tekrarlayayım. Birinciden korkan şeyim yok. Ben çete tıraydım. Ama görgen vaktinde bizim gençlerimizin bu otobüska kapatkan zamanda ben dedim ben çete turma çarem yok. Ben çete tırgan yanında adamlar sigara yakar ediler. Biraz son zaman sigara kokusun yaramaydı. Dayanam. Onun için çekilgen edim. Onda 1,5 metre öteki bir parça ziyadedir. Maskam da var eder işte. Ama bizim gençlerin kapatkan vaktinde men çekte kalma çarem yok edi. Men kendi barıp bu otobüska bizim bağlarla beraber oturdum da ve bütün gece onlarla beraber oldum. Yanımızda da esli başma adamlar var edi. Onların da Kur'an tamarında böyle kara günler oldu. Kümerlerin endi iki tentuf geçtiler. Bağların da endi hapishanelerge kapattılar. Onlar da dediler bizge de korkma şey yok. Ve bu gençlerge ayttılar. Beraberlikte biz aytaydık. Korkmaz bağlar. İnşallah 3 saatten ziyade tutmağa aklları yok. Ayda 6 saat tuttular. Ama hep bir mecbur var çıkarmağa. Ben hatırlayayım. 1988 senede bizne birinci Lenin Abad'da bu Lenin abidenin yanında olan mitingin yanında bizlerine polis tutakmagan vaxtında o vakit miyizde işte yanımızga bizlerle beraber esli başma adamlar da koşulgan edi ve onlar yol boyunca bizge kümeşlerini öğretken ediler. Siz de aynısını şimdi ayttınız. Ben de dedim gençlerin yanında evet biz endi bayakçılarını gördük. Onlara destek olmaya vardım. Hiç korku yok. Ben bilem 10 bin vereceklerim, 20 bin vereceklerim, 30 bin vereceklerim. Mafunda değil. Ben bilem bu tutakmagan gençlerin arasında bir kimse demez. Zayağa kaçıp gitti, çetleşip bizden uzaklaştı. Ben onlarla beraber edim. Başka insanlar da onlarla beraber ediler. Korkma şeyimiz yok. Biz kendi vatanımızdamız. Sağ olunuz. Zahiraға bizle bağlanıp malumatlarla paylaşkanız için öyle olsa yarın da neticelerden sonra yayınımızga inşallah bağlanırmız küçük bir kısımga ve suallarımızı seslendirerimiz. Sizge imkanınız olacak olsa elbette ki. Çok sağ olun Zahiraға bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için. Zahir Smedля Kurultay Merkezi Seçim Комиссияның reisi bizle canlı bağda edi. Sen был на прямой связи глава Центральной избирательной комиссии Kurultaya крымских татар Zahir Smedля. А я рада представить гостя нашей студии
Андрій Ленко, народний депутат України 7 та 8 скликань. Пане Андрію, вітаємо вас. Селям алейкум. Вот сейчас как раз говорили с паном Заиром Смедля, который 4 сентября находился возле здания ОФСБ по Крыму. И вместе с другими нашими соотечественниками в тот день они требовали сказать о месте нахождения ранее похищенных 3 сентября из своих домов крымских татар Асана и Азиза Ахтемовых, Эльдара Даманова, Шевкета Усейнова и непосредственно первого заместителя председателя Меджлиса крымского народа Рифата Чубарова. В тот день оккупанты задержали 58 человек, которые находились возле здания управления ФСБ. Против них возбудили административные протоколы. И вот сегодня, в эти дни, идут судебные заседания в оккупационных судах по этим админпротоколам, и в частности в отношении Заира Смедля. Вот эти репрессии, которые произошли на протяжении последних нескольких недель, вы связываете непосредственно с Крымской платформой, как говорят многие политические деятели, начиная с президента Украины, заканчивая рядом політичних аналітиків? Ну, ми можемо, звичайно, робити і таке припущення щодо Кримської платформи, але насправді мені здається, що політика окупантів російських в Криму, вона незмінна з самих перших днів окупації. Тобто будь-яка, не те, що навіть відкритий якийсь спротив, а будь-яка взагалі найменша якби незгода з окупацією, будь-який навіть пасивний спротив, будь-яка нелояльність виявлена хоч в якийсь спосіб, вона одразу жорстко карається. І ми розуміємо, що на вістрі цих репресій, звичайно, знаходяться і кримські татари, і знаходяться українські активісти в Криму, які, власне, не погоджуються з тим, що з фактом окупації. І зрозуміло, що Росія, вона і на неокупованих територіях, власне, на територіях самої Росії, вона проводить таку політику репресій проти інакодумців, репресій проти будь-якої політичної опозиції реальної, або навіть там не дуже там активної, але будь-який взагалі прояв якоїсь іншої думки, там навіть одиночний пікет, це вже там ледь там не кримінальний злочин. І зрозуміло, що тим більше, коли мова йде про Крим, де, власне, є окупація, де Росія знаходиться незаконно, звичайно, вони там поводять себе як окупанти, власне, і це не змінюється останні всі ці більш ніж уже 7 років. Тобто, мені здається, свобода і можливість висловлювати свої політичні погляди, можливість мати свою думку, вона повернеться в Крим тільки з деокупацією, після того, як звідти заберуться геть непрохані гості, люди, які туди прийшли зі зброєю і намагаються сьогодні втриматися так само на репресіях. Тобто зрозуміло, що я не кажу, що, звичайно, все населення Криму, це було б, напевно, неправдою, але велика кількість людей в Криму, звичайно ж, це і кримські татари, і українці, які не погоджуються з тим, що у них забирають батьківщину, не погоджуються з тим, що їм не дозволяють проявляти свою національну ідентичність в себе вдома. Вони піддаються репресіям. Я от можу розказати буквально кількома словами історію, наприклад, Олега Приходька, кримського українця, який жив в Криму, і він належав і належить до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Там він зараз знаходиться, вже його вивезли на територію Росії, власне. Очень смелое было выступление, заседание суда. Так, його фактично таємно засудили. Там навіть його родичі не знали, де він знаходиться. Треба було декілька місяців, щоб взагалі розібратися, де він, що він. Його засудили, якщо не помиляюсь, до 5 років суворого режиму. Він людина пенсійного віку вже, очевидно, що ніяких там він злочинів не вчиняв, навіть з точки зору їхніх там цих так званих окупаційних законів. Тобто весь його злочин полягав в тому, що він український прапор тримав в себе вдома. І якісь книжки, там, не знаю, Тараса Шевченка чи ще якісь книжки, які там окупанти назвали екстремістською літературою. Тобто це, звичайно ж, фактично, в принципі, будь-яка людина, яка прямо заявить в Росії або на окупованих територіях про те, що вони не погоджуються, що Крим – це частина Росії, які говорять про те, що Крим – це Україна, що Росія там окупант, це вже кримінал по їхнім законам. Тобто. І зрозуміло, що треба лише наближати момент деокупації, і наближаючи цей момент, ми наближаємо повернення свободи і в тому числі політичних прав і свобод в Крим. Вот
Сегодня прошла такая новость по Нариману Джилялу. Заместителя главы Меджлиса Наримана Джилялова поставили на учет в крымском СИЗО как склонного к терроризму и экстремизму. Российские оккупанты содержат Джилялова в специальном отделе изолятора Симферополя. Об этом на своей странице в Facebook сообщил его адвокат Николай Полозов. Цитирую: «Буквально накануне нашей встречи Нариману сообщили, что его поставили на учет как лицо, склонное к террористическим и экстремистским преступлениям, что явно свидетельствует о полном незнании сотрудниками СИЗО принципов уголовного процесса и такого понятия, как презумпция невиновности. Конечно же, все подобные незаконные административные решения мы будем обжаловать», сказал Николай Полозов. Сейчас Наримана Джилялова абсурдное абсолютно обвинение, вот как мы слышим, и абсурдная абсолютно вот эта новость, которую озвучил адвокат Николай Полозов, что якобы Джиляла поставили на учет склонного к терроризму человека, Наримана Джиляла, первого заместителя председателя Меджлиса, представителя Милли Меджлиса, крымстарского народа, организация, которая преследует всегда ненасильственные методы сопротивления. И было бы смешно, если бы не было так грустно. Вот как действовать в данной ситуации? Потому что задержание Наримана Джилялова, можно сказать, один из самых сильнейших ударов за последние 7 лет оккупации Крыма, потому что Нариман Джилялов на территории оккупированного полуострова был голосом Украины и мира, а на территории материковой части Украины и на различных международных площадках он был голосом оккупации, голосом крымских татар. Ну, зрозуміло, що ці всі звинувачення, вони будуються просто на тому, що будь-яка людина, яка, в принципі, не погоджується з російською політикою, з російською пропагандою, вона автоматично оголошується терористом. Там далі можна ще там придумати фашист, там ще щось. Ну, це стандартний набір, якби, оцієї пропагандистської риторики, яка незмінна вже багато десятиліть. І навішування цих ярликів абсолютно бездоказово, просто для того, щоб таким чином згустити фарби і показати, що будь-хто, хто виступає проти Росії, це одразу, значить, терорист і так далі. І зрозуміло, що в мене відповіді на питання, як зараз всіх людей, в тому числі Наримана Джиляла чи Олега Приходька, які зараз знаходяться в застінках окупаційних тюрем, як їх звідти витягнути. Звичайно, я не можу дати якусь формулу, як це зробити вже тут і зараз. Очевидно, що мова має про обмін. Якщо, власне, всі попередні, скажімо, моменти, коли ми витягували наших людей, це відбувався обмін. І, відповідно, нам треба формувати ці списки, кого ми, скажімо, хочемо витягнути через процедуру обміну з російських тюрем. Так само треба говорити про міжнародний резонанс, тому що, чим більше звучить ця тема, чим більше ми говоримо про, я навіть вважаю, це навіть не зовсім правильний термін політв'язні, це термін фактично бранці, так, це по суті полонені, так, люди, яких навіть політв'язнями назвати не можна, тому що політв'язень – це коли в своїй країні людину за політичними мотивами переслідують, а це фактично заручники, це бранці, так. І ми маємо розуміти, що міжнародний резонанс повинен працювати. І це справа, звичайно, кожного, і не тільки держави, але й кожного громадянина цей резонанс здійснювати і показувати всьому світу, що реально відбувається зараз в Криму, що відбувається на Донбасі, фактично відбуваються вже етнічні чистки і так далі. Плюс треба розуміти, що ми маємо говорити про більші санкції проти Росії. Тому що зрозуміло, що це буде бити по ним, це зараз б'є по ним, і це буде бити сильніше, якщо ці санкції будуть посилюватися. Зараз, звичайно, про це говорити в контексті там подій, пов'язаних з Північним потоком-2 і так далі, трошки складно, але ми повинні це робити, ми повинні показувати світу, що якщо це все лишати просто так, якщо не реагувати, вони ж постійно говорять, що для них права людини понад усе. От західні демократії, Європа, Америка, вони говорять про те, що для них пріоритет – це права людини, от для них пріоритет – це міжнародне право. Брутальне, відверте, цинічне, неприховане порушення всіх можливих норм, міжнародного права, всіх можливих норм, прав людини. Відповідно, має бути реакція. Якщо не допомагають слова, значить мають бути дії. Мають бути санкції, має бути посилений тиск. Росія має нести за це економічні втрати, дипломатичні втрати. Тоді ми наближаємо момент, коли, скажімо, ціна цієї окупації, я кажу, що це лише один шлях, але в тому числі серед багатьох заходів, це наближатиме Как это момент. добиться?
Потому что если мы говорим о санкциях, то с 2014 года, как они были введены из-за оккупации Крыма против страны-агрессора России, существенно эти санкции не менялись и не ужесточались. И вот спустя 7 лет мы видим инаугурационный саммит Крымской платформы, отличная инициатива, собрались страны, подписали декларацию Крымской платформы, где есть пункт, в котором четко говорится, что в случае обострения ситуации стороны собираются и обсуждают возможное введение новых санкций против страны-агрессора, против Кремля. Вот как добиться сейчас выполнения этого пункта? Ну от, власне, це вже завдання якраз таки української влади, української дипломатії використовувати ці механізми, зокрема прописані в цих домовленостях, показувати ці факти, показувати конкретних людей, які зараз переслідуються, і добиватися більш жорсткої реакції. Тому що, можливо, дійсно це не буде зразу зроблено, але ми повинні дійсно показувати постійно про це і наголошувати, і наполягати на цьому. Тут, звичайно, ще є момент, пов'язаний з політикою самої України, української влади, маю на увазі, що якщо ми вимагаємо санкцій від Європи чи Америки проти Росії, ми маємо зі свого боку робити те, що ми можемо. Наприклад, хоча б там не купляти російську електроенергію. Так, от зараз у нас знов з 1 жовтня може закінчується строк мораторія на закупівлю російської електроенергії, і я так розумію, що уряд збирається, ну, власне, дозволити це закупляти з Росії електроенергію. Можливо, нам треба самим показувати, що ми зупиняємо торгові відносини з країною-агресором, ми не дозволяємо діяти їхньому бізнесу в Україні, ми вводимо жорсткіші обмеження, і тоді, напевно, і наші слова будуть більш вагомими в подібних дискусіях, тому що коли ми вимагаємо від там умовної Німеччини, там дійте, умовно кажучи, не дійте в бізнес-логіці, а дійте в логіці там моральній, політичній і так далі, щоб от навіть вам вигідніше було б там з Росією якісь торгові відносини мати, але ви їх не маєте, бо треба Росії якось тиснути на неї санкційно і так далі. А коли ми це не робимо в свою чергу, то тоді наші слова не дуже переконливі. Нам треба самим показувати, що ми дійсно готові йти на такі кроки, і тоді наші слова будуть більш вагомі для інших країн. Ну, а взагалі, звичайно, мені здається, що тема Криму, це я при тому, що я далеко там, ну, як ви прекрасно розумієте, там, м'яко кажучи, не прихильник там нинішньої влади в Україні, але ідея з Кримської платформи, вона, звичайно, позитивна в тому плані, що Крим повернули в серйозний порядок, міжнародний порядок денний, тому що ну, Росія робить все для того, щоб його вивести з цього порядку денного. Щоб сказати, що от, ну таке, що Крим, все, от якби закрили цю тему, як постійно там Путін чи Лавров каже, це закрите питання, перегорнута сторінка, ми навіть не будемо вертатися до якихось розмов на цю тему. І тому, звичайно, оцей от момент, коли були доволі серйозне представництво міжнародне, це позитив, тому що це повертає цю тему в світовий порядок денний, це не дає Росії сказати, що от бачите, весь світ, ну так, там, може, формально не визнав анексію, так, але по факту, якби, змирився. А от те, що все-таки це відбулося, це показує, що ні, все-таки міжнародне співтовариство, принаймні цивілізовані країни світу, вони не погоджуються і вони продовжують стояти на тому, що Крим – це Україна, що Росія незаконно там зараз знаходиться, і все, що там робить Росія з українськими громадянами, і кримсько-татарської національності, і українцями, і всіма іншими, це фактично етнічна чистка, яка там зараз відбувається. І якщо світ зробив хоч якісь висновки там з Другої світової війни і всього того, що відбувалося в 20 столітті в світі, то, напевно, треба якось реагувати на це. І треба якось зупиняти це, коли ще не наступили якісь катастрофічні наслідки. Ну, в тому числі і методом санкцій, і от подібних інших методів. Россия открыла этот ящик Пандоры еще в 2008 году, когда напала на Грузию. И отсутствие вот более четкой, более эффективной и эффективной реакции и конкретных действий со стороны Запада дало карт-бланш Путину пойти дальше и осуществить то, что он сделал в 2014 году, оккупация Крыма и война на востоке Украины, на Донбассе. Так что еще должен сделать Путин, чтобы западные партнеры вот извлекли те уроки, о которых вы говорите, еще со Второй мировой войны? Ну, напевно, це дуже глибоке питання, чому так відбувається. Можна, звичайно, багато факторів називати, починаючи від того, що є російське лобі, і
дуже сильне, і є російські гроші, є російська пропаганда, є куплені Росією політики в Європі. На жаль, ну якби корупція це не лише там в Україні є, вона є і в Європі, можливо, не в таких масштабах, не в таких формах, але оці от європейські топ-чиновники, які завершують перебування на посаді, а потім їдуть працювати за шалені гроші там в якісь російські державні компанії, Газпром, починаючи від Шрёдера, так і закінчуючи там нещодавно міністерка, там чи як правильно сказати, закордонних справ Австрії, яка там теж з Путіним танцювала там вальс, а потім, коли закінчилося її перебування на посаді, вона поїхала теж в Росію, там кудись її влаштували якусь державну корпорацію. Ну, тобто це впливає безумовно. Плюс є, звичайно, в Європі така теза, що от, мовляв, треба все одно домовлятися, треба все одно торгувати, треба бізнесом, політика політикою. Ну, це те, що зараз німці, наприклад, пропагують, що от ми там Росію засуджуємо, але Північний поток ми будуємо, бо ми розділяємо. Ну, як можна розділити? Як можна розділити економіку і політику? Це нерозривно, це одне з іншого впливає, одне іншого формує. Тобто це і певне лицемірство, звичайно, і певний такий бізнес-розрахунок, як вони вважають. Ну і плюс треба розуміти, що там ті політики, які там керували, умовно кажучи, західними країнами, там в часи холодної війни, це були зовсім інший тип політиків. Це люди, які так чи інакше ще пам'ятали Другу світову війну. Це люди, які пам'ятали, в що перетворилася та ж сама Європа після політики умиротворення агресора, яку ціну потім довелось заплатити для того, щоб якось подолати все це, що творилося в Європі там в 30-х-40-х роках. Вони розуміли, що дійсно цінності – це не просто слова, а це речі, за які треба платити, в тому числі і важку ціну, інакше ці цінності перетворюються в ніщо. А сьогодні, ну, певно, зміна поколінь певна відбулася. Тобто сьогодні Європою керують люди, для яких там та ж сама Друга світова війна – це далеке минуле, яке в книжках, там, в фільмах, які, ну, вони вважають, що таке не може повторитися зараз, напевно, я так думаю. Але вже це повторюється, і ми бачимо, що, звичайно, скажімо так, є дуже багато тверезомислячих людей і серед європейських топ-чиновників, політиків, все це розуміють, але це йде постійна боротьба. Тобто одні країни, які от, зокрема, так само в свій час постраждали від там російської агресії, окупації, там країни Балтії, та ж сама Польща, інші країни, вони розуміють, що до чого, і вони там твердо підтримують Україну в цих питаннях. А є країни, які думають, а нас це не стосується, там, господи, що там Східна Європа, щось там відбувається, це російська зона впливу, то ми там взагалі це не маємо лізти, ми маємо торгувати, займатися своїми справами, нам це все не цікаво. Є і така точка зору. А як же Германія з Северним потоком? Ну, Німеччина, це, мені здається, у них там, от я ж кажу, з одного боку це такий бізнес-цинізм, з іншого боку, звичайно, дуже великий там вплив Росії, багато в яких сферах. І по-третє, мені здається, що така там певна травма, звичайно, після Другої світової війни психологічна. Тобто мені здається, що у них оцей комплекс вини, який з одного боку закономірний, але з іншого боку він переріс якусь таку гіпертрофовану форму, що вони тепер... Таке враження, що у них перед тою ж Росією якийсь комплекс, да? Тобто вони не можуть ніби як вийти проти неї хоча б на рівні риторики, показати якусь свою позицію. Тобто, мені здається, що десь оця от дивним чином оця вся травмованість виною після Другої світової війни зараз десь уже в якусь і не правильну форму переходить. Ну це можливо таке якесь пояснення. Bloomberg недавно, ссылаясь на свои источники, сообщил, что на источники из окружения «Газпрома» сообщил, что 1 октября они уже планируют запустить в эксплуатацию «Северный поток-2». То есть понятно, что «Северный поток-2» мы уже потеряли, его достроили и наверняка ведут уже в эксплуатацию. Как в данном случае Украина должна действовать? Есть ли шанс еще каким-то образом вибратися із... Ну, я думаю, що, на жаль, сьогодні вже якось насильно на це вплинути ми не можемо. Я думаю, що всі наші, ну, можливо, там остання якась спроба, це було під час візиту Зеленського в Америку до Байдена в кінці серпня. І мені здається, там треба було ставити це питання максимально жорстко і говорити про те, що це матиме дуже погані наслідки для Європи і для Заходу загалом. Але ви бачите, теж така парадоксальна ситуація. От якось так прийнято вважати, що от попередній президент Америки Трамп, він там був весь такий ледь там не агент Путіна. Але насправді по факту летальну зброю Україні дали при Трампі. І коли був Трамп, то він ввів санкції за Північний потік-2 і він не будувався.
Хоча багато заяв Трампа, коли він там щось про Путіна хороше говорив і так далі, мені вони не подобались, звичайно. Але дії були правильні в основному. А зараз вийшло так, що от новий президент, здавалося б, його риторика, вона була значно більш антиросійська, і в якихось зв'язках з Росією його ніхто не підозрював ніколи і не підозрює. Але от чомусь пом'якшилась позиція, зокрема, по Північному потоку. Ну, не просто пом'якшилася, а він фактично дозволив його добудувати, знявши американські санкції. Тому що саме американські санкції не дозволяли добудувати Північний потік. Тому що ті компанії, а це ж будують серйозні, не російські компанії, це будують компанії всесвітнього рівня. І потрапляння під американські санкції для них – це крах їхнього бізнесу. Ніякий навіть такий глобальний проєкт, як Північний потік-2, не коштує всіх тих проблем, які тягнуть за собою санкції США. І тому вони зупинили будівництво. Зараз, коли Америка сказала, окей, добудовуйте, ну, звичайно, вже... Потому что они определили приоритеты, и для них было важно спасти трансатлантическое сотрудничество, которое пострадало. Мені здається, що це таке собі рятування трансатлантичного співдружності, тому що в даному випадку, мені здається, Америка якраз і пожертвувала своїми інтересами, і посилення енергетичного впливу Росії в Європі – це точно не те, що посилить трансатлантичну співпрацю. Мені здається, що те, що сьогодні отак історичний там рекорд ціни на газ, який сьогодні вже... Почти $900 уже, да? То от і прямі наслідки всього того, що відбувається. Тобто зараз знову піде поток грошей з Європи в Росію. Уже даже $1000 говорят за 1000 кубометрів. І ці гроші підуть на війни, підуть на пропаганду, на втручання в вибори, в тому числі в Америці і в інших країнах. Те, що вже документально підтверджено. Це ж не те, що там хтось придумує щось. Є вже конкретні звіти, факти. В Америці ніхто не сперечається, що там були спроби Росії втрутитись в вибори і так далі, і так далі. От підуть гроші, які їм буде тепер Європа платити за газ, от вони на це все підуть. І, звичайно, що це, вважаю, стратегічна помилка і не коштує ніякі, на мій погляд, ефемерна якась там аргументи про трансатлантичну єдність відходу від принципових позицій якраз таки цієї трансатлантичної єдності. Мені здається, що це хибний крок і ну, але що ми тут уже скажемо? По факту це вже відбулося. Нам треба розуміти, що ми знаходимося відповідно вже в певній новій реальності. І ну, будемо вже жити відповідно тих реалій, які є, і гуртувати свої сили все одно так чи інакше, шукати якихось майбутніх форм співпраці з усіма нашими союзниками. А какова, на ваш взгляд, вероятность того, что после 2024 года транзит газа через нашу страну и вовсе прекратится? Ну, там технічно навряд чи взагалі повністю можливо це. Там все-таки є якийсь обсяг, який Північний потік повністю прокачати не зможе. Але з іншого боку, ви знаєте, ну, Росія, от розумієте, мені дуже дивно чути, коли там говорять представники там тої ж Німеччини, вони кажуть, от Меркель приїжджала, коли вона казала, що якщо Росія захоче використати Північний потік-2 як політичний інструмент, от тоді ми їм покажемо, ми щось там зробимо. Ну, а ви сумніваєтесь? Ну, хтось сумнівається, що Росія захоче використовувати Північний потік-2 як політичний інструмент. По-моєму, це і є, перш за все, якраз таки політичний інструмент і геополітичний інструмент. Ну, а Україна просто, ми маємо розуміти, що ми, безумовно, маємо бути готові до того, що взагалі питання транзиту газу там 24-го року чи з якогось іншого року, воно може дійсно стати для України ну, неактуальним фактично. Нам треба розуміти, що нам треба в цих умовах жити далі і будувати свою країну. Мені здається, що ну, якби, ну, по факту, якщо так буде, маємо бути до цього готові. Ну, якби, що тут зробиш? У 2014 році Росія закрила весь свій ринок для українських товарів. Це ж не, от коли там розказують, це ж не Україна це зробила. Це, до речі, ще почалося навіть до Революції Гідності. Росія почала це робити, коли тоді стояло питання, куди піде Янукович, на захід чи на схід. От, щоб тоді дотискати Януковича, вони, пам'ятаєте, навіть за кілька місяців до революції перші почали робити обмеження на ввіз російських товарів. І величезна, а потім в 2014 році повністю закрили. І от величезна кількість там заводів, підприємств, секторів української економіки, які поставляли товари на російський ринок, в якийсь момент просто все, у них зникла така можливість. Ну, хтось, зрозуміло, не пережив це. Це дуже погано, звичайно, але ми ніяк на це не впливали. Тобто Росія взяла і це зробила, щоб нам зробити гірше. Хтось знайшов нові ринки, хтось якось перебудувався. Ну, так само і тут. Ну, будемо жити в нових умовах. Ну що, в кінці кінців, можливо, це
змусить нас там бути більш ефективними, більш розвивати власне енерговидобування. У нас досі величезна кількість питань, чому ми не розвиваємо, наприклад, власний видобуток газу, чому ми, наприклад, не розвиваємо там атомну енергетику, тому що це насправді найбільш перспективний напрямок в Україні, я вважаю. Тобто от всі ці питання в якийсь момент, можливо, активізують в цьому напрямку роботу і так далі. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагну, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Андрій Ленко, народний депутат України 7 та 8 скликань, був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь, мы прерываемся сейчас буквально на 4 минуты. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите, а после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Коршкинча. İlkbaharını müjdelegen sarı tülpan. Bari solmasaydın hiçbir zaman. Güzel yosma, Goncan ile endamını, erkün sever, öper adım, saygılarman. Gönlümüzünü hoşlandırdın sarı tülpan. Ben de seni elden, yelden kıskanman. Uzaklardan, kökten, yerden çok süyemen, güneşlerinin, yıldızlarının közü yaman. Sarı tulpan, bahçamızı şenlendirdin. Pek az zaman, kırık gönlüm eglendirdin. Yarın sen de kırılacak, olacaksın. Olacaksın, bu cihanga niçin geldin? Басқаныңыз ерлеріні топырақ деп кечмеңіз. O topraklarda sizin adınızı saklamak için nice kurbanlar verildi. Binlerce şehitlerinin kanları var o topraklarda. Kurudu dep bellemeniz. Ali da sinmedi şu kan toprağının içine. Keçkeniniz yerlerini sokak dep keçmeniz. O sokaklarda nice cesur askerler yürüdü. Vatanımını korçalayım dep kılıçlar sallandı. Yürgeniniz aralıklarda ihanetler de oldu elbet. Saplandı hançerler sırtlarga. Көтергенiniz bayrağını tamgalı basma dep keçmeniz. O bayrağının üstünde şerefiniz, namusunuz, itibarınız var. Көтерiniz en yükseklerge, en töpelerge, көкyüzüyle paylaşsın renkini. Керек olsa onun için nişan olunuz. Bir ketken can nedir ki? Bin can ketse feda olsun ona. Kıyamet ölüm mu? Bu mu felaket? Asıl felaket bayrağımızın yerde savrulmasıdır. Utanınız efendiler, eginiz başlarınızla. Titreydir şımdalımızga bakıp ecdatlarımızın kemikleri. Kırdı evimizge düşman kuvalmayık. Sesimiz çıkmaz oldu, korkuğa daldık. Utanınız efendiler. Gayip olgan ruhunuzdan utanınız. Bayrağını köterip olamagan ellerinizden utanınız. Men utanam. Sil yüzünden, menden ışık kızganma. Men bir garip yolcu edim, kaldım kara dağlarda. Yol şaşırdım, kun aşırdım, sana bakıp ağlar da ah çekerim.
Aç yüzünü, meni yaman көз sanma. Aç yüzünü, saç nurunla, uçurumlar, kayalar. Işık alsın, aydınlansın, kölgeleri silinsin. Toprak topman, kardeşi sen, koksun'daki şu taşlar. Granitler, kara yerge, ayna gibi korunsun. Yüreğime sırdaşı sen, kozumdaki şu yaşlar, çiçeklerge tökeceğim, oçıklarga karışsın. Tan yıldızı doğar eken, elbet meni o bekler. Saç nurumla, yolcu garip hasretine kavuşsun. Sen yaratkan her bir kunge şükür deyim, kalbim coşup seni dinleyim. Sana yalvarmak isteyim, senin aciz kulun olam. Ey Allah'ım, dört taraftan camilerge ese rüzgar, kurugan yaş divarga ete zarar. Kökke bakkan minareni kapla efkar, umutumuz yalnız sana. Ey Allah'ım, el üfürte yabanlarını başka elden, yıkılmasın bu divarlar ak temelden. Saflarımız imdat aray hak elinden, tut ucundan bu rüzgarını. Ey Allah'ım, ecdatlarının ezan sesin aydamasın, dinimizde milletimni ayırmasın, tınç olmagan ülkelerini andırmasın, duamızını kabul eyle. Ey Allah'ım, saqla bizni, o'zimizni biz joymayıq, ecdatlarının bağlarını iç qıymayıq, bir-birine dallarını sığı baylayıq, avucuna al halkımni. Ey Allah'ım, Нелюдські катування струмом, погрози родині та психологічний тиск. Кримський татарин Азіз Ахтемов, якого окупанти викрали з власної домівки та звинуватили в диверсії на газопроводі, розповів адвокатові про пережиті тортури. Його захисникові, Ісламу Ліляєву, вдалося поговорити з бранцем в окупаційному слідчому управлінні ФСБ. Бранець підтвердив, що зафільмовані так звані зізнання ФСБівці вибивали силою. Моим подзащитным было также даны пояснения, что в отношении его применялись меры недозволенного характера, меры физического и психологического давления, которые в последующем послужили тем, скажем, основанием, тем, что он дал, я говорил себе, дал признательные показания. Показания, которые давались ему под видео, вот, они были даны под именно давлением. Стан Азіза та Асана очевидний з чергового псевдозізнання, опублікованому російськими окупантами. Брати Ахтемови майже не піднімають голови, затинаючись, розповідають підготовлений силовиками текст про нібито погрози від української розвідки та Меджлісу. А Асан, ледь стримуючи сльози, промовляє те, що так нещадно вибивали з нього ФСБівці. Так что подумайте хорошенько, что где вы сейчас, у вас у всех есть дом, семья, работа, все хорошо. Поменяли бы вы это на то, в какой ситуации оказался я? Для Росії права людини та життя нічого не варте, каже голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. За його словами, окупанти постійно вдаються до тортур, аби бранці визнали закиди та погодились на ФСБшних адвокатів, щоб якнайшвидше покарати незгодних. К сожалению, первая жертва оккупации Крыма, Ришат Аметов, был подвергнут зверским пыткам и убит после того, как вышел с одиночным пикетом на площадь Ленина в Симферополе. О судьбе Эрвина Ибрагимова, как и остальных пропавших без вести граждан Украины в Крыму, мы до сих пор ничего не знаем. Практически каждый из задержанных граждан Украины по уголовному или административному делу в оккупированном Крыму подвергался пыткам в той или иной степени.
Втім, окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов, який нещодавно відкрито погрожував усім, хто вийде на підтримку бранців, не вважає викрадених зі своїх домівок кримських татар політв'язнями. В Крыму точно нет никаких политзаключенных, есть только те, кто находится под следствием, соответственно, или осуждены по уголовным преступлениям. Поэтому никаких вариантов здесь нет. Наш президент этот вопрос закрыл, крымчане свой выбор сделали, и, поверьте, никто его не поменяет. Поэтому полная ересь, ерунда, арестовали всех правильно, то есть как бы действует все правильно. Меджлис – террористическая организация, что неоднократно доказывала на протяжении последних 7 лет. ФСБ заявили, що знають буцімто всіх причетних до так званої диверсії на газогоні в Перевальному під Симферополем. Окупанти заявили, що за цим стоїть меджліс кримськотатарського народу, який нібито спільно з українською розвідкою готував низку терактів на півострові. Все, мовляв, щоб спровокувати протести. Говорят, что, я имею в виду, Джемилев и его приспешники, там, что крымско-татарский народ тут якобы находится там в какой-то позиции особой под притеснением, а с другой стороны сами делают максимально все, чтобы ограничить возможности доступ своего народа к ресурсам. Не своего народа, а это уже так, это просто, я думаю, что это, они не имеют права себя ассоциировать, то есть со всем народом без вариантов. Вибиті свідчення та вся справа про нібито диверсію за участі Меджлісу – початок нових переслідувань представницького органу. У цьому переконаний голова Меджлісу Ріфат Чубаров. ФСБ Путіна виявилися не лише старанними учнями гестапо Гітлера, НКВС Сталіна, але вони багато в чому перевершили тих катів ХХ століття. Ми сьогодні знаємо всі деталі, обставини, як вибивалися ці показання. Зрозуміло, що вибиваючи такі показання, російські окупанти намагаються далі компрометувати представницький орган корінного народу Криму, Меджліс кримськотатарського народу, Курултай. Але це все ніяким чином не спрацює на їхні плани. Обов'язково ці кати, ті, хто здійснював ці тортури по відношенню до Асана, до Азіза, Ахтемова, вони будуть покарані. Прийде час, в цьому немає жодних сумнівів. На думку Ріфата Чубарова, окупанти використали Кримську платформу як привід для початку нового витка репресій проти кримськотатарського народу. Він упевнений, що окупаційна влада прагне сплюндрувати саму ідею кримськотатарських національних інституцій, але в них нічого не вийде. Плани, вони не міняються для того, щоб розчавити, роздавити кримських татар. Каральні органи російських окупантів, вони намагаються максимально знищити те, що об'єднує кримських татар, а їх об'єднує любов до своєї батьківщини, до своєї мови, і їх максимально консолідує ті цілі, які вони обов'язково втілять на своїй землі, мати власну державну утвореність у вигляді національно-територіальної автономії. І все це максимально взаємопов'язується з національними інститутами кримських татар. Після 10 діб адміністративного арешту з ізолятора тимчасового тримання на свободу вийшов Ескандер Ахтемов, батько обвинуваченого окупантами в диверсії Азіза Ахтемова. Силовики затримали його 4 вересня біля будівлі ФСБ у Симферополі. Туди він приїхав в пошуках сина. Замість відповіді силовики загнали Ескандера разом ще з 50 людьми в автобус і відвезли в поліцейський відділок. В ніч на 5 вересня окупаційний суд Київського району засудив його до 10 діб арешту, нібито за порушення карантинних обмежень. Сьогодні вночі термін його арешту закінчився, на волі його зустрічали близькі та друзі. Я требовал, чтобы мне сказали, где мой сын находится. 20 часов не знаю, где твой сын или твои знакомые, родственники. Это они могли бы выйти, сказать, где наши, и все, ничего, никаких проблем не было. Просто на такой же машине несколько лет назад был похищен сын и племянник правозащитника Абдурашита Раджи Джапарова. До этого были похищены Ирвин Ибрагимов, до сих пор их не найдено.
Імена заарештованих кримськотатарських активістів не раз звучатимуть на сесії ООН в Женеві. Там розпочала роботу 48-ма сесія Ради ООН з прав людини, під час якої заплановано обговорення ситуації в окупованому Криму. Зокрема, Україна має намір привернути увагу до обшуків, затримань та арештів кримськотатарських активістів, які відбулися в окупованому Криму 3 та 4 вересня. Протягом 4 тижнів делегати розглянуть понад 90 доповідей, підготовлених Верховним комісаром ООН з прав людини, Генеральним секретарем ООН, правозахисними механізмами ООН, що стосуються як окремих тем в області прав людини, так і ситуації в певних країнах. Серед іншого, зазначила в МЗС України, буде обговорюватися доповідь управління Верховного комісара про становище в галузі прав людини в Україні. Будуть засуджуватися грубі порушення російською окупаційною адміністрацією прав людини на тимчасово окупованих територіях України, в тому числі факти незаконних обшуків, затримань, арештів та інших противоправних дій Росії проти українських громадян. Імена Ільдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Асана Ахтемова, Шевкета Усіїнова, Нарімана Джиляла та інших бранців Кремля будуть неодноразово звучатиме в залі засідань із закликом до їх негайного звільнення. Так звані свідки не прийшли, а речові докази загубилися. Окупаційний міський суд Армянська в 40-й розглядав справу проти лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва. За словами адвоката Миколи Полозова, захист хотів допитати Сергія Абісова, який навесні 14-го очолював окупаційний МВС Криму, та російського прикордонника Коновалова. Втім, на засідання вони не з'явилися і навіть невідомо, чи отримали вони запрошення. Також не вдалося оглянути так звані речові докази, зокрема карабін та набої. Раніше рішенням Краснодарського суду зброю, яка проходила у справі сина Мустафи Джемілєва Хайсера, передали на зберігання до окупаційного МВС Криму, каже Полозов. Але доля так званих доказів невідома. На текущий момент можно констатировать, что российские власти потеряли карабин Симонова, самозарядный, нарезной, 4 патрона к нему и гильзу. Было принято решение, что суд направит запросы как в Краснодарский краевой суд, с целью выяснить, передавали ли они или не передавали вещественные доказательства на хранение в МВД по Республике Крым, так и в МВД по Республике Крым, а также в Следственный комитет, Главное следственное управление Следственного комитета по Республике Крым и городу Севастополю новых запросов с целью выяснить судьбу и местонахождение данных вещественных доказательств. У квітні минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у недбалому зберіганні вогнепальної зброї, незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів, а також у так званому незаконному перетині держкордону Росії. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонщини. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Причетного до окупації Криму Олександра Франчетті закрили у празькій в'язниці Панкратс. Так вирішив міський суд чеської столиці, оскільки існує ймовірність його втечі з країни. За ґратами він очікуватиме остаточного рішення щодо екстрадиції до України за запитом Офісу Генпрокурора. Росіянину Франчетті інкримінують участь в незаконних збройних формуваннях, бо за кілька днів до окупації Криму Росією він заснував угрупування «Північний вітер». Підпорядковані йому бойовики чинили терор проти незгодних з окупацією. Безчинства Франчетті узгоджував з російським військовим командуванням і навіть нагороджений так званою медаллю за повернення Криму. Своє затримання та можливу екстрадицію до України Франчетті назвав початком фашизму в Чехії, а російське МЗС викликало посла Чехії в Москві. До рук українських правоохоронців росіянин може потрапити за кілька місяців, повідомляє Чеське радіо. Відкоркувала пляшку вина 18 століття за $100 000. Прокуратура Криму змінила підозру окупаційному меру Ялти, а донедавна керівниці вінзаводу Масандра Янині Павленко. Її підозрюють у грабунку національних цінностей. У 2016 році Павленко частувала російського президента Путіна та екс-прем'єра Італії Берлусконі Хересом де ла Фронтера врожаю 1775 року. Вартість однієї пляшки оцінюють у $100 000, але відповідно до законів України це вино є набутком, що має історичну та наукову значущість для нашої країни.
Таким чином, генеральна директорка Масандра підозрюється у вчиненні воєнного злочину, що полягає у розграбуванні національних цінностей на окупованій території Аеркрим та міста Севастополя. Нагадаємо, що у січні 2016 року вказаній громадянці України було повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Досудове розслідування здійснюється ГУ СБУ в Аеркрим. Український воїн дістав вогнепальне уламкове поранення поблизу Пісків, що на околиці окупованого Донецька. Про це повідомили у штабі Об'єднаних сил. Нині боєць у шпиталі в задовільному стані. Крім того, російські окупанти обстріляли Шуми на Донеччині з заборонених 120-мм мінометів та ствольної артилерії. А поблизу Нью-Йорка застосували противотанкові гранатомети. На обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Станом на 7 годину ранку 15 вересня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Керемнин Ярли Музикаси – місцева музика Криму. Відомий кримсько-татарський композитор та музикант Джеміль Каріков випустив хрестоматію кримсько-татарської музики. Над книгою він працював більше 7 років. Фольклор кримсько-татарського народу почав збирати ще в 80-ті роки минулого століття, коли працював керівником кримсько-татарського ансамблю «Хайтарма» депортації. Після повернення до Криму заснував ансамбль традиційної кримсько-татарської музики «Макам». На телеканалі АТР він вів програму «Єрла Сази» «Грай мій саз», яка полюбилася глядачам. Каріков з музикантами виконував забуті мелодії кримсько-татарського народу. Книга складається з 16 глав та 900 сторінок. У ній представлено різноманіття музики корінного народу Криму. Образцы музыки ханского периода, это конец 16-го, начало 17 века, ну и так далее. Затем духовные песнопения, иляхи, образцы театральной музыки, отрывки из крымских дистанов, песни, инструментальная музыка свадебного обряда, маневер, чинлар, инструментальная музыка представлена, танцевальная музыка представлена такими жанрами, как аграва, посвящен, значит, песням, которые возникли в депортации, и песням популярным в наших диаспорах в Румынии, в Турции. Вы знаете, к большому сожалению, мы очень много потеряли в связи с известными историческими событиями. Я должен сказать, что у нас выпали не просто отдельные номера, у нас выпали целые жанры крымско-татарской музыки. И вот в этом сборнике, например, представлен такой жанр, как сасси маисы. Мало кто из крымско-татарских музыкантов сейчас знает, что это такое. Кримсько-татарські борці з фестивалю боротьби, який відбувся у Румунії, привезли 6 медалей – 4 срібні та 2 бронзові. Там в рамках фестивалю відбулись змагання з узбецького та казанського курашу та Кубок світу з казахської боротьби. На фестиваль з'їхалися борці більш ніж з 50 країн світу. Крим представили 10 борців. Вони на фестивалі показали особливості кримсько-татарської національної боротьби на поясах. В майбутньому кримсько-татарська боротьба так само може стати частиною фестивалю. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Салям алейкум, хайрлы акшамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и следующие 35 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в режиме онлайн, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по
вайберу +3 8067 63 46 130. И можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Можете пройти по ссылке, которую вы видите сейчас на ваших экранах, выбрать уровень поддержки. Это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я хочу начать наш эфир со следующих новостей из временно оккупированного полуострова. Там задержанному оккупантами и подозреваемому в диверсии на газопроводе Азизу Ахтемову, как известно, его и Асана Ахтемова и Наримана Джиляла обвиняют в диверсии. И Азиз Ахтемов рассказал, что сотрудники ФСБ применяли в отношении него пытки. Об этом сообщил адвокат Ислам Віліляєв. Давайте послушаем его. У мене вчора була зустріч з ним. Безпосередньо в слідчому управлінні ФСБ мене допустили до мого підзахисного. Я конфіденційно з ним зустрівся, розмовляв, розпитав його по обставинам справи. Він підтвердив, що висунуті звинувачення він не приймає. Також підтвердив, що стосовно нього застосовувалися недозволені заходи. Надягання мішка на голову, утримання в наручниках, застосування електроструму, побої. Під таким тиском він дав свідчення. Также ФСБ России сегодня заявила, что якобы Меджлис крымско-татарского народа готовил протесты в Крыму и делали это якобы совместно с украинскими спецслужбами. Также ФСБ обвиняет украинскую разведку в том, что через Меджлис якобы пытались организовать протесты крымских татар на территории полуострова. В ходе расследования диверсии на газопроводе в Крыму установлена связь Меджлиса крымско-татарского народа со спецслужбами Украины. Сегодня председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Ага Чубаров прокомментировал очередную волну репрессий на полуострове. Давайте послушаем его прямую речь. Ну, весь світ знає про те, як вибивалися показання з затриманих кримських татар, в тому числі з братів, і особливо з братів Асана і Азіза. Їх жорстоко катували, і ФСБ Путіна виявилися не лише старанними учнями гестапо Гітлера, НКВС Сталіна, але вони багато в чому перевершили тих катів ХХ століття. Ми сьогодні знаємо всі деталі, обставини, як вибивалися ці показання. Зрозуміло, що вибиваючи такі показання, російські окупанти намагаються далі компрометувати представницький орган корінного народу Криму, Меджліс кримсько-татарського народу, Курултай. Але це все ніяким чином не спрацює на їхні плани. Обов'язково ці кати, ті, хто здійснював оці тортури по відношенню до Асана, до Азіза, Ахтемова, вони будуть покарані. Прийде час, в цьому немає жодних сумнівів. Ми бажаємо нашим політв'язням витримки. Ніхто їх ні в чому не буде звинувачувати, бо вони невинні, вони пізнали таких жорстоких фізичних тортур, які, здається, мало би хто в цьому світі витримав. Винні Путін, російські окупанти і безпосередньо ті кати, які здійснювали ці тортури. Ну, це їхні, знаєте, плани, вони не міняються для того, щоб розчавити, роздавити кримських татар. Каральні органи російських окупантів, вони намагаються максимально знищити те, що об'єднує кримських татар, а їх об'єднує любов до своєї батьківщини, до своєї мови, і їх максимально консолідує ті цілі, які вони
обов'язково втілять на своїй землі, мати власну державну утвореність у вигляді національно-територіальної автономії. І все це максимально взаємопов'язується з національними інститутами кримських татар. Кримські татари настільки вони вже є такими, що не тільки звикли, а вони настільки взаємопоєднані з своєю ролью в створенні, в обранні і діяльністю національних інститутів, що росіяни думають, що такою компрометацією їм вдасться віддалити кримських татар від представницьких органів. Але життя показує вже 7 років окупації, що люди, вони дуже точно усвідомлюють те, що відбувається, і ніколи не було, і зараз не буде такої дрібненької віри в ті твердження, які говорять російські окупанти. Я напомню, что сегодня ФСБ выложила видео с братьями Ахтемовыми. На нем видно замученных мужчин, которые дают якобы признательные показания в совершенном преступлении, а именно подрыве газопровода в Перевальном. И под давлением Асан Ахтемов якобы сознается, что ему угрожали представители Меджлиса и спецслужб Украины, угрожали повесить его детей, если он не подорвет газопровод. Мы, естественно, не станем показывать это видео с этических соображений, так как считаем неправильным показывать результаты пыток со стороны ФСБ, на что, собственно, ФСБ и рассчитывает, так как сегодня ни у нас, ни у цивилизованного мира, у наших западных партнеров и не только нет абсолютно никаких сомнений относительно того, что Асана и Азиза Ахтемовых пытали, и из них выбивали эти показания, что эти люди, как, впрочем, и задержанный первый заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Нариман Джилял, абсолютно не виноваты. И понятно, что заказ ФСБ сегодня выполнен в полном объеме, пыткам подвергнуты, показания выбиты, адвокаты по назначению назначены, и, собственно, дело сшито. Сегодня также стало известно, что заместителя главы Меджлиса Наримана Джилялова поставили на учет в крымском СИЗО как склонного к терроризму и экстремизму. Российские оккупанты содержат его в специальном отделе изолятора Симферополя. Об этом сообщил адвокат Николай Полозов. Цитирую: «Буквально накануне нашей встречи Нариману сообщили, что его поставили на учет как лицо, склонное к террористическим и экстремистским преступлениям, что явно свидетельствует о полном незнании сотрудниками СИЗО принципов уголовного процесса и такого понятия, как презумпция невиновности. Конечно же, все подобные незаконные административные решения мы будем обжаловать», сообщил Николай Полозов. С нами сейчас на прямой связи пан Андрій Шкіль, народний депутат України 4, 5, 6 скликань та президент Фонду України європейських ініціатив. Пане Андрію, вітаємо вас. Сілям алейкум. Витаю, Александр. Да. Пане Андрею, вот те новости, которые мы сейчас зачитали, вы услышали. Вот как вы считаете, вот то, что происходит на территории полуострова, сейчас очередная волна репрессий, это только лишь месть за крымскую платформу, или у ФСБшников есть какие-то отдельные планы по представительскому органу крымских татар, Милли, Меджлис? Вот они придумали, может, какой-то другой формат для давления на народ и на представительский орган, который, кстати, они назвали проводником українського реваншизму. Звісно, це реакція. Це реакція. Це не стільки навіть і помста, це просто реакція російських окупантів на кримську платформу. Зрозуміло, що вони відчувають необхідність реваншу, відповідного реваншу в міжнародному просторі особливо, і в російському просторі, врешті-решт, і взагалі в інформаційному просторі вони бажають реваншу для того, щоб продемонструвати, що тут є терористи, є мирні люди, є влада обрана народом чи якимось там референдумом і так далі. Тобто це звикла політика окупаційної влади, звикла політика Росії як окупанта, відомого і невідомого колонізатора. І це завжди працювало в Росії добре і за царя, і за Совєтського Союзу, і за нинішньої влади. І властиво
нинішньої кремлівської влади, властиво просто використовуються ті механізми, які були напрацьовані попередниками, що називається. Тому це реакція. Помста буде вже просто на людях, можуть і мститися, тобто, можливо, вони постраждають більше, напевно, ніж би постраждали в іншому запланованому випадку, а не в такому реактивному. Бо це реакція на те, що сталося несподівано добре, і реагувати треба несподівано жорстоко. Тому, властиво, так це сталося. Що робити? Посилювати тиск. Треба зараз вже готувати наступний крок Кримської платформи, щоб продемонструвати, що Україну і кримські татари, кримсько-татарський народ не зупиняють провокації і репресії проти корінного населення окупованого Криму. Тому я думаю, що це буде і сигнал всім ув'язненим. Звісно, також правильно і добре підтримати всіх ув'язнених, демонструвати всій Україні і в міжнародному просторі, на який впливає Україна, що ми не визнаємо жодних показів. Це все вибито шляхом навіть не просто допитів і тортур, а це вибито шляхом технологій, які, властиво, я погоджуюсь, використовувалися ще в НКВС і в КГБ. В першу чергу це, звичайно, НКВС, я не знаю, чи хтось там десь дуже добре пам'ятає, але рука набита в КГБ, у них працює зараз в Криму, на превеликий жаль, активно. На осеннюю сессию Парламентской ассамблеи Совета Европы, которая начнется 27 сентября в Страсбурге в гибридном формате, то есть в режиме онлайн, поступило обращение на проведение дебатов относительно политического преследования коренного народа на территории Крыма, отмечает пресс-служба ПАСЕ. Давайте послушаем их цитату. Надійшов запит на обговорення поточних подій на тему «Західні Балкани між демократичними викликами європейськими устремліннями. Яка роль Ради Європи?» і про політичне переслідування корінних народів в Криму з боку Росії. Сегодня мы видим, как страна, агрессор Россия, которая является членом ОБСЕ, делегация которой есть в Парламентской ассамблее Совета Европы, имеет право вето в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций, ведет себя как террористическое государство, где безопасность не гарантируется, а права человека не соблюдаются. Вот как в таком случае должно реагировать международное сообщество, и не дискредитирует ли этот факт международные институции и структуры, которые были созданы после Второй мировой войны для обеспечения мира и безопасности? Дивіться, бачите, якраз Ялтинська угода. Ми повертаємося знову до Криму, до Кримської конференції, до Ялтинської угоди, де були визначені кордони, де все було підписано ще тодішнім Совєтським Союзом. І чи дискредитується? Задача Путіна дискредитувати. Задача Путіна і нинішнього Кремля – поміняти міжнародну шахівницю. Вони хочуть змінити правила. Тобто Путін хоче вернутися в гру, розуміючи свою слабкість, розуміючи силу Китаю, якого не було під час такої сили у нього, як коли укладалася Ялтинська угода. І він хоче повернутися хай на малій, на меншій ролі, але у велику політичну гру. Це його завданням повороту. Його буде тільки він тоді повернеться, і тоді відбудеться цей поворот, тільки тоді, коли будуть зруйновані діючі інститути міжнародні в світі, і в першу чергу в Європі. Тому що, звичайно, на Організацію Об'єднаних Націй тиснути і бити її можна, але вона настільки м'яка і далека від процесів, що, в принципі, події не так. Росія б'є рикошетом, а головний удар скеровує на Європу, на Європейський Союз, на його єдність, на єдність НАТО і на європейські міжнародні інституції. Тому я думаю, що стане логіки розуміння у делегацій міжнародних на ПАРЄ, щоб не просто розвинути цю дискусію, провести, а розвинути у подальшому. Тому що російський палець засувається скрізь. І зараз Франція дуже різко зреагувала на імовірність появи ЧВК Вагнера в Малі. І тональність заяв Франції просто достатньо жорсткі, як на російсько-французькі заяви. І властиво на тлі цих подій треба впевненіше і активніше використовувати цей
фактор російської навали, скажімо так, на міжнародні інституції. Має захищатися і не тільки Україна, а захищати свої інтереси, але закликати Україна має і цілісність, і свободу кримсько-татарського народу, зокрема від колонізаторів новітніх, але й закликати Європу захищатися від російської навали європейські інституції. А это желание есть? Ви маєте на увазі, чи я це в Європі захищатися? Ні, в будь-якому випадку буде залежати від рівня загрози. Зараз просто ті, хто ближче до лінії фронту, розуміють цю загрозу прозоріше і відчутніше. Її доносять до решти. Бачите, яка реакція і Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Чехії, Словаччини на подію арешт цього шпигуна російського в Чехії. Не думаю, що таке було можливо ще навіть рік-два тому, а він там жив вже постійно з того часу, вже 7 років жив, арештували зараз, затримали. Тому змінюється поволі, але для того, щоб зміни відбувалися активно, мало Україні чекати якихось контраверсійних дій Росії, тобто атакуючих. Треба самі атакувати. Україна мусить бути на передовій, на рубежі цих всіх. А что вот в таком случае бы Украина могла предложить нашим западным партнерам? Вот мы видим в даній ситуації захист прав людини через властиво інституції європейські. Інституції європейські не працюють чому? Тому що в інститутах європейських представлені ті, хто атакує європейські в Європі права людини. Тобто Росія є одночасно членом ПАРЄ, і російські спецслужби одночасно в той самий момент допитували, тортурували і знущалися над мешканцями Криму, над корінним народом Криму, кримськотатарським народом. От і все. Тобто це не може бути. То треба щось змінити. Або Росію позбавити статусу будь-якого в ПАРЄ, або використати її перебування для того, щоб були звільнені від абсолютно колониальной атаки населения Крыма. Российскую делегацию уже как-то исключали из состава парламентской ассамблеи Совета Европы, но в 2019 году ее туда вернули. Сейчас есть возможность исключить Россию? Підняти питання є, і перемогти в цьому піднятті питання, звичайно, також. Чому була повернута Росія? Тому що Франція і Німеччина вважали, що не можна позбавити громадян Росії розгляду їхніх справ у Європейському судові з прав людини. Росія вже видала усі необхідні формуляри і закони, вона їх називає законами, але всі відповідні розпорядження, формуляри і законодавчі акти з приводу того, що рішення ПАРЄ не будуть діяти і не будуть розповсюджуватися на території Російської Федерації без затвердження їхнього рішення відповідним верховним органом Росії, судом, зокрема. Тому це доводить непотрібність жертвувати репутацією Парламентської Ради Європи перебуванням там Росії на тлі тих подій, які відбуваються в Криму. Це цілком логічно. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чухсагну, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Андрій Шкіль був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 4-го, 5-го, 6-го скликань та президент Фонду України європейських ініціатив. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба провел телефонный разговор с главой 76-й сессии Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций, министром иностранных дел Мальдив Абдулой Шахидом. В ходе беседы глава украинского внешнеполитического ведомства сообщил, что Украина планирует инициировать дебаты относительно ситуации в оккупированном Крыму и на Донбассе. Давайте послушаем его цитату. Пріоритетом нашої зовнішньої політики залишається протидія російській агресії та відновлення територіальної цілісності України. Ми розраховуємо на всебічну підтримку роботи Кримської платформи з боку ООН, адже досягнення кінцевої мети платформи – повернення Криму, відновить повагу до статуту ООН і припинить грубі порушення міжнародного права. Sevgili dostlar, biz musafirimizni shunda bag'lamaga tirishamiz, yayinimizga bag'layacak. Men da bir kere bir-birimizga aytmaga isteyim. Biz canlı yayınlarda çalışamiz. O sebepten sizlarni meraklandırgan böyle bir suallarınız peyda olsa, bizim studiyamızga canlı şekilde telefon aça bilesiniz. Mana bizim studiyamızga çeşit türlü musafirler bağlana, siyasiyetçiler olsun, Ukrayna devlet memurları olsun, nazirler, Ukrayna milletvekilleri veya adi işte siyasiyetçi naslar, ekspertler,
мезеричилерви иляхри, оларға мирахландырған суалеріңізні сеслендірмеге имканыңыз бар. Бедава шекелде вайбер вастасыйлы телефона чабылесіңіз, еді скайп адресімізді қолана білесіңіз, atr.tv. Бұйырыңыз, біздерге телефон ашын, сізін сесіңіз чоқ мұйым, асылында суал сеслендірмесеңіз біле, базы бір фикерлеріңізні ве ишғал етілген Қырымда, хусусан жүз берген адиселер или бағылы ғайлеріңізні де түшінжелеріңізні де ифаде ете білесіңіз. Бұл біздер үшін чоқ мұйым бойре бір фидбэк алмаға. Мен все невбетики мусафирымызны тағзим етейм. Я рада представить следующего гостя, который подключился к нашему эфиру в режиме онлайн. Григорій Парапаліца, конфліктолог міжнародник та директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, вітаємо вас. Салям алейкум. Я також вас вітаю. Добрий вечер. Да. Пане Григорию, вот на фоне последних репрессивных действий Кремля на территории оккупированного полуострова глава украинского внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба сообщил, что в рамках Генеральной ассамблеи Организации Объединенных Наций, а именно 76-й сессии, Украина планирует инициировать дебаты относительно ситуации в оккупированном Крыму и на Донбассе. Что это может нам дать? По-перше, це має дати нам міжнародну підтримку і зміцнення думки міжнародної спільноти про ситуацію в Криму, про те, що Росія окупувала Крим і Донбас, і про те, що вона веде війну. Таким чином ми формуємо у міжнародної спільноти стійке сприйняття Росії як агресора, що дасть в перспективі, безумовно, задіяти міжнародні організації для посилення тиску на Російську Федерацію. На жаль, це єдиний засіб, який використовує наша дипломатія, намагаючись змінити агресивну політику Росії. Але ми бачимо, що ця політика російська залишається незмінною. Также Кулеба сказал, что он рассчитывает на всестороннюю поддержку работы крымской платформы со стороны Организации Объединенных Наций. Вот как вы думаете, какую роль сейчас должна отыграть крымская платформа после репрессивных действий России на территории полуострова? А многие политики Украины, начиная от президента Владимира Зеленского, связали вот последние репрессии в Крыму непосредственно с успешно проведенным саммитом крымской платформы. Алло? Пане Григорію, чуєте? Так, тепер чую Да, вас. я тогда еще раз продублирую свой вопрос. Знову звук пропав. Алло, а сейчас? Ну, зараз чую. Да, я продублирую еще раз свой вопрос. Дмитрий Кулеба сказал, что он рассчитывает на всестороннюю поддержку работы крымской платформы со стороны Организации Объединенных Наций. Вот как вы думаете, вот в вопросе последних репрессивных действий, какую роль должна отыграть крымская платформа? Потому что многие политики, начиная от президента Украины, связали последние обыски и задержания в Крыму с успешно проведенным саммитом крымской платформы. Ну, Кримська платформа є таким майданчиком дипломатичним, який має задіювати міжнародну спільноту для тиску на Росію. І це важливий дипломатичний інструмент, безумовно. Але ми маємо пам'ятати, що дипломатія не всесильна. І, безумовно, дипломатія може підштовхнути тільки до певних компромісів. Але в цій ситуації, коли Росія веде війну проти нас, проти України, дипломатія, на жаль, не є ефективним засобом, який дозволить вирішити в кінцевому рахунку цю проблему, в тому числі і захистом прав людей на території Криму. А що було б ефективним методом? Засіб тільки задіювати міжнародну спільноту і, перш за все, таку важливу організацію, як Організація Об'єднаних Націй. А навіть Організація Об'єднаних Націй, як ми бачимо, не може змусити Росію припинити тортури і порушення прав людини в Криму. Навіть і міжнародні організації, такі як Міжнародний суд з прав людини, ви знаєте, що декілька років він прийняв рішення щодо порушення прав кримських татар,
і національних меншин в Криму, щодо відновлення діяльності Меджлісу, але Росія на це не зважила, на жаль. Ну, если дипломатия сегодняшняя неэффективна в силу того, что Россия игнорирует все международные договоренности, нормы и нивелирует их, тогда что эффективно? Ефективні тільки силові засоби. Розумієте, Росія не рахується ні з якими дипломатичними засобами. Оскільки вона веде війну, а в війні ключову роль відіграють силові засоби, баланс сили і перевага в силі. На жаль, Україна такої переваги над Росією не демонструє, а Захід намагається ухилятись з всіляких конфронтаційних відносин з Російською Федерацією. Тому і ми маємо таку ситуацію, як ми маємо. Але це не значить, що ми повинні припиняти дипломатичні зусилля і не залучати міжнародну спільноту в плані тиску на Росію про припинення нею порушень прав людини. На жаль, інших засобів ефективних, які б змусили Росію зупинити ці порушення прав людини, поки що ми не бачимо. А как вы считаете, вот политика дипломатическим путем в результате мы сможем увидеть освобождение оккупированных территорий, или же Украине все равно рано или поздно придется воевать за свои территории? У війні, це закон ведення війни, у війні територію можна звільнити тільки воєнним шляхом, більше ніяким. І це є очевидно, вся історія міжнародних відносин про це говорить, що ніякою дипломатією територію ми не звільнимо. Дипломатія може тільки закріпити певні воєнні успіхи або знівелювати ціну поразки. І не більше. Тому що не можна досягти компромісу у війні, коли ви слабші. Сегодня многие наши западные партнеры, и в особенности из числа стран Восточной Европы, Польша, высказывают обеспокоенность в связи с учениями «Запад-2021». А вот глава украинского внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба сказал, что у нас вот расширяются границы с агрессором, и мы получаем потенциально вот тысячи и тысячи километров с Россией, если она полностью поглотит Беларусь. Так ли это действительно, и сегодняшнее учение «Запад-2021» представляют ли нам угрозу? Безумовно, вони представляють безпосередню загрозу, і пан Кулеба абсолютно правий, тому що є серйозні підстави для таких суджень. По-перше, Білорусія була і залишається воєнним союзником Росії. А це значить, що вона всіляко задіяна в тих воєнних планах війни проти України. І, власне, ці масштабні стратегічні навчання «Захід-2021» – це є підготовка до широкомасштабної воєнної агресії. І перш за все проти України, тому що найбільше угрупування російських військ сконцентровано саме на українських кордонах. Більше того, ми бачимо перекидання цілих дивізій на територію Білорусі. Це не просто так. Вони проводять певну реконструкцію, розміщення, створення своїх позицій для нападу на Україну, тому що для України північний напрямок з військово-стратегічної точки зору є самий вразливий. Оскільки тут в районі 100 кілометрів від північного кордону з Білорусі вже столиця України Київ. Тому Росія і використовує територію Білорусі для стратегічного розгортання. Але я би сказав, що ці навчання – це підготовка не тільки широкомасштабної війни проти України, а війни проти НАТО. Тому вони фактично підтягують війська свої до східного флангу НАТО, а це угрупування, яке задіяно в цих навчаннях 200 тисяч. Це фактично наряд не тільки для локальної, а й для регіональної війни.
Такої кількості військ у НАТО на східному флангу немає, и вряд чи в найближчий час НАТО планує розгорнути подібне угрупування. Ну, вчера наверняка вы слышали заявление самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко, который сказал, что он планирует разместить на белорусско-украинских границах зенитно-ракетные комплексы России С-400 и, более того, закупить вооружение у России на 1 миллиард долларов. Вот как нам расценивать это заявление? Можем ли мы говорить, что вот те войска, которые заходят сегодня под видом учения на территории Беларуси, и вот то вооружение, которое туда заходит, оттуда уже не выйдет? Так, безумовно, є велика вірогідність. Звісно, Лукашенко може декларувати, що Білорусія закупає С-400 там і так далі. Але це ж російська зброя. І командувати цими підрозділами і з'єднаннями будуть росіяни. І сили протиповітряної оборони безпосередньо підпорядковані Москві, так званому союзному командуванню. Тому тут не має бути ніяких сумнівів, що Лукашенко, як воєнний союзник Росії, теж готується до участі війни проти України, але вже в складі російського угрупування. То есть, на ваш взгляд, Беларусь уже полностью потеряла суверенитет? Уже осуществляется этот аншлюз Беларуси, аннексия, если хотите? Розумієте, по великому рахунку у Білорусі такого державного суверенітету ніколи не було. Те, що в неї було і те, що є, це суверенітет особисто Лукашенка. І тому суверенітет Білорусі залежить на імунітеті Лукашенка. Тому що в тоталітарних режимах державний суверенітет уособлює одна особа. Це тиран або вождь, або президент, яким є, власне, в цих трьох іпостасіях пан Лукашенко. Тому що він чітко може сказати, Білорусія – це я, а я – це Білорусія, незважаючи на ті широкомасштабні протести. Поки що ситуація виглядає таким чином. До этого мы слышали такие неоднозначные заявления из уст Александра Лукашенко, и, можно сказать, он даже вот пытался лавировать между Россией и Западом, но сегодня мы видим, что он полностью уже, видимо, отказался от Запада, и вот эти его слова о том, что, ну, вот есть миграционная проблема, но это не наша проблема, решайте сами, является тому вот свидетельством. То есть у Лукашенко вообще уже не осталось поля для маневра? Безумовно, ну він сам себе відрізав від цього маневру, розгорнувши тотальні репресії проти свого народу і фальсифікувавши вибори. Таким чином він позбавив себе цього маневру, і він є сьогодні простим знаряддям в руках Путіна, і не більше. Дякую вам дуже, пане Григорію. Чухсал, что нашли время и подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. Тешикюрлер. Григорій Перепеліця был с нами на прямой связи, конфліктолог міжнародник та директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Я же, к сожалению, уже с вами вынуждена попрощаться на сегодня, но вы оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир будет продолжать информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Не пропустите. Сайгылар хадашлармен не захкебу күнлүксүзнен саглыклашмак мечбуретиндем. АТР телеканалын яйнана аман-аман 5 дахадан sonra «Заман» информацион программасы кырым-татар тилинде девам эте. Биринчи кырым-татар телеканалы АТР или олныз экранларыңыз башындан айрылмаңыз. Ярын Аллах хизмет ете. Көрүшкенче. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Зажав всю волю в кулаке, вас отпустить.
И как-то утром с мыслями, но не о вас проснуться. И больше вас не ждать и не о вас грустить. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Не выдержав свой мир, сломав, вас не простить. И со слезами на глазах от вас на 1000 ключей замкнуться. И понимая, что нет сил вас навсегда забыть. Вы знаете, что люди могут не вернуться. И могут не писать, не волноваться, не звонить. И никогда вам больше к ним не прикоснуться. Задумайтесь. А кто еще вас сможет так же полюбить? Ишітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Сенденішме мұрадың үшін болса, өмірінде әр шейін юртшын олса. Барсын yıllar айлансын білгеніндей, барсын yolun шашырсын yıldız, күн, ай. Сен айланма достчығым ақ yolundan, doğru қара, iç үркіме сақ солundan. Халқа байрам шенліклер болған екен, ят еллерге оңғанлық толған екен. Сен ұнытма, сүрінмек ек олғанын. Ақ yolunda ялныздың бек болғанын. Сен яратқан әрбір күнге шүкір дейім, қалбим жошып сені ділейім. Саңа ялвармақ істейім, сенің аджиз құлын олам. Ей Аллахым, дор тарафтан жәмилерге есе рүзгар, құруған яш диварға ете зарар. Көкке баққан минарені қапла ефкер, ұмытымыз ялыныз саңа. Ей Аллахым, ел фурте ябанларны башқа елден, йықылмасын бұ диварлар ақ темелден, сафларымыз имдат арай хақ елінден, тұт ұчындан бұрызгерні. Ей Аллахым, ecdatlарының ezan сесін айдамасын, дінімізде миллетімні айырмасын, тынч олмаған өлкелерні аңдырмасын, дуамызны қабыл ейле. Ей Аллахым, сақла бізні, өзімізні біз жоймайық, ecdatlарының бағларыны іш қоймайық, бір-біріне далларны сық байлайық, авучына ал халқымны. Ей Аллахым.
Электрик ақымының қиналмасы қорынтастан езбетен қорқызулар ве рухи жеттен басқы. Евінден қырсызланып газ борусында диверсияда қабатланған Қырым татары Азиз Ахтемов адвокатынан насыл азапларға чектірілгенін тариф етті. Имайджи Ислам Велиляев мабуснен işgalcilерінің ФСБ даресінде көрішіп лаф етіп болды. Азиз қайдеткеніне көре ФСБ тарафындан шығарылған видеодаки танықлық ве өзлеріне қаршы ифтира басқа алтында айтылған. Моим подзащитным было также даны пояснения, что в отношении его применялись меры недозволенного характера, меры физического и психологического давления, которые в последующем послужили тем, скажем, основанием, тем, что он дал, я говорил себе, дал признательные показания. Показания, которые давались ему под видео, вот, они были даны под именно давлением. Азиз Вясаннан алы белі ФСБ тарқатқан яңа видеода ғақардаш башларыны біле көтерместен ФСБ азырлаған метінні сеслендірелер. Санкедерсін Меджлис ве Украина истихбараты тарафындан қорқытылғанлары үшін жинайет япмаға мечбур олғанлар. Асан есе зорнен көз яшларына тұтып, ФСБ істеген шейлерін айтмаға мечбур олғанны көрмек мүмкін. Что подумайте хорошенько, что где вы сейчас, у вас у всех есть дом, семья, работа, все хорошо. Поменяли бы вы это на то, в какой ситуации оказался я? Русия үшін инсан ақлары бір шейді гилдей Меджлис азасы ве Қырым татар ресурс меркезінің ел башысы Искендер Бариев. Оның сөздеріне көре işgalcilер ФСБ тайынлеген адвокатларға разы олмалары үшін мабуслеріні азапларға ұғратып, işgalінен разы олмағанларыны жезаламаға істей. К сожалению, первая жертва оккупации Крыма, Ришат Аметов, был подвергнут зверским пыткам и убит после того, как вышел с одиночным пикетом на площадь Ленина в Симферополе. О судьбе Эрвина Ибрагимова, как и остальных пропавших без вести граждан Украины в Крыму, мы до сих пор ничего не знаем. Практически каждый из задержанных граждан Украины по уголовному или административному делу в оккупированном Крыму подвергался пыткам в той или иной степени. Кеченлері мабуслерге қол тұтажақларына қорқызмаға тұрышқан Қырымнан işgalcilер ел башысы Сергей Аксенов евлерінден қырсыланған мабуслеріні сияси мабуслер оларақ саймай. В Крыму точно нет никаких политзаключенных, есть только те, кто находится под следствием, соответственно, или осуждены по уголовным преступлениям. Поэтому никаких вариантов здесь нет. Наш президент этот вопрос закрыл, крымчане свой выбор сделали, и, поверьте, никто его не поменяет. Поэтому полная ересь, ерунда, арестовали всех правильно, то есть как бы действует все правильно. Меджлис – террористическая организация, что неоднократно доказывала на протяжении последних 7 лет. ФСБ-де қайдеткенлеріне көре Анғара койынды газ борусына қаршы япылған диверсияға алақасы олған еркестін білелер. Işgalcilер қайдеткеніне көре бұл операция артында Меджлис тұра. Санкедерсін Қырым татар халқының темсілжі органы Украинаның истихбараты или ярмадада бір sıra терактлар азырлаған. Санкедерсін ершей наразылықлар олмасы үшін япылы. Говорят, что я имею в виду Джемилев и его приспешники, там, что крымско-татарский народ тут якобы находится там в какой-то позиции особой под притеснением, а с другой стороны сами делают максимально все, чтобы ограничить возможности доступ своего народа к ресурсам. Не своего народа, а это уже так, это просто, я думаю, что они не имеют права себя ассоциировать, то есть со всем народом без вариантов. Күчнен алынған уйдырмашы атлықлар ве Меджлисінің иштирагы ile сөзді диверсия давасы темсілжі органның яңы тақыплеріне yol açı. Bunda Меджлис рейсі Рифат Чубаров емін. ФСБ Путіна виявилися не лише старанними учнями Гестапо Гітлера, НКВС Сталіна, але вони багато в чому перевершили тих катів 20-го століття. Ми сьогодні знаємо всі деталі, обставини, як вибивалися ці показання. Зрозуміло, що вибиваючи такі показання, російські окупанти намагаються далі компрометувати представницький орган корінного народу Криму, Меджліс кримсько-татарського народу, Курултай. Але це все ніяким чином не спрацює на їхні плани. Обов'язково ці кати
тих, хто здійснював оці тортури по відношенню до Асана, до Азіза, Ахтемова, вони будуть покарані. Прийде час, в цьому немає жодних сумнівів. Рифат Чубаровнан пікіріне көре ишгалчылар Қырым платформасынан Қырым татар халқына қаршы яңа репрессияларына керчеклештірмек үшін себеп оларақ қолданмақта. Меджлис рейсі дейке ишгалчылар акимиеті бойлелікнен Қырым татар халқының милли органына жоқ етежек ола, ама оларда бір шей олмаз. Плани, вони не міняються для того, щоб розчавити, роздавити кримських татар. Каральні органи російських окупантів, вони намагаються максимально знищити те, що об'єднує кримських татар, а їх об'єднує любов до своєї батьківщини, до своєї мови, і їх максимально консолідує ті цілі, які вони обов'язково втілять на своїй землі, мати власну державну утвореність у вигляді національно-територіальної автономії. І все це максимально взаємопов'язується з національними інститутами кримських татар. 10 күнлік апыз жазасындан соң диверсияда қабатланып тұтылған Мабус Азиз Ахтемовтың бабасы Искендер Ахтемов вақтынша изолятордан шығарылды. Ишгалчылар құветшілер оны сентябрьнан 4-інде Ахмеджетте ФСБ идаресі янында тұтты. Оанда оғлыны қыдырып барған еді. Жевап оларақ құветшілер оны дегер 57 кішінен яқала полис бөліклеріне алып кетті. Сентябрьнан 5-інде Ишгалчылар махкемесі оны полис хадимлеріне бойсунмағанында қабатлап 10 күнге апске атты. Сентябрьнан 14-інде ақшам апыс мұддеті екінленді. Оны ақрабасы ве яқынлары қаршылап алды. Я требовал, чтобы мне сказали, где мой сын находится. 20 часов не знаю, где твой сын или твои знакомые родственники. Это они могли бы выйти, сказать, где наши, и все, ничего, никаких проблем не было. Просто на такой же машине несколько лет назад был похищен сын и племянник правозащитника Абдурашита Раджи Джапарова. До этого были похищены Ирвин Ибрагимов, до сих пор их не найдено. Тұтылған Қырым татар фааллерінің адлары Женевада кечірілген Бірлешкен Миллетлерінің сессиясында янғырай жақтыр. Бойле сөзлерінен Бірлешкен Миллетлерінің инсан ақлары бойынша қапсызлық шурасының 48-й сессиясы өзешіні башлады. Анда ишғал етілген ярмадада олған вазиет музакире етілмелі. Украина дүния жематшылығының диққатыны сентябрьнің 3-4 күнлері Қырым татарларының евлерінде тінтулер кечірілмесі фааллер яқаланмасына желпетежек. 4 апта девамында делегатлар Бірлешкен Миллетлерінің инсан ақлары бойынша үлкен комиссары, Бірлешкен Миллетлерінің баш кәтебі Аққорчалажылар тарафынан азырланған 90 марузаны бақмалы. Украина тышышлерін әзірлегенде қайдеткенлеріне көре, Украинада инсан ақлары бойынша үлкен комиссарны да марузасы музакире етілмелі. Будуть засуджуватися грубі порушення російською окупаційною адміністрацією прав людини на тимчасово окупованих територіях України, в тому числі факти незаконних обшуків, затримань, арештів та інших противоправних дій Росії проти українських громадян. Імена Ільдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Асана Ахтемова, Шевкета Усіїнова, Нарімана Джеляла та інших бранців Кремля будуть неодноразово звучатиме в залі засідань із закликом до їх негайного звільнення. Сөзді шатлар келмеді шеви делелері жойылған. Ишгалчылерінің Эрмини базар махкемесі Қырым татар халқының лидері Мустафа Джемилевнің давасы бойынша 40-шы махкеме отырышына кечірді. Адвокат Николай Полозов қайдеткеніне көре имайджы тарафы 2014 сенесі Қырымнан ишгалчылерге бойсынған ички ишлер назиры Сергей Абисов Русия сыңыржесі Коноваловны сұрғыдан кечірежек еді. Фақат олар махкемеге келмеген ве давитнамелер алдылар ма yok mu belli değil. Бұнен верабер сөзді ишеви делелер оларақ тақдим етілген түфек ве патронларына да бақып оламадылар. Евелсі Краснодар өлкесінің махкемесі Мустафа Джемилевнің оғлы Хайсерінің давасы бойынша кечкен Силя Қырымнан ички ишлерін әзірлігінде сақланмалы деп қарар шығарған еді. Ләкен шымды белі олғанна көре Силяында yok екен. На текущий момент можно констатировать, что российские власти потеряли карабин Симонова,
самозарядный, нарезной, 4 патрона к нему и гильзу. Было принято решение, что суд направит запросы как в Краснодарский краевой суд с целью выяснить, передавали ли они или не передавали вещественные доказательства на хранение в МВД по Республике Крым, так и в МВД по Республике Крым, а также в Следственный комитет, Главное следственное управление Следственного комитета по Республике Крым и городу Севастополю новых запросов с целью выяснить судьбу и местонахождение данных вещественных доказательств. Кечкен сене апрель айында ишгалчылар Мустафа Джемилевны селяны мукайсызлыкнен саклаганында ве канунсыз шекилде патронлар сатын алганында ве Русия сыңырына канунсыз кечти деп кабатлады. Сөз 2014 сенесі майыс 3 күн олған вакыялар акында кете. О күні Мустафа Джемилев Херсон вилаятынден Кырымга кечежек oldu. Оны каршыламак үчүн биңлерже инсан чыкканына бакмадан ишгалчылар оны Кырым территориясына коймады. $100,000 фияты olgan 18 asırda yapılgan şarap şişesini açқан. Kırım prokuraturası Yaltanın işgalciler meri Yanina Pavlenkaga Şeklenovna dengiştirdi. Bundan evvel o Massandra şarap zavodunun müdiri edi. Onu Ukraynanın milli kıymetleri hırsızlanmasında kabatlaylar. 2016 senesi Rusya prezidenti Putin ve İtalya'nın sabık başnaziri Berlusconi'ni 1775 senesi yapılgan şarapnen sıylagan edi. Bir şişenin fiyatı $100,000 teşkil etedir. Ukrayna kanunlarına göre bu şarap Ukraynanın variyetidir ve onun ilmi ve tarihi kıymeti vardır. Таким чином, генеральна директорка Масандри підозрюється у вчиненні воєнного злочину, що полягає у розграбуванні національних цінностей на окупованій території АР-Крим та міста Севастополя. Нагадаємо, що у січні 2016 року вказаній громадянці України було повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Досудове розслідування здійснюється ГУ СБУ в АР-Крим. Kırım'dan yerli muzikası. Belli bestekar ve çalgıcı Cemil Karikov Kırım Tatar muzikasının хрестоматиясына taqdim etdi. Kitap üzerinde 7 yıl devamında çalışkan. Kırım Tatar muzikası folklorunu da 80. seneleri topla başlagan edi. Cemil ağa kartlarını, belli çalgıcı ve ustalarını barıp yazaydı. 80 seneleri da sürgünlükte. Cemil Karikov Haytarma ansamblının muzika reberi edi. Sonra Kırım'a qaytkan son çalgıcılarının ananevi Kırım Tatar muzikasını icra etken Makam ansamblini teşkil etdi. Sonra TR telekanalında seyircilerinin sevgisini kazangan Yırlas Azım programmasına alıp barıp anda bir çok unutulgan nağmelerini çaldılar. Kitap 16 bölük ve 900 sayfeden ibaret. Anda Kırım Tatar muzikasının çeşit şekilleri takdim etilgen. Образцы музыки ханского периода, это конец 16-го, начало 17 века, ну и так далее. Затем духовные песнопения, иляхи, образцы театральной музыки, отрывки из крымстатских дистанов, песни, инструментальная музыка свадебного обряда, маневер, чинлар, инструментальная музыка представлена, танцевальная музыка представлена такими жанрами, как аграва, посвящен, значит, песням, которые возникли в депортации, и песням популярным в наших диаспорах в Румынии, в Турции. Вы знаете, к большому сожалению, мы очень много потеряли в связи с известными историческими событиями. Я должен сказать, что у нас выпали не просто отдельные номера, у нас выпали целые жанры крымско-татарской музыки. И вот в этом сборнике, например, представлен такой жанр, как сасси майсы. Мало кто из крымско-татарских музыкантов сейчас знает, что это такое. Kırım Tatar kureşçileri Romaniyada keçirilgen kureş festivalinden 6 medal getirdi. 4 kumuş ve 2 tunç. Anda festival çerçevesinde Uzbek kuraşı ve Kazan Tatarlarının Tatarca kureşi boyunca yarışlar ve Kazak kureşi boyunca Dünya Kubogı geçirilgen. Festivalge 50'den ziyade memleketten sporçular koşuldu. Kırım'dan festivalge 10 kureşçi barıp anda Kırım Tatarlarının milli kuşak kureşine takdim etti. Gelecekte bu festivalde Kırım Tatar kureşi boyunca da yarışlar geçirildi. Kazakça kureşi boyunca Alim Deyna 60 kilo çekide ve Nan Seferov 90 kilo çekide ikinci yergen ayrıldılar. Azim Halilov 66 kilo kategoriyada, Eyüp Hurdada ise 74 kiloda 3. yergen ayrıldılar. Kazan kureşi boyunca Azim Halilov 65 kilo çekide kumuş, Eyüp Hurdada ise 85 kilo çekide tunç medal kazandı. И предупреждение. Отлично. Все. Ай,
Мы представляли там нашу национальную борьбу «Куреш». Везде, получается, в перерыве между официальными соревнованиями представили ее, показали. И надеемся, что в следующем году нам уже удастся и Куреш включить, наш Куреш национальный, крымско-татарский, включить в этот фестиваль борьбы и провести такой, мы думаем, Кубок мира по нашей национальной борьбе. В Румынии, я думаю, если нам помогут наши соотечественники, которые там проживают, в следующем году, если получится подготовиться и вывести команду еще в большем составе, я думаю, мы привезем уже и золотые медали, иншаллах. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.